Доброго дня. В прямом эфире канала АТР программа «Бугюн». Сегодня я ее ведущий Айдар Муждабаев. Я пробуду с вами сегодня 2 часа. Потом продолжит эфир непревзойденная Гульсум Халилова. А пока меня потерпите, но зато у меня хорошие гости. Сейчас у меня на связи из города Парижа аналитик, бывший несколько раз народным депутатом Украины, человек очень знающийся на политике, человек очень грамотный, умный и аналітичний Андрій Шкіль. Пане Андрію, на зв'язку? Вітаю. Так, на зв'язку. Щось там трошки було це, я сплутав час, але вже на зв'язку. Ну, головне, що ви все одно на зв'язку. Я попрошу моих редакторов чуть-чуть погромче в студии звук дать, что я хочу Андрея хорошо слышать. Вот. И, кроме того, я хотел бы сказать нашим зрителям, что у них есть возможность звонить прямо в студию. Вот не каждый день, знаете, так вот можно позвонить и задать вопрос напрямую Андрею Шкилю. Это телефон вы видите, и даже скайп есть, и на этом телефоне есть и вайбер. Поэтому звоните, мне самому интересно. Вот. Я думаю, что и вам тоже будет интересно. Ну что, Андрей, давайте зайдем с козырей уже. Вот. Поговорим о главном. Предала ли Европа Украину своим вот этим потоком постыдным перед Путиным, выбрав поддержку между поддержкой Украины и финансированием России? Второе. Ну, на газопровід Nord Stream 2, звичайно, був одразу викликом, тому що він був викликом для європейської єдності, для європейської солідарності, для Європи взагалі, для європейської демократії. Одразу. Це ж не тільки сталося це там вчора чи позавчора, коли прозвучала заява з півночі, меморандум Америки і Німеччини. Це був виклик, і боролася Європа достатньо непогано, як на мене, боролася, але не витримала властиво лідер. Німеччина не витримала тиску з боку двох сторін. В першу чергу це, звичайно, економічний тиск, просто бажання чим-небудь замінити, ну, скажімо так, зелену енергетику, тому що величезна країна Німеччина з потужною німецькою економікою не має інших джерел добування електроенергії, як, ну, скажімо так, не екологічно. Вона не має ядерних електростанцій, має гідро, має зелену енергетику, ну, і, відповідно, газ їм дуже необхідний. І це був головний козир, з якого, властиво, зайшов Путін, граючи з Німеччиною. Німеччина не встояла, стояла Європа була, трималися Сполучені Штати, але пізніше змінилася просто ситуація. Потрібно було зберегти єдність в Європейському Союзі. Є багато слабких гравців економічних в Європейському Союзі, в Європейському співтоваристві, і вони будуть потребувати грошей німецького платника податків. І, власне, для того, щоб це якось, Україна стала жертвою єдності Європейського Союзу. Тобто ми ще раз фактично можемо сміливо на своєму прапорі написати українському, що ми не тільки на Майдані відстоювали європейські цінності, і зараз їх відстоюємо у боротьбі з тоталітарним сусідом, але і стали жертвою, властиво, європейської єдності у боротьбі Європи з тоталітарним протистоянні Європи з тоталітарним сусідом. Просто головне завдання, важливе і тяжке, я впевнений в цьому, нинішньої української влади і наступної, врешті-решт, і попередньої це було завдання. Кожної влади завдання – це вміло маневрувати між тоталітарним сусідом і Європейським Союзом, який випробовується цим тоталітарним сусідом. А власне, що треба зробити було напередодні зустрічі в Сполучених Штатах пані Меркель і президента Байдена? Канцлера Меркель і президента Байдена. Задекларувати, що ми відкриті в цьому діалозі, ми можемо говорити, що якщо економічні важелі для Європейського Союзу важливіше за демократію, то, будь ласка, подбайте за нашу безпеку, за наші безпекові гарантії, які давала газова труба, яка гарантувала хоча б на якийсь час спокій всередині України. Не атака, не відсутність застосування авіації, скажімо, десь на сході України,
цими трактористами, чи хто воює, як там колись сказав президент Путін. Тобто був такий дуже крихкий баланс в цьому. Звичайно, є і нюанс, який полягає в тому, що з окупантом торгуючи отримаємо газ з цього. Ну це також до дискусії. Я вважаю, що це можна було виставити в дискусійне поле, і це можна було обговорювати на такій ноті. Проводити обговорення з Європейським Союзом щодо майбутнього України. Там зелений тариф, мільярд євро компенсації – це смішно. Це просто смішно, тому що не про економічні втрати йде мова. Йде мова про втрату безпекового гаранту, яким був, скажімо так, ця газова труба. Тобто потік газу в Європу був гарантом того, що Україна менше була би вражена, чи менше мала шансів бути збомбардованою, скажімо, умовно. Застосування авіації у війні з Україною було би, ну, скажімо так, обмеженим. Тобто це не такий гарант, як навіть ПДЧ чи НАТО. Ну, це не обговорюється, звісно, не такий, але дуже важливий для України. І треба було ставити на кін в перемовинах з Європейським Союзом. Окей, ви хочете, щоб було добудовано. Це ваш вибір, але якщо ви погодите, це погано. Ми підтримуємо позицію Польщі, яка голосно декларує про те, що це підсадження на газову голку Європи. Ми проти цього. Ми, як майбутній член Європейського Союзу, ми, як європейська держава, проти цього. Але якщо ви вже пропонуєте нам якісь відступні щодо того, що ви погодитеся на добудову другої гілки Нордстріму, то будь ласка, забезпечена безпеку. Зробіть так, щоб ПДЧ було прийнято вже в позачерговій сесії НАТО. Це в руках двох країн європейських. Ми це чудово розуміємо. Німеччини і Франції. І Сполучені Штати, я думаю, також не були проти цього. Але, на превеликий жаль, я не чув про те, що такий діалог відбувся. Я не чув і не відчував вібрації з приводу цього ніде, ні в Україні, ні за її межами. А це добрий момент до використання того, що і так трапиться. Тому що так, добудовано буде Nord Stream. Чи він запрацює? Дуже багато буде залежати від позиції України. І чи вона буде менш поступлива і активніша, я би вже навіть слово агресивніша на європейському напрямку, тим тяжче і складніше буде запустити цей проект наступній німецькій владі. Але якщо мовчки погоджуватись, ну хотіли, дали, дякуємо, мільярд, можна було більше. Якщо позиція буде, ну скажімо так, неактивна, то ця неактивність буде означати згоду, прийняття. Ну, смотрите, Андрей, я читал заявление Зеленского и читал заявление нашей парламентской делегации, которая в Сенат в американский ездила. Там очень жесткие формулировки, что это сотрудничество с агрессором, ну и так далее. Да, в общем, правда, обычная правда написана, но которую Запад нынешний по разным причинам слышать не хочет, или, вернее, не хочет учитывать. Да? Вот вы сказали, один из немногих, кто сказал прямо, что этот газопровод развязывает Путину руки, то теперь он может там что-нибудь устроить у нас на газопроводе, прекратить подачу газа и начать агрессию. Европа, нет ли у вас ощущения, что вот сейчас Путин что-то начинает, Европа спокойно, закрыв глаза, продолжает через этот Nord Stream качать этот газ, несмотря на военные действия в Украине. И вот это соглашение США и Германии, я тоже читал, оно по формулировкам такое типа заукраинское, да, но там нет ни одного конкретного обещания. Это очень напоминает Будапештский меморандум, на который можно просто закрыть глаза и ничего не делать. Тут все буде залежати від позиції держави. То розумієте, як коментується американська сторона? Бо німецька сторона коментується достатньо просто, якщо треба, ми там посунемося, фінансово ще збільшимо, посилимо, але і все. На цьому безпекова частина не піднімається німецькою стороною. Американська сторона стверджує, що в випадку застосування газу як зброї, хоча я не розумію, для кого є секретом те, що газ вже давно є зброєю для Російської Федерації, вона використовує її, цей газ як зброю, як головний засіб тиску. Бо що таке зброя? Зброя – це може бути, вона застосована як вбивча сила, але просто навіть наявність її в руках у людини, яка просить щось зробити, дуже сильно так впливає на виконання цього бажання. Так само і Росія, яка, говорячи і дискутуючи з Заходом, завжди має на увазі, що ось, газ же ж також вам потрібний.
і ви би хотіли б надалі безперешкодно його отримувати. І тому Сполучені Штати, розуміючи цю позицію Росії, яку вона займе у випадку агресії чи бойових дій проти України, заявляє з свого боку, що якщо так станеться, то можна буде задіяти європейські поправки. Є третій так званий енергетичний пакет, який передбачає в собі цю декларацію, передбачає в собі цілий перелік пунктів, через які можна просто відімкнути цей Nord Stream, а просто вимкнути його, не дати можливості Німеччині, при всьому бажанні німецьких підприємців, при всьому бажанні німецької господарки, просто відімкнути, вимкнути його з європейської системи забезпечення, енергозабезпечення. Це, до речі, ця друга частина, про яку принаймні заявляли люди, які оточують президента, там, з оточення президента України, що от третій енергопакет, було би непогано, щоб Україна увійшла повноцінним членом уже в Європейський економічний союз, як економічним членом, і одночасно отримала можливість використання європейського обміну енергоносіями, давати свої, продавати і брати, обмінювати і купувати західні енергоносії. Але і цього немає в цій декларації. Бо це, врешті-решт, домашнє завдання. Тобто інтереси України – це домашнє завдання України. Безпека України, безпека, підкреслюю, це домашнє завдання Європейського Союзу. І, властиво, те, що Сполучені Штати включилися у забезпечення безпеки Європи, властиво тим, що ведеться діалог з Німеччиною, принаймні з цього приводу, що газ може бути небезпечним для його споживача. Бо це може призвести до війни на кордоні Європейського Союзу, тобто між Росією, тобто коли Росія нападе, скажімо так, на Україну, або веде війська, або вжиє агресивніші дії в Криму, на півдні, чи з Криму, чи з Донбасу, чи навіть з Білорусі. Тобто всі сценарії розглядаються. Зараз Путін кидає кізи і кажуть, гадальні карти на стіл з тим, щоб визначити для себе, що буде вигідніше для збереження його влади. Внутрішньоросійська війна, війна з опозицією, чи війна з Україною. Тобто інших карт вже не лежить. Там немає карти, там, скажімо, приєднання Івангорода до частини Естонии. Но Беларусь-то есть, Андрей, ее можно присоединить в любой момент, когда захочет. Білорусія – це процес, який вже відбувся. Ну, он может это подать как воссоединение двух народов. Это же разные вещи, да. Окончательно в одной стране, да. Для цього потрібно, як кажуть, для танга треба двоє учасників. Для пари потрібно. Треба двох. А підігрувати, аплодувати, підспівувати Лукашенко готовий, а танцювати танго з Путіним ні. Тому що у нього тоді може відбутися, скажімо так, протистояння еліт, розваляться його найближчі. Це цілком ймовірний сценарій. Цього прагне Росія. Росія хоче перемогти Білорусію. Але, знаєте, це як колись з майстерністю Кутузова, що прийшла французька армія в Росію і не могла знайти противника. Шукала, не могла його просто знайти. Коли знайшли, розбили, але найбільше вони були втомлені пошуком. Тобто десь приблизно така сама картина з Білорусією. Продати цю Білорусію вчасно, як сценарій, дуже складно. Тому що дуже складний партнер. Просто, неймовірно складний. А зламати його можна, але результат не буде настільки яскравим, як, наприклад, зміна влади в Україні. Тому що, звичайно, я думаю, немає сценарію широкоформатної масштабної танкової атаки на Київ, авіація, там космічні війська підключені. Ні, є вплив на зміну влади. Тобто, якщо для цього треба буде якась інтервенція, Кремль за цим не постоїть. І тут зміна влади, не зміна персоналій, не Зеленського на когось іншого, а зміна влади. Тобто влада має вся бути, чи більшість, зорієнтована по-інакшому. Тобто це все має бути велике, умовне, опозиційний блок за життя. Це все має бути ось з таким політичним середовищем. Зміна політичного середовища. Впевнений, що це майже неможливо. Це фантастичний сценарій за нинішніх реалій в Україні, але в тому-то і велика історія, що це дві різні країни. І Росія, і Україна давно вже різні країни. Не тільки нації різні, але й країни. І розуміння черпається, що відбувається в Україні, від тих, хто знає, що сказати,
не знають, як подати, як розставити акценти. Вони не збрешуть, але і правди не дадуть. І тому ця інформація існує, ця інформація базується разом з одним народом, скажімо, з операцією австрійського генштабу, який придумав українську мову, націю, культуру. Все це придумав австрійський генштаб в уяві Путіна. І це без перебільшення. Він реально, хоч людина, я впевнений, він не дурна, але він реально так собі уявляє минуле України і майбутнє Росії. Тому бойові дії в Україні, які навіть на Донбасі відбуваються, мало ймовірні, але інтервенція це абсолютно дієвий сценарій. Знову ж таки, Білорусія не дасть того ефекту. Можливо, більший ефект навіть дасть внутрішня війна. С кем там воевать-то? Ну, це ж імітація війни. Це так само, як імітація приєднання Білорусі. Імітується, закрили там, Навального посадили, закрили якісь там ще видання. Тобто це подається обивателю, що була зла, страшна опозиція. Хоч були тільки дисиденти. Там опозиції як такої явища не було. Що таке опозиція в Україні, в Польщі, у Франції? Це люди, які або були в парламенті, або можуть туди потрапити, але не потрапляють, тому що за них там мало голосує. І все. І от вони мають іншу позицію, ніж інша влада. Що таке опозиція в Росії? В Росії це просто дисиденти. Це люди, які інакше думають, які не так до кінця поділяють позицію влади. Це так, як Андрей, скажите, пожалуйста, вот не знаю, насколько вы следите за событиями в Русском Рейхе, но просто вот интересно, вот если, к примеру, Путина вот нет, да, и объявляются выборы, и они свободные, вот представим себе вот свободные выборы, демократическая Россия и там Навальный, еще кто-то, вот как ваша версия, кто там будет, какие политические силы могут прийти к власти после Путина, грубо говоря? Ну, це залежить, це дуже складне питання, тому що залежить, як буде відбуватися зміна влади. Якщо це перехід, Путін іде відставку, чинно благородно йде на одну з своїх дач, каже, що я би пропонував підтримати там Петренка чи когось Гризлова, ну, немає значення кого. Це одна картина. Тоді мало би що помінялося в найближчі 5 років. Навіть якщо би брав участь і Навальний, всі, хто зараз, кому зараз заборонено. Хоча впевнений в іншому, що цей сценарій неможливий, бо якщо Путін іде добровільно, все лишається як було і навіть жорсткіше. Тобто нікого не звільняють з тюрми, нікого нічого не... Тобто це просто, відійшов та й прийшов інший. Але коли внаслідок революційних змін, коли низи все-таки вирішать поміняти верхи, то тоді ми пам'ятаємо, 90-й рік, буде знов прийдуть люди нормальні на якісь періоди часу, дуже короткі, і все, якщо не буде радикально змінена сам устрій російський, бо не може бути імперія, яка формується за рахунок своїх околиць і живе за рахунок них. Тому що Москва фактично це є вітриною нинішньої Російської імперії, але тим не менше, всі решта великі міста Росії живуть, дуже погано. Большие города еще ничего, большие города еще ничего, а вот небольшие действительно плохо, но это всегда так в Союзе было, есть города первого уровня снабжения, второго, третьего уровня снабжения, и Москва, да, и село, где ничего нет. Но вот и там есть такие политики в России, вот мне почему-то кажется, может быть я и ошибаюсь, что если бы вот недовольство Путиным, оно, конечно, есть какой-то процент недовольства со стороны прозападных людей, которые понимают, что железный занавес, что все плохо, что мы отделяемся там от мира, наша страна там от мира отделяется и так далее. Им грустно, они пьют там или не пьют. Вот. Но есть и такая категория недовольных Путиным людей, для которых кумиром, например, является Захар Прилепин, скажем так. Да? Человек, который изображает из себя палача кровавого. Я не знаю, кем он там является на самом деле, да? Но русские же любят, когда палают. У них рейтинг великих россиян – это рейтинг палачей просто. Там Иван Грозный, Александр Невский, Иван Грозный, Сталин и Путин, и Ленин еще, да, то есть это просто кто больше русских убил, тот и круче, да. Вот не кажется ли вам, что вот любая внутренняя смена власти в России, как-то она, то есть зависящая только от внутренних обстоятельств, она вряд ли приведет к улучшению. Вот если сам этот рейх не поставить на место всем мировым сообществом, скажем, доведя его до обнищания, до состояния, когда ему некому подавать свою нефть и газ, сейчас они прекрасно себя чувствуют.
Так, я думаю, що найбільше цього і боїться і Путін, і його оточення, і режим. Бо власне вони постійно говорять про те, що хочуть загнати Росію, умовно кажучи, не дати їй розвиватися, встояли якесь там загнати, не дати зупинка Росії. Хоча зупинення Росії це і є зупинення агресивної політики, але тим не менше вони вважають, і Путін, в тому числі, і дуже багато його прихильників прямих. Хто голосує за Путіна, за ту єдину Росію, то вони виходять з того, що Росія була б просто неймовірно класною державою, якби б Захід не заважав. Да что ж такое, все мешает что-то плохому танцору. То одно мешает, то другое мешает. То другое. А властиво зробити було б Заходу найкращий спосіб сказати: хлопці, добре, ми вас не рухаємо, газ не купляємо, нафту не купляємо, зупиняємо будь-яку співпрацю, тобто виводимо вас в коло Північної Кореї. Північна Корея, до речі, також має і ядерну зброю, і бажання її нею лякати, і застосувати, але не застосовує до цього часу. Ну, лякає. А чи буде Росія, чи і плюс треба зрозуміти, що Північна Корея – це, ну, порівнюючи з Росією, це монолітна держава, мононаціональна фактично, одномовна. Це зовсім інша історія. Не імперія, це такой, кстати, це не імперія, Северная Корея, это рейх. Действительно, кстати, очень националистическая страна. Там иностранцев нет вообще, да? Это страна жесткого национализма. Они и китайцев не любят, и японцев не любят. Южнокорейцы — это идеологические враги. Ліворадикального націоналізму. Так, згодом. Так, власне, на цьому побудована була їхня ідентичність, що вони відрізняються навіть від Південних Корей, тим, що от вони інакші, вони більше думають про духовні речі, а не про матеріальні, випускати там хороші, якісні продукти, як робить Південна Корея. Але знов-таки, от результат, вплив Заходу позитивний. Тобто ми торгуємо, ми працюємо, ми розвиваємо Південну Корею. І більшість, хто дивиться цей ефір, дивиться це за допомогою корейських пристроїв, телевізорів, телефонів. Точно, 100%. 100%. А ситуація з Росією має бути, я кажу, що треба вміти запропонувати. Україна має стати Південною Кореєю Росії. Це один з найяскравіших і найкращих способів дії на Росію. Що коли в Україні вийде, то жодна наступна влада не зможе перекрити козырями цю карту. Смотрите, Андрей, ну вот если так, это здравое суждение. Я не против того, чтобы, как некоторые, знаешь, там русские говорят, иммигранты, для меня там Украина — это вторая Россия. Даже я, когда был дураком, еще только приехал, я не понимал. Для меня Украина была отдушина, я тут был на 2 революциях, там и все. Для меня просто это была страна, как я дышал кислородом после вот этой вот помойки, да. И тоже какие-то такие глупости себе позволял. А потом я понял, что нет, конечно, Украина не может быть там хорошей Россией. Для украинцев это Украина, и однозначно другая страна. Но для Запада, вот если смотреть с той стороны, где ты находишься сейчас, да, они бы действительно могли бы вложить очень много в том, чтобы показать даже без всякой там, я не знаю, даже пропаганды, на которую у них денег не хватает, за помощью инвестиций, военной помощи, такой помощи. Вон сколько Польше денег дали на дороги, там Греция 8 своих бюджетов, по-моему, взяла в ЕС, да, и так и не вернула, и не собирается, да. Но сейчас, если вы хотите Украину, если вы не можете поддержать военным путем, ну хорошо, вы поддержите оружием, но почему же вы не поддержите ее тем, что давайте разовьем эту страну так, сделаем ее такой, чтобы, пусть она не будет антироссией, но любой русский будет так губы закусывать и думать: черт побери, в какой я заднице оказался, и тогда режим и Путина будет слабее потому что у русских такое есть качество, да, они когда видят, что у соседа лучше, да, им сразу их ломают очень сильно, да, и они уже говорят: что-то наш барин какой-то не такой барин стал, да, не тот барин уж, не тот, да. Угу. Ні, я згоден, до речі, але це дорога з двостороннім рухом. Україна має рухатися в цьому ж напрямку. Я, власне, це і мав на увазі, що успіх України – це найкраща зброя у тому, щоб змінити Росію. Щоб зсередини, щоб був поштовх. Властиво і принцип сусіда, який живе краще, і принцип того, що як же ж, у них же нічого не виходило. Все було гірше, і тут бах, отакий от розвиток. Це діє достатньо як відро холодної води на людину, яка має запалену уяву. На того ж самому, той самий Захар Прилєпін, він просто коло його прихильників звузиться до межі похибки, там прохідного, там 4%. Одразу ж, тому що це буде яскравіше і зрозуміліше. Тут не треба, це тяжко буде закрити. Як долонію ти не закриєш сонце, так і в нинішній ситуації успіхи України тоді не можна буде закрити в жодному випадку. Але для цього потрібно двосторонній рух. Україна має рухатися. Має відбутися судова реформа, має відбутися, вже давно мала відбутися військова реформа, щоб принаймні це крило безпеки було вже тільки у розвитковому стані. Не думати, як краще діяти,
А куди треба вкласти кошти? Ось тут ми розвиваємо. Тобто, але для цього, щоб думати, куди вкласти кошти, запрошувати інвесторів ось сюди ми можемо, тут ми можемо розвиватися. Потрібно створити клімат інвестиційний. Звичайно, він має створюватися разом із інвесторами, з умовним заходом. Тобто, давайте не будемо говорити абстрактно, захід треба заявити з боку України. Давайте не говорити абстрактно. Боротьба з корупцією мусить відбуватися в кожній країні, в Україні в першу чергу. Реформи мають іти, в кожній країні має реформуватися, щоб розвиватися. А Україна в першу чергу. Але давайте вибудуємо ту програму мінімум. Ось ми робимо, завершуємо цей процес, починаємо наступний. І оця от поетапність, ця така зрозуміла сценарність подій, вона буде прийнята Заходом однозначно. Це просто нема що дискутувати. Захід хоче бачити в Україні партнера, але в Україні тяжче пропонувати ці партнерські стосунки без руху на зустріч, бо є ворог, є Росія, яка вважає Україну ворогом, ворогом свого майбутнього. І інвестує достатньо великі кошти у неуспіх України на Заході. Тобто сценарій України має бути неуспішним. І в це інвестуються кошти російської пропаганди. Так, навколо цього розповідаються різні нісенітниці і інсинуації. Це одна річ. Але головне завдання, яке перед собою ставить у тому, щоб понизити рейтинг України на Заході, це те, що вона є неуспішна. Все, що там відбувається, мова неуспішна, культура неуспішна, економіка неуспішна, реформа неуспішна, все є неуспішним. І це чує Захід. Тому що хор російський значно сильніший від українських соло-концертів, які інколи, але все ж таки відбувається на Заході. Це в цьому є важлива дуже проблема, яка полягає ще і навіть в культурному обміні. Ну, про що говорити, якщо на День Незалежності, на День національного свята Франції головну фортепіанну роль виконує грузинська піаністка, то зовсім ви розумієте, що ставлення навіть до Грузії, всі, хто слухає, треба подивитися, що за країна. Ага, чув, сусіди були, так, це цікаво, а що там у них зараз, а яким чином наш депутат, наш президент, наш прем'єр-міністр може підтримати і розвивати стосунки Франції і України. Пропрошую, Франції і Грузії. Таких культурних обмінів між Україною і Францією дуже мало. Вони дуже тендітні і малопомітні. Бо в них в ці обміни не інвестує Україна. Просто не інвестує. А вона мусить це робити. Это важно, да? Это важно. Вот именно для Франции так. Важно. Це для Франції важливо, це важливо і для Німеччини. В Німеччині трошки краща ситуація, звісно. А в Америці краще. В Італії так собі, в Іспанії зовсім немає культурної інвестиції української ні в що. А це потрібно створювати тло. Бо, знов-таки, про Грецію. Так, Греція отримала багато, але вона виконала своє домашнє завдання. Вона занадто багато за це взяла згодом. І Європейський Союз відчує цей тягар зобов'язань, які не виконає Греція в випадку, якщо так станеться. Не буду наперед все-таки звинувачувати країну, що вона не впорається взяти на себе завдання. Але Україна які завдання поставила перед собою і виконала? Перед собою, перед Заходом. Тут в цьому є головна історія успіху України. Зрозуміло, що треба тішитися усім, навіть маленьким успіхом, але для того, щоб іти вперед, потрібні успіхи великі. Реформація судової системи, ну це вже, вже скоро мозоль буде. Судебная система, это просто уже, я не знаю, сколько, уже дети выросли, которые пошли уже в первый класс, родились, когда еще говорили про судебную реформу. Из-за нее, кстати, вот сейчас даже идут суды по канадским компаниям, по разным компаниям, которые просто попадают на наш суд, и все, и все, и все. Да, поэтому о чем мы говорим? Но я хочу чуть-чуть о внутриукраинских делах, несмотря на то, что вы в Париже, конечно, смотрите, что происходит. Вот свежие соцопросы. Недавно же Путин статью написал про то, что мы один народ, да? Вот. Да. Я не читав, зразу кажу, не читав. Но сенс відомий, да? Зрозуміло, так.
Так вот, опрос провели. 55% украинцев считают, что украинцы это и русы, россияне это не один народ, объединенный общим культурным пространством историческим. 55%, да? Но при этом 41% считают, что мы один народ. То есть 41% согласились с Путиным, что мы народ, который живет на одном культурном просторе и так далее. Но я понимаю, что это неровно. Я понимаю, что, наверное, где-нибудь на юго-востоке, да, там, может быть, до 80% считают русских братьями до сих пор. В Киеве, ну, наверное, 30%, я так предполагаю. На западнее, наверное, там меньше. Вот. Не знаю, как там Буковина, Закарпаття. Но от як ви прокоментуєте такий результат соцопросу? Дивіться, це просто опитування полягало. Якби б запитали, чи вони брати чи ні, чи Росії, я сейчас постараюсь. Там, по-моєму, культурний простір. Ну, типа с одной мы грядки или не с одной? Вот мы один... Ну, от так, да. На жаль, на превеликий жаль, значна частина зарядних пристроїв. В мене просто телефон сідає, треба підзарядочку. Тут з одної грядки, ну, власне, чесно кажучи, дуже багато було покладено зусиль у Росії на те, щоб Україна вважала себе єдиною спільною грядкою. І українська ідентичність будувалася вона виключно і тільки на останніх кількох роках. Це буквально там 10-7 років, ну 12 нехай. Це дуже мало для того, щоб вибудувати цю ідентичність. Вона формувалася достатньо криво. Подивіться, що зараз відбувається про немодність української культури, мови, дуже багатьох аспектів, яких немає вже давно в країнах, в сусідніх країнах з Україною. Але просто це було результатом. Війна, вона зупинила це от відчуття спільного простору. Війна зупинила відчуття, що ми походимо з одної культури, і такі от постійність стосунків. Вона зупинила, але вона не дала відчуття іншої ідентичності. Чому має бути людина без ідентичності взагалі? Людина частина себе вважає, що ми один народ, і про це ніхто не заперечує. Українська держава не заперечує, влада не заперечує, суспільство не заперечує. Тому це відбувається. Я кажу, що вони в мене щодо мови, в мене завжди є багато прикладів, але тим не менше найпростіший те, що найзахищенішою вважається французька мова. Англійська не так, англійська може і не найрозповсюдженіша, бо все ж таки, напевно, китайська, але як мова міжнаціонального, міждержавного спілкування номер один все ж таки англійська. Але французька найбільше захищена. Вона законодавством, різними цими. І більше того, навіть на простому побутовому речах, я нагадаю, дуже багато Ібрагімович, відомий футболіст, класна людина, дуже багато, він вклав величезні гроші в сиротинці, він був такою дуже сердечною людиною. Ну, з мовами він так був щасливий, що знає 3 мови, рідну, сербську, шведську, англійську, французьку він, вирішив, не буде вчити. І він не мав жодного інтерв'ю. Ви можете собі? Це ніхто не забороняє, ніхто не ходить на телеканал і не каже, у вас квота, просто не було і все. А почему французы так ревностно относятся к своей мове, да? Ну просто вважаю так, якщо людина не бажає давати інтерв'ю, не будемо брати. Молодці. Просто якщо ти ж працюєш в Франції, то якби ти приїхав випадково побувати там десь в туристичній поїздці чи щось такого, це одна справа. А ти працюєш, ти підписав угоду з французьким столичним клубом. Угу. Ничего, мы хоть кусок Парижа увидим, да, хотя бы кусочек Парижа через окно. Париж, да, на жаль, це дощ у нас там сильний, перепрошую. Париж это дождливое место, это дождливый унылый город по сравнению с Киевом, где плюс 33 сейчас. Вот, да. З Києвом не тяжко порівнювати. У нас і дощ, і погода
така собі, ну, 18 градусів, щось таке, 19 писала. Серьезно? Так это вообще главная новость. У нас 33, сейчас скажу сколько, а в Париже плюс 18. И вообще кто тут Европа и где хорошо? 30 градусов, 31. Вот так вот. У нас взагалі, у нас 18. Ні, Україна для проживання території одна з найкращих. Просто що господарювати цією територією треба вміло. І все, це не є проблема велика. Це тільки вміння. І головне, що, знаєте, що ще дуже важливо є, що об'єднує Францію і Україну. І Франція, і Україна завжди не задоволені власною владою. Це прогрес. И від Росії це дуже сильно Україну відрізняє. Да ладно, Андрей, я вам возражу. У меня что-то опять соцопрос вот прям нарисовался на экране. Да, конечно, любовь к власти, ну как любовь? Вот смотрите, последний соцопрос, вот прямо свеженький, 14-17. Українці найбільше довіряють президенту Володимиру Зеленському та лідерці, увага. Кому, як ви думаєте? Хто на другому місці? Я проговорился, да. Юлия Тимошенко. Ее вообще нет в политике. Я ее вообще не вижу. 3 года в политике, да. Ну, может, ее кто-то видел в Верховной Раде, но ее никто не видел. Может, тому и доверяют, что немає. Да. Значит, вот результат опроса социологической группы «Рейтинг», который проведен 23-25 числа. 2500 опрошенных, выборка, там, погрешность не больше 2%. Так вот. Значить, рейтинг довір'я до політиків очолює Володимир Зеленський, якому довіряють 45% опитаних, не довіряють 52%. Юлії Тимошенко довіряють 31%, не довіряють 68%. На третьому місці, на третьому місці, так, по довірі, значить, Порошенко 26, но йому не довіряють 72%. А вот Бойко, значит, Бойко 25 доверий, но ему не доверяют меньше, чем Порошенко. То есть Порошенко, как был в глазах большинства, вот опять эти пресловутые 72%, так и остался. То есть, у Зеленского упал немножко рейтинг, но все-таки не трагично упал. Я думаю, что ни у какого президента Украины так рейтинг не держался, как у Владимира Зеленского. Вот, да, вот в чем ваше объяснение? Дуже легко. Людина прийшла з шоу-бізу, він розуміє, яким чином тривати увагу аудиторії, бо він цього не знав, він би не був би успішним підприємцем в цьому напрямку своєї діяльності. Тобто шоу-бізнес, він полягає, власне, в триманні уваги. Тобто це найголовніше завдання. Вдається підтримувати увагу. От попри все, і негативну, і позитивну, і додатню, і від'ємну. У будь-якому випадку притримання уваги є для політика найважливішим. Це, до речі, те, що не характерно було на Заході. Наприклад, порівняти його і Макрона. Макрон не вміє, не любить тримати увагу влади. Він вміє працювати, він тримає слово, у нього багато що виходить. Він вважає, що дотримання слова – це важливіше за понад усе. Він обіцяє, він зробить. І що, і рейтинг де його? І яке... Давайте пригадаємо жовті жилети. І давайте пригадаємо... Який рейтинг, до речі, Андрій, який рейтинг у Макрона? Зараз то, що останнє я дивився перед тим, як вони оголошували цей санітарну перепустку, було десь в районі 30%. Це 27. Це також високий рейтинг. Високий рейтинг, високий. Ні, але треба розуміти, що конкурента немає. От уявіть собі, що опитування таким чином булося. Чи підтримуєте ви президента, якщо в його діяльності? Це одна там десь відсотків 30, але чи ви за нього проголосуєте? І проголосує за нього тільки половина від опитаних, тобто 15. Але він все одно стане президентом, тому що єдиним конкурентом йому буде Ле Пен. Марін Ле Пен, і тому вже відбудеться так зване вимушене об'єднання електорату. Андрій, а коли вибори у Франції?
У нас вони починаються в цьому році, в вересні, виборча кампанія. Наступного року будуть вибори. Бо це вони просто перемістили чуть-чуть там графіки в зв'язку з коронавірусом, але вже кампанія починає в наступному році вибори, а в цьому році починається кампанія виборча. Андрей, а вам не кажется, что ситуация, кстати говоря, за Зеленского, вот сейчас, прямо сейчас, готовы проголосовать, уже прошло 2 года и 3 месяца с момента выборов, когда Владимира Зеленского выбрали, за него сейчас готовы проголосовать треть. То есть так же, как за Макрона, говорите, 15, но тоже треть. И тоже, вот очевидного конкурента не вижу, потому что отрицательный рейтинг Порошенко очень высок, несмотря на то, что у него есть ядерный электорат, конечно же, довольно стойкий, может быть, самый стойкий ядерный электорат, да, вот, допустим, ну, условно, 25%, да, но выше этого трудно прыгнуть, в президентской гонке этого мало. А у Зеленского более высокий рейтинг, и плюс к нему могут подтянуться те, ну, вот вы понимаете, о чем я говорю. То есть у него, на мой взгляд, шансы на второй срок достаточно высоки, как это вот не грустно его противникам и так далее. Я думаю, що і вони такими і залишаться, тому що, я ще раз кажу, зараз на цьому етапі, особливо те, що називається першим терміном, і особливо, коли таким високим консенсусом було досягнення його обрання, 75%, то всі решті конкурентів без шанс, бо вони усі конкуренти будуть... Ну, до речі, можливо, тому Тимошенко так і заяскравіла, тому що вона нейтрализовалась, вона вийшла з поля і вже про так забув. Ну, була би непоганою альтернативою. Я бы сказал, Андрей, что она замироточила уже просто, потому что она перешла в ранг таких недействующих политиков, но иконок, которые вроде вот есть, хотя ни на что не влияет вообще в политике в государстве. Ну, ні, не може не впливати на політику парламентська партія. Будь-якому випадку впливає. Ну, але, звичайно, так, да. але, звичайно, вплив, ну, так. Це не буде фіналу Тимошенко-Зеленський. Якщо і буде, то ну, перевага Зеленського буде ну, просто вища. То есть мы, скорее всего, обречены на второй тур опять Порошенко-Зеленський? Ну, швидше за все. Я думаю, так, якщо не з'явиться якась яскрава фігура. Але яскравість фігури буде погашена яскравістю самого Зеленського. Він поки що ще, він сам зараз не дуже яскравить, бо рейтинги нормальні, можна трошки справою зайнятися. Але з іншого боку, навіть це велике будівництво. Якщо раптом воно вигорить, щоб щось вийде і можна буде продемонструвати якісь успіхи в цьому напрямку виборцям, це буде працювати. Я вже не кажу про західну підтримку, якщо раптом виявиться, що судова реформа таку він проверне цей млин судової реформи. Ну да, так, тут, я абсолютно согласен. Я просто прокомментирую, вы же не ездите по дорогам в нашей стране, да? Я недавно поехал, но это заметно, что идет ремонт. Ну, я просто все так летом туда-сюда, на юг, в основном на запад, на восток не ездил, но говорят, тоже неплохо строится. И везде вот это великое будівництво, президент України, програма президента України. Зараз у Києві доповідаю, звітую, значить, на оперному театрі таке саме написано, величезний такий просто плакат, і написано «Велика реставрація», програма президента України, на Майдані, на консерваторії, «Велика реставрація», програма президента України. То есть визуально это работает. Вот я как простой обыватель, ну, как если бы я был простым обывателем, я сказал, ну, что люди обсуждают? Дороги. И, значит, что в городе построено. Вот, и тут как бы вот строится, и уже как бы и в городе, в Киеве строит как бы уже и не Ключко, который тоже вот такой любил повесить на мосты, там на все, да, а вроде как уже в каждом доме, в каждом селе, везде Владимир Зеленский привел дорогу, там что-то отремонтировал, построил медпункт там и так далее. Я думаю, что вот это на самом деле работает. И если, вот у него провальное, на мой взгляд, по крайней мере в ощущении многих людей, это отношения с Западом на данный момент. И вы согласны с этим? Абсолютно. І ця провальність, вона намагається виправити її оточення. І Єрмак там якісь спроби, і міністр закордонних справ Кулеба. Вони роблять спроби, але спроби ніколи не дають результату. Потрібен результат, а далі вже потрібно його закріплювати. Пробувати вже пізно Зеленському. Йому потрібно зараз задемонструвати Заходові, ну, скажімо,
явні результати реформи. Я кажу, оце перше, це судова реформа. Но если, Снова- Андрей, скажите, если судебная реформа будет проведена, ну так, что это увидит не только даже и Запад, да, но и наши, допустим, люди, видят, что все по-другому в судах, нет уже договорников, там, ну, и на это нужно год, ну, не меньше года, да, чтобы первые результаты появились, чтобы появились отчеты там иностранцев, что инвесторов стали честно судить, прекратилось рейдерство, прекратилось вот это. Если он вот эти ключевые реформы, эту и еще какие-то пару реформ таких сумеет каким-то образом реализовать, да, то как бы и победа ему гарантированная будет, я думаю, І второй перемога на внутрішньому ринку, умовно кажучи, політичному, і на зовнішньому. Бо ви ж подивіться, які стосунки є між президентом Зеленським і іншими президентами. При цій любові Литви до України партнерських стосунків немає між президентами. Польща залишена взагалі десь збоку. Вона сама залишила Україну збоку, чесно кажучи. І зараз вже головну роль посередника між Україною і Західним світом відробляє Литва. Польща, не знаю, усунулась. У її хтось усунув, не знаю, що сталося, але там поміняв. Де помінявся президент, де лишився той самий, а стосунки змінились. Тому реформація – це той, ви розумієте, це той штука, яка називалась карт-бланшем. Що все, я підготував карточку, ось вона є. Працюйте зі мною. І це буде таким спусковим крючком. Воно спустить бажання, повірте, бажання співпрацювати з Україною є достатньо велике. Середньої руки підприємців. Тому що мають знайомого, мають тут якогось фермера француза, хтось був тут, побачив, хтось працює в великих крупних торгових компаніях. У нас у Франції є компанія, мережа магазинів Leclerc, яка представлена в дуже багатьох позиціях продуктових українським товаром, і це відома штука. Він не представлений, це Leclerc в Україні, але Україна представлена в ньому. Тобто добрі умови співпраці подальшої. Це тільки Франція, є багато інших країн, які Європейський Союз, Сполучені Штати готові інвестувати, але для цього треба заохочення внутрішнього. Ну, звісно. Андрей, я хотел бы еще одну тему обсудить. У нас остается примерно 8 минут. Это тема Крымская платформа, которая стала таким своеобразным барометром отношения к Украине со стороны западных стран. И, вот, вопреки тому, что вы сказали про Польшу, приедет точно Анджей Дуда. Вот, и он лично приедет. Это президент, наверное, самой крупной европейской страны из тех, кто изъявили желание на высшем уровне вот, на данный момент принять участие. Дальше приедут, конечно, конечно, приедут лидеры Литвы, Латвии, Эстонии. Думаю, что Грузии. Но это, опять же, это со страны даже не новой Европы, это страны кандидаты в Европу, да? Там Молдова, не знаю. А из стран старой Европы, вот 4 могу сказать точно, но я не Дмитро Кулеба, я думаю, что он каждый день над этим работает и может назвать кого-то еще, но пока не будет называть, пока не приехали. Между тем мы узнали, кто будет от Соединенных Штатов, да? И от Соединенных Штатов США на первом саммите Крымской платформы будет представлять министр транспорта Питер Буттиджедж. Эту информацию подтвердил лидер крымстарского народа, народный депутат от Европейской солидарности Мустафа Джемилев в интервью Суспільному телебаченню. Вот. Байден не приедет, и вице-президентка не приедет, и госсекретарь не приедет, то есть как бы профильный министр, да, вот тут такая линейка политическая, да, президент, вице-президент и профильный министр по иностранным делам, это госсекретарь, не приедет, приедет министр транспорта. Соответственно, как США, наверное, это задаст планку и представительству ключевых западных стран, вот Франции, Германии. Вот на каком уровне Франция и Германия будут представлены? И какой это сигнал Украине, вот такой уровень представительства Старого Запада? Це негативний сигнал, зрозуміло. При тому, при всій повазі до фігури Бучича, він все-таки кандидував в президенти. І це дуже популярна фігура в Сполучених Штатах, до речі. І використати його присутність на Кримській платформі треба обов'язково. Це, до речі, це завдання журналістів. Говорят, он очень антиросійський, говорять. Правда. Ну, він дуже демократичний, скажімо так. Він за демократію. Так, він розуміє просто російських ляльководів краще за іншу частину Демократичної партії Сполучених Штатів. Це дуже важливо. І дуже важливо використати його, бо він є медійний, він добре дає інтерв'ю, він дуже, скажімо, такий спонтанний.
правильно працювати. Звичайно, з ним треба. І він міністр, він не є офіційний представник, високим представником уряду. Він може багато чого сказати, а це буде говорити Америка. Тому дуже важливо з ним попрацювати. Це неординарна постать, дуже неординарна. Це перше. Друге, так, це задасть планку присутності Франції і Німеччині. Наскільки я чув, то точилися розмови про візит міністра закордонних справ пана Лідріана на цей захід. І, до речі, я б вважав, що тут би треба було підсилити. Я хотів би до всіх звернутися, не забувати, що Україна і Франція пов'язані невидимою ниткою давньої Кримської війни. Тому що військовий цвинтар на тому був найбільш візитована частина в Криму на території України. Зараз ця частина не може її відвідати, наприклад, міністр закордонних справ Франції Лідріан. А він би, напевно, хотів, бо він колишній міністр оборони Франції. Це було б для нього цікаво. І це також було б добре через це підійти до нього. Не треба забувати, що в Парижі до цього часу міст Альмає. Я вже багато разів наголошую, це абсолютне поєднання. Це дуже важливий міст для Парижу. І хотіли його перейменувати після того, як там загинула, на превеликий жаль, принцеса Діана. Не дали французького. Ні, це пам'ять. Наші діди воювали. Ми не забудемо цього. І використовувати потрібно ці аспекти, які, можливо, так, американці прийшлють нижчою рангу дипломати, ніж французи, але і французи будуть озиратися на це. Але треба вдарити по тих струнах, по яких вони не зможуть змовчати. Андрей, ну все равно это, извините, что просто у нас времени совсем мало, 3 минуты остается. Все-таки министр иностранных дел это неплохой уровень. Если такой же уровень будет от Германии, это неплохо, это нормально. В принципе, и мы много говорили о проблемах, это нормально для журналистики говорить о трудностях, о негативе. Но вот у вас есть 3 минуты, Андрей. А какой хороший сценарий вот выхода из всего этого, в том числе по крымскому направлению и до политики внешней нынешней украинской власти дальше? Ну, я ж кажу, головне – це успіх український. Тобто потрібно просто погодитися на тим, що без успіху не буде перемога. Не можна буде нічого відновити територіальну цілісність України в жодному випадку без успіху в Києві. Тобто там закопаний ключ до ворот і Криму, і Сходу України. Вірити в те, що це може бути шабельна атака, можна, але найкраще – це атака, яка буде будувати, тобто атака будівничих. Будувати потрібно, розбудовувати державу. Україна має усі для цього успішні напрямки. До цього часу збережена авіапромисловість. Хай вона в такому жевріючому стані, але є. Її треба розвивати. І Велика Британія, і Франція, і Сполучені Штати є дуже вдалими партнерами для розвитку авіаційної промисловості, космічної, в тому числі промисловості також. Потрібно попросту взяти, покласти на стіл вимоги, які дозволяють глибше зануритися Україні в західний світ, і просто їх виконати. І я впевнений, що Україна легко це все здолає, якщо тільки відмовиться від тимчасових успіхів, від тимчасових вигод. Бо будь-які корупційні схеми, вони дають тільки тимчасову вигоду. Вони не дають вигоду сталу. Україна має прекрасну землю. Як казав Збігнєв Бжезинський, що це єдине, що в Україні не можна забрати. Це її геополітичне розташування. І це геополітичне розташування необхідно використовувати. І я також впевнений, що Україна це використає, бо вона не має іншого виходу в розвитку своєму. Розвиток передбачає включення усіх сил в зосередженні на одній меті. Метою України є вгору і на захід. Не можна вірити в сподівання, що можна йти тільки вгору. Так не буває. Ну да, и, Андрей, в Китае нас тоже не возьмут. Как бы мы на эту тему не Як би не старались, і скільки би книжок не видавали про великого письменника Сі Цзіньпіня. Ну, це замилення очей. Ну, у нас же, на жаль, немає часу. На жаль, з вами дуже цікаво розмовляти. Ми вас багато... Дякую, навзаєм, було дуже цікаво. Даруйте за технічні неполадки, які трапилися, ну, але це... Ну, да, неполадки були, ми замало побачили Парижу у вікні, замало, чесно кажучи. Да, на 3 вікна, просто там, щоб там все красиво, там Шам-Зелізе, там,
Це треба квартиру поміняти, ну ми зробимо. Дякую, Андрію, за те, що долучився. Ось така розмова була, мне кажется, очень интересная. Не переключайтесь, буквально 5 минут, и я снова вернусь в эту студию с очень хорошим человеком, писателем Русланом Горовым. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір етіп башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әліпбесini Түрки devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlanıp Moskvada Butyrka hapisxanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere qaramanlıqni 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa qaraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke qarşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet күрешіне кірішті ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için күреш meydanı açıktır. Ah, ey yeşilada, ey ana yurdu, parçalarken seni şimalın kurdu. Nerede, yok mu bugün bir altın ordu? İmdatqa koşsun, imdadını isterim. Benzetirim seni saçlar ağa, kudurgan dalgalı bahri siyağa. Öksüzsün, esirsin, dep şimale inleyorsun fakat dinleyin kana. Altın, destanlı günlerin vardı. Güneşin bir melek gibi doğardı. Lakin zulümlar ile saçın ağardı. Menkıbını yazıp dinleyin kana. Hey vatan, hey ana, ulusun, ulu. Koşeyn karaman, şehitle dolu. Bilirim, sendedir cennetin yolu. Gidip da uğrunda can veren kana. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами.
решетесаныз мы? Мен ақтауыны мы? Мен мұндамын. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Я Айдар Муждабаев, и мы продолжаем эфир прямой, подчеркиваю, эфир программы «Бугюн» сегодня на телеканале АТР. Это мой второй час в прямом эфире, после которого вы наконец увидите прекрасную Гульсум Халилову с очень серьезными гостями и темами. У меня гость тоже очень серьезный, хотя и не всегда. Вот это мой давний хороший товарищ, очень хороший, правда, человек. Да вы его видели уже наверняка, Руслан Горовый. Дякую, що запросили. Он писатель, сценарист, кто-то еще. Я, знаєш, коли мене питають, намагаються такі теми Ну, ты журналистом был. розкручувати, я кажу, що, знаєш, в першу чергу зараз не так важливо, хто я себе відчуваю просто українцем, який намагається в цьому всьому котлі, який зараз відбувається, почувати себе українцем і робити все для того, щоб ми знову, як 100 років тому, не залишилися без своєї батьківщини. Подписывайся под каждым словом и соцопрос тебе в зубы сразу. Опрошуйте. Сейчас опрошу. Значит, так он у меня тут. Українці відповіли Путіну на тезу про один народ. За результатами опитування більшість українців не погоджуються із заявою президента Росії Володимира Путіна, що росіяни та українці – один народ. Результати опитування з соцгрупи «Рейтинг». Дослівно, це я цитую з «Української правди». Більшість опитаних, 55%, не погодилися із нещодавньою заявою президента Росії Путіна, що росіяни та українці – один народ, який належить до одного історичного і духовного простору. Але, що ти посміхаєшся? 41% з цим згодні. Ну, річ у тім, що 41% вже нічого в голову не вкладеш, крім матюків, а ми на телебаченні нам не можна. А що стосується того пана, якого ви згадали, то хай він почитає книжку Леоніда Даниловича Кучми «Україна не Росія», бо він тоді ще був молодий зелений кагібіст і, мабуть, погано читав. І там йому абсолютно чітко розкладуть усе по полочках, хто і що. Знаєте, проблема оцих мікроцарів завжди в тому, що вони думають, що їх слухають насправді. От вони написали якусь статтю і думають, що весь світ без цієї статті, до речі, жити не міг. Або ще що-небудь. Насправді це такі проходящі речі, про які не згадають вже не згадають навіть за півроку. Ну хіба що абсолютно ті, що дуже сильно там на радянський совок рукою передьоргують. Всі інші просто це наративи, які цікаві тільки росіянам, тому що вони імперці, вони живуть в імперії. Давай посмотрим, лучше про себя поговорим, Давай. к россиянам вернемся. Вот из этих 40%, я так понимаю, что если вот знаешь, любовь, или, скажем, стремление к братству изображать ярко-красным цветом, да, то оно идет ярко-красным вот так от юго-востока к Киеву, оно такое розовенькое становится, процентов до там 30, наверное, 25. А дальше до запада уже, там, сказать... Я би так не малював цю штуку. А как? Я би так не малював цю штуку, тому що, ну, можна подивитися, звісно, викладки. І по возрасту. От по віку це більше схоже. По віку. А річ у тім, що ми маємо розуміти, що за 100 років, коли 100 років назад ми програли визвольні змагання, що сталося з Україною? Одні загинули за Україну,
да? Інші поїхали, і треті пристосувалися. Фактично ми маємо націю пристосуванців, так чи інакше, хочемо ми того чи ні. Це просто поки ти не визнаєш. Ну, це нація виживших, скажімо так. Окей, давай, Виживших, можна, да. можна підміняти там виживших, звісно, щоб вижити, безумовно. Да. Але це фактично нація, яка побудована на пристосуванні. Дуже сильно кілька поколінь імперія ламала, перемолувала кістки голодоморами, війнами, концтаборами, депортаціями, всім. Ну що ж ви хочете? Щоб вони отак різко. От дивіться, Айдар, раз. Ну, то есть І всі ти усвідомили. позитивно оцінюєш Все прекрасно. Це такі прекрасно. цифри. Ще пару років тому зовсім інші цифри були. А ще раніше, то взагалі всі там за Ну, один то есть, народ. смотри, из этих 40%, я так думаю, так по-честному, процентов 50 это люди 60+, 65+, наверное. Да. Ну, от, і їх можна зрозуміти, бо у них є таке поняття ностальгія, яку Ну нікуди, да, типу, все ж було нормально. нікуди ти не прибереш. І вони, оскільки вони, більшість з них зараз не подорожували останнім часом, і світ не бачили, і Росію сучасну не бачили, да? Там не були в якомусь Омське, Томське, Таганрогі, і, не дай Бог, В куди-небудь ще Донецькій, Луганській окупованому. або туди. То вони асоціюють те зі своєю молодістю і всім іншим. А цифри навпаки мені подобаються, тому що тенденція прекрасна. Путін же і розумів це, коли напав. Він же розумів, що ще одне покоління Да, и все. і все. І ніколи того не буде. Ну, значит, сейчас мы имеем наиболее вероятную угрозу Так, абсолютно. широкомасштабной, Абсолютно. скажем так, войны отчаяния. Такої русского мира. Да. Імперія, знаєш, буває, що перед самим розвалом імперія завдає дуже сильно багато клопоту перед тим, як її нарешті хтось там нагне і поставить на колінки в угол. Поэтому оці всі постійне мусування, ми один народ, поэтому колупання оцих всяких там російських, я не знаю, я їх не дивлюся просто, але мені виносять там скріни, там якісь там телеканалів, які весь час там цитують українців, дивіться, які вони там страшні, які вони там, ну, один язик, одна мова, один народ, ніфіга не одне, вони не розуміють української, да? Я часто бачу по скрінам те, що вони намагаються перекласти. Вони луплять, аби що лупити, по площадям. Головне на своїх, на росіян. Щоб росіяни відчули, що щось з України не те. Там щось дуже погано. Там ужас, їх треба спасати. А спасати вони будуть там скрізь, де є можливість говорити російською. Тому я ставлю ці бар'єри, мої діти менше, принаймні, взагалі не Це знають. свідоме рішення, тобто Абсолютно ти сам свідоме. російськомовний же був. Я був, да. Я з російськомовної родини, яка пройшла горнило, правда, я трошки більше розумію, що відбувалося, і в якийсь момент я свідомо перейшов, навернувся знову на українську. Я ж теж перейшов на спілкування в побуті українською мовою. Так, мені важче за російську. Нічого. Але на побутовому рівні, знаєш, там же і теми такі, да, простіше. Тобто мені складно реагувати швидко, але в побуті я помиляюся, я нічого страшного не Немає іншого варіанту вивчити будь-яку мову, будь-яку, ніж створити мовне поле. Приїжджаєш там в Америку, починаєш спілкуватися англійською, через деякий час ти говориш англійською на побутовому рівні, а потім краще. Потім починаєш читати, спочатку вивіски, потім ще обяви в туалеті, а потім починаєш вже читати серйозну літературу. Это про то, как, так і з іспанською. Як то каже, там, яка різниця? Ну, є різниця, тому що ця статистика, вона свідчить. Якщо виросте покоління, яке не буде автоматично сприймати російську мову як першу, як необхідну, як без якої не має існувати, а будуть так, ну, може половину хоча б читати українською мовою, якісь молоді люди більше половини української мови. Це інший простір. І англійська, українська, все, їх вже не поверне. Якщо немає ніякої різниці, нехай це буде українська. Якщо яка різниця, то давайте ми будемо українською говорити, добре? Это правда логично, потому что, знаешь, когда говорят, вот это, почему такой человек мерзает? Говорит, да он с ума сошел. Говорю, минуточку. Почему он не сошел с ума в хорошую сторону? Не начал всем что-то отдавать, там, как вот помогать кому-то, да? Почему-то вот где российская мова, там обязательно еще немножко поговорим, и будет ненависть к Украине. Сейчас опять сегодня громкий скандал, там какие-то артисты, режиссеры, опять не учите нас по-украински говорить, это мой русский город, там русскоязкомовный и так далее. Я считаю, что, вот, знаешь, я же, вот переважна кількість людей, яких хто знає, вони російськомовні. Ну, от як ти, перешедші, там,
частично перешедшие, там, и так далее, беженцы с Донбасса, там, из Крыма, да, но все равно люди украинскую мову знают и поважают, да. И для меня это вопрос безопасности просто и будущего. Это не вопрос принижения российской мовы, там, когда нужна она вообще, да? Якби Росія не напала і не створила те, що вона створила, не окупувала Донбас і не перекалашматила, тобто не перекалашматила Донбас і не окупувала Крим, да мені 300 років, живіть там як хочете. Любіть свого царя, їздіть один одного в гості, дружите домами, смотрите олів'є своє на Новий год. Смотрите, ну, я не знаю, я вже... Посмотрел олів'є, Я дуже, насправді, посмотрел... бачиш, я зараз зробив спробу якось звернутися до росіян російською мовою, а насправді я настільки блоків собі наставив, що я, звісно, що все розумію, але говорити в мене вже таке косноязиче з'являється, ну, з чим я себе і вітаю, насправді, нічого страшного нема. Ну, я більше часу англійською поговорю. Ну, страшного нема. Так от я їм і сказав, робіть з собою ще що хочете. Взагалі не цікаво. Залиште нас в спокої. Знаєте, як у Козак Систем. Хто ви? Ми вас не знаємо. Ми вас... Ні, я ж знаю. Там присловие хорошее. Вони в Росії її добре знають. В Росії її добре знають, я думаю. Тому що показали з телевізора вже, я думаю, не раз. Но смотри, они же, что касается россиян, это же статья для них. Она, конечно, для всем бы, понятно, полезно знать, что он хочет, да? Но написана она там, в России. Я уверен, что за этот год прочтут все школьники, начиная с какого-нибудь класса. Военным обязательно для прочтения всем. Всем обязательно. То есть это такой, уже называют Mein Kampf. Я Mein Kampf принципиально не читал, не хочу, и это не читать не хочу. Я понимаю, что это идеология превосходства и оправдание войны. Оправдание войны. И вот несколько, днями я ходил просто по набережной, тут погулял, там на самокате катался и смотрел на наших молодых людей, которые веселятся, классно отдыхают, все хорошо, да. И в России там тоже не веселятся, отдыхают. Но все-таки Путин своих людей готовит к войне. А наши люди готовы только к миру. И когда ты начинаешь о ком-то говорить, ну, а когда ты последний раз в тир ходил, там, ну, или хотя бы ты думаешь, а потом, ой, не хочу об этом думать. Зачем? Зачем? Ну, какая бомба? Ну, скорее всего, сюда прилетит волшебник на голубом вертолете и нам там раздаст розовых пони. Это я прям почти дословно цитирую жителей Киева, которые живут абсолютно... Это хорошо же, что они мирные люди. Но Путин-то своих на войну настраивает, на победу, ты понимаешь? А мы, у нас большинство, по крайней мере, людей настроено на... Ничего плохого не будет, у меня все хорошо. Я не призываю там людей спать в гробу там, или в бомбоубежище. Да? Но где-то на подкорке имейте в виду, що щось може бути. Ну, річ у тім, що та людина, яку ви згадали, з сусідньої країни, вона теж, хоча вона на всіх налаштована, да, ну не всі підуть сюди. Далеко не всі підуть сюди. Знаєш, там велика кількість країн, які до Москви ще шурувати стільки, щоб сюди приїхати. Зараз транспорт хорошо ходить. Подожди. Ну, це ж надо, воювати, грабити, убивати вони люблять. Там велика кількість, які ментально вже не росіяни. Ще хуже, що це є. Там Китай, там у них свої проблеми. Там уже ментально не Росія. Росія, оце тут сидять, які близько від України, які заздрість, які бачать, що відбувається. Зараз Донбас, щоб ти, я не знаю, знаєш ти це, ти не знаєш, повально заселяється пенсіонерами з Російської Федерації. Чому? А я вам розказую. Росіяни, я вам розкажу, як у вас добре. Вони беруть, скуповують квартири в ДНР, ЛНР, а вони всі там дешеві, тому що місцеві, які уїхали, в них нема варіанту, вони їх скидають. Да? А там скільки його треба, того всього хлама? От приїжджають з Ростова, продають, наприклад, скільки в Ростові? 30 тисяч буде коштувати? Ну, 30 тисяч уйов коштує квартира, які приїжджають, продають там квартиру пенсіонери, купляють тут за 5 тисяч, мають подушку у вигляді 25 тисяч ує, мають російський паспорт, по якому отримують пенсію, живуть в прекрасному екологічному регіоні, тому що ніхера не працює на Донбасі. Нічого не працює. Да, в тому числі не працює те, що ти сказав. Нічого не працює, вони сидять собі, курять бамбук, а потім будуть розказувати, що ми тут жили весь час. Або їхні діти, які до них приїжджають. Ти знаєш, що в Криму то ж саме? Ну, от. Я весь час підтримую якісь стосунки з людьми, які вимушено на тому боці. І дуже багато чого в курсі дивлюся. Я просто бачу, як це вмирає. Як це вмирає один Донбас, який ми знаємо поступово, і створюється абсолютно штучний конгломерат Росії з цими паспортами, з цими всіми. Дуже фактично нічого не може зробити з українським паспортом, нікуди влаштуватися, зрозуміло. Отримати паспорт, навіть той
ЛНР, ДНР ціла проблема. Мгм. А в цей час росіяни роздають свої паспорта. А з ним можна влаштуватись на роботу. От і все. Все дуже ставлять людей в позицію попу вверх і розправляються як хочуть. Просто фізично. Поэтому розказують про один народ. Я взагалі не розумію, як могла поссоритися ЛНР, ДНР і Росія. От як вони між собою, три русських великих народа, якось не можуть в один об'єднатися до сих пор. Мови різні. А ти що? Луганська, Донецька і Московська. Не, я бы да? хотел увидеть, но раз есть... да, смотри, тут же как? Луганская Народная Республика. То есть есть народ. Там рідний народ. Значит, різний есть народ. Донецкая Народная Республика. То есть народ тоже существует. Донецкий, Від палеоліта до да. ДНР. Да, Правильно. да. Я вважаю, що так. Вот. И я бы хотел увидеть одного переводчика с Луганского на Донецкий. Ты видел таких людей? Ну да, в нас був такий таксист, який абсолютно міг говорити там на Луганській луганською говіркою, там в Донецькій донецькою. Ну, звісно, це ж ти ж розумієш, що якщо не вмієш розпедалити тему, прийду спрошу, як з понімаючим. Там же заселено було дуже багато всього. Чому Донбас україномовний по селах? Там не винищували, там хто вижив, хорошо. А в містах, ну, звісно, скільки було всесоюзних будівництв, куди приїжджали спеціалісти, лишалися, і все. А потім з них робили доплату за викладання русским язиком і робили общность советских людей. Все. Вообще, знаешь, Плюс тюрьмы. Так интересно, вот Таксисты это Путин берут. пишет, что народа нет, мовы нет, при этом переводит на украинскую мову свою статью. При этом, когда ты читаешь эту статью, его даже статью, вот на начало, я там начало, я не прочитал, но Я не можу, я неплохая даже не українська читав. мова там, до речі, непогано. Ну, то спеціаліст Да. ж є в Кремлі. Да, Ти да. що? И, Там на отіки скільки закінчується прізвище. я, знаешь, это самое, я думаю, ну как такое? А вообще, вот для меня, как человек, который переходит в побыте на украинскую, это наисложнейшее просто менять произношение. Вот любой русский, Лексика абсолютно да, різна. любой лексика, фонетика, любой русский шпион здесь просто будет рассекречен сразу. Вот как это, например, я. Вот сколько я не говорю, там, по-правильному стараюсь, а все равно говорят, что ты там, это самое. Ну, то есть это вымова, это найскладнейшее. И я думаю, что, ну, вот это очень разные мовы, как по произношению. Вообще очень трудно произносить. Ще, знаєте, треба порадити росіянам взяти україномовний варіант статті Путіна і перекласти Google Translate на російську і подивитися, які варіанти можуть бути. Дуже прекрасне заняття на вихідні. Зробіть собі, росіяни, якщо дивитесь. Будете мати масу задоволення, я думаю, один язик. І з оригіналом порівняйте. Слушай, еще нас тут хотел спросить. Ты же постоянно что-то плохое делаешь в плане того, что разжигаешь ненависть к русскому миру, вот это все, да? Что ты натворила останнім часом? Я тебя не видел 3 месяца. Лицо довольное, значит, я думаю, что что-то ты натворил плохого. Річ у тім, що я в своєму житті не раз казав і повторюся, намагаюся робити все, що може допомогти українцям стати українцями насправді. Це все, що стосується мови, для мене цікаво, все, що стосується українського контенту, мені цікаво. А як я людина, яка може створювати контент, то от зараз сталося так, що вже перший сезон майже закінчився, буде ось закриття сезону. Ми зробили виставу, називається «Чуваки не святкують» або «Ukrainian». Це є такий харківський театр «Ампулка». Я його називаю бродячий циганський театр, насправді в хорошому смислі, коли просто збираються люди, яким це не байдуже, і починають щось робити, якийсь продукт. І от ми зробили, оскільки всім поламали плани всі поламала епідемія, і з'явилося трошки вільного часу, знайшлися люди, яким стало цікаво, ми зробили виставу про життя сучасного українця. Тобто от все, що нас оточує, в цій виставі можна буде побачити. Все. Від війни, любові, зради, ненависті, московитів, все. Ми там навіть писателя того, що пише всякі статті про Україну, поховаємо просто, щоб хоча б те покоління, яке, можливо, не доживе до цього світлого, прекрасного дня, могли це відчути в театрі. А як це? Что, похороны Путина? Что вы? Там і у нас побачиш. А слухай, я... Дом стоїть, Кремль горить. Там Бабченко зі своїм танком буде. Срочный новый. Бабченко еще там будет? Ну, Бабченко зі своїм танком. Короче. Так що приходь. Кстати, я тебе запрошую в цю п'ятницю, 30 числа, я тобі перекину Прямо квиток. в цю? В цю п'ятницю А буде. де? В будинку офіцерів ЗСУ. Ого. І дуже багато буде військових, дуже багато гарних людей. Привіт гарний, я намагатимуся.
Да. Приходьте, кстати, всіх я запрошую. Ми зробили квітки від 100 гривень. Річ не в квітках. Взагалі, щоб вони були дешеві. А в тому, щоб зібрати якомога більше гарного люду на місці. Там будуть, я думаю, ще спілкуватися пару годин після того. Що де ми возили, а ми возили вже, ну, крім Києва, Харків, Житомир, Полтава, Миколаїв, Одеса, що там ще, Херсон. Ну, там просто... Нагадай ну, час. Будинок офіцера. Якщо я не ця помиляюсь, п'ятниця. 19 година, це п'ятниця, 30... Як у нас там, що у нас сьогодні? Ну, Який от, у нас? наступну п'ятницю. Липня. О, забув, який місяць уже. Я подтверждаю слова Руслана Горового. Приходите и берите с собой. Я имею в виду друзей. Потому что общаться еще 2 часа, он сказал, еще после спектакля придется. Вот. Да, у нас новости хорошие. Украинский пловец встановив новий олімпійський рекорд. Михайло Романчук встановив олімпійський рекорд дистанції 800 метрів вільним стилем. Стилем. Стилем, да. Нічого, нормально, важка отлично, мова. все одно. Романчук виграв півфінал на дистанції 800 метрів із результатом 7,41,28. Нічого в цьому не розумію, але він з Дуже цим швидко. показником він вийшов до фіналу. І інший ще український спортсмен потрапив до фіналу Сергій Фролов. Я вважаю, що 2 українці в фіналі, це А прекрасно. фінал, да, тут шанси просто хороші. Фінал, ну, на медалі, я думаю, просто... Ну, тим більше, що такі результати. Фінал змагань відбудеться 29 липня. Вот смотрим плавание, потом идем Потім, в да, игровой спектакль. Отлично. Значит, на следующий день заплыв 4:30 за киевским часом. Очень удобно. Вот. Как тебе выступление нашей команды на Олимпиаде? Прекрасно. Я завжди вважаю, що там, де є можливість відчути таке єднання, а це будь-які спортивні заходи, коли вболівають за своїх спортсменів, це прекрасно. Я обожнюю все, що з цим пов'язано. Особливо, коли потім людина показує свій прапор, говорить якісь слова, співають гімн. Це ж прекрасно. Це показує в світі, що ми є. Що нас не забили, не розтоптали. Это прекрасная, конечно, девочка, дзюдоистка, которая, вот, кстати, она, видимо, точно из российскомовной семьи. Она постует в Инстаграме, пишет российскую мову, при этом интервью дает, ну, идеальное украинское, она, ну, как бы... Ну, є такі, да, є такі якісь кияни, речі. да, люди, які переходять. Є такі речі, які просто з часом все більше і більше буде встроєно українізації. Все більше і більше, тому що підростає покоління, це становиться прикольно. Навіть так це може... Ти знаєш, мені це правда, що мені казали, що до 14 навіть до 14 року розмовляти в Києві українською було так. Річ у тім, що у кожного своє коло спілкування. І якщо, наприклад, я спілкувався з людьми, які переважно українською, на роботі так точно всі, бо я з журналістикою, а в побуті раз на раз, але переходили, да? То в когось, можливо, таке було спілкування, що і зовсім не було українською. Ну, ми маємо розуміти, що Київ зросійщували з величезною швидкістю і силою. Ставили на якісь там пости російськомовних або росіян. Ну це ж було не рік і не 2, багато років все підряд так робилось. Ну, нічого ти тут не зробиш. Ви походіть, знаєте, що прикольна ще штука, розкажу. Про це майже ніхто не думає. Спробуйте пройтись в будь-якому місті, селі або завгодно по кладовищу. Ви побачите радикальну різницю після 13-го року. Десь 13-й, 14-й ще були дуже багато російської було написів. А зараз українською. Навіть така Це навіть це, тому що людям не все одно. До речі, кстати, я уверен, что многие, кто пишут по-украински... Я просто знаю. Они российскомовные на самом деле, но пишут украинскую, стараются хотя бы писать украинскую, хотя бы Багато чого йде в сторону українізації. Я ж кажу, що кладовище це теж підтверджує. Недавно сижу я просто случайно с 3 девушками за столом. Сижу случайно. Это было правда Красиво. Красиво. Все лучшее в мире случайно. Безумовно. Прекрасно. Вот. И они между собой сначала по-русски говорили, потом еще одна подсел, потом я поздоровался, ну, просто знакомый подсел. Начали говорить, и они говорят по-русски. Я так на них смотрю, я говорю, так ви ж всі україномовні. Я говорю, я в побуті на українську перейшов, можете мені допомогти з спілкуванням українською? Вони перейшли на українську, вільно,
не просто вільно, літературною мовою розмовляють. Красиво. Я кажу, да ви стали красивіше вдвічі після того, як почала розмовляти українською. Річ у тім, що є така штука, що люди, особливо, якщо вони ну, наприклад, на мене ніколи там сильно не впливало якесь там оточення, да? Там я якийсь сильний з самого дитинства. Але це не значить, що так на інших не впливає. От ти приїхав, влаштувався в Київ на роботу багато років тому. Тут по-російськи всі говорять, ти там, наприклад, торговлі, да? Там, в тебе вже наративи, спілкування перестроїлись, і ти вже там пакетик брати будете, там, ну, спілкуєшся. І тобі так легше, тому що у тебе оця оперативка не забита саме такими. І многі україномовні спочатку перейшли в Києві на... А тепер, коли пакетик дайте українською, чи карта у вас є, навіть там поступово воно буде вертатися, і ти коли використовуєш сталі фрази і речення, а більшість нашої мови – це зі сталих слів. Ну, тобто просто ти їх використовуєш щоразу день за днем. Все. І людина опять переключиться, і все буде прекрасно. То есть вот такие мелочи, они, кстати, имеют наибольшее значение. Да, безумовно, тому що ми маємо розуміти, що людська маса, яка не дає людству повністю себе знищити, вбити, там, да, вона інертна в масі. Ці ватники, лініво, з одної сторони, так. вони теж частина інертної, вони хочуть назад агрегатний стан, щоб у них, знаєш, завжди став, щоб їх не рухали. Да? І воно довго, ця штука перестраюється. Але коли вона вже перестроїлась, її дуже важко буде назад перекинути. А главный будет вопрос, зачем? Ну, якщо там ворогу буде це потрібне колись, в теорії, то йому буде дуже довго знову отак от все ламати, як ми зараз привчаємо до української. У тебя нет ощущения, что в политике у нас сейчас какой-то штиль такой, и даже я смотрю на новости, ну и, как по мне, особенно нечего обсуждать. Річ у тім, що моє ставлення до влади, в принципі, не тільки до цієї, а в принципі до влади. Чим менше влада щось робить, особливо в перехідні якісь речі, то може і краще. Тому що, а оскільки в нас, яка влада зараз, я коли дивлюся, спостерігаю, то таке впечатлення, що я попав в групу дитячого садочка, да, і коли ти не можеш там нічого зрозуміти, да, до кінця, чим воно що керується, то може і хорошо, що такий штиль. Менше зламаю. Последний опрос социологический. А за якого з кандидатів з цього списку ви б не проголосували за жодних обставин? Я навіть не чуючи списку, я всіх регіоналів би викинув, і всіх, хто там таке щось таке схоже на те, що проросійське. Куда б ти викинув? Тебе народ опитує, не тебе. Я ж думав, ти мене питаєш. Богема. Я ж думав, ти мене Послушай питаєш. голос народа. Не надо, ну Вы давай. любите себе присваивать голос народа? Вот эта интеллигенция, вот это, как Ильич про вас сказал, да. Ну, Петро Порошенко категорически ни в коем случае за нее не проголосует 46%. так. К Юлии Тимошенко любови больше, за нее категорически 36% не проголосует. За Бойко категорически не проголосует 34%, за Зеленского категорически 29%, за Лешко 26%. Ну, дальше я там уже до Мураевых там уже не будем опускаться. И дальше уже Кира Рудик и Смешко. От, ну, от така, Річ у тім, що всі соціальні опитування, оскільки там в мене, як той казав, каже, сусід цим займається, так, щоб не розкривати сіті, я розумію, що все залежить від того, як ти поставиш питання. От всі ці компанії, вони підтвердяться, всі от так от, але в залежності від того, як проводиться опитування, як поставили задачу ті, хто його проводить, ми можемо отримати результат. Тому оці всі речі, це все абсолютно фікція в плані можливого майбутнього. Це опрос такий, можна почитати, можна не почитати. А от коли людина встане зранку і піде на вибори, і вона буде вибирати там конкретно з головним болем, або ще щось з ним, да? Або з думою про щось там інше. І потім з конкретних двох фамілій, не з величезної кількості, а з кількох таких уже притаманних, то може зіграти все, що завгодно. Тебе парламентская. Сегодня прям какой-то завезли на привоз соцопросов. Парламентський рейтинг. Бар'єр долають 5 партій. Якби вибори до Верховної Ради відбувалися найближчим часом, то в парламент могли б потрапити 5 партій. Лідирує «Слуга народу». Так, джерело – це рейтинг вивели все це. Очолює партію «Слуга народу» – це серед усіх 20
20,9%. Среди тех, кто имеет намерение голосовать, определился 24%. За Ух ти, европейскую... який. Ті, що, мабуть, сміялися з Ющенка колись, як рейтинг втрачав. А ти ж самі розумієш, Ну, яка була, а зараз дивиш, що. Ну, на самом деле, не так он теряет, как Ющенко. Ющенко, мне кажется, горнолыжник в этом плане. Он, мне кажется, как-то вот упал. Біда Ющенка була в тому, що, знаєш, країна була не готова. Ні до чого. Опередил свое время. А він не є, по суті, тираном або імперцем. От і все. Інакше б він построїв все, що зміг. Іначе б він посадив на його місце от того барзаписця, що зараз пише там статті в Росії, і все. І було б, можливо, було б така проукраїнська, абсолютно така нова конгломерація. Але но так. вот мы чего не знаем, того не знаем. Вот смотри, «Слуга народа», вот это всех, кто среди всех и среди кто определился, 21%, а я округляю 24%, Евросолидарность 14, 12 и 14, Батьковщина 11 и 13. Вот расскажи мне секрет этого творческого политического коллектива. Юлия Владимировна подписала самые позорные, самые коррупционные, самые ужасные и омерзительные вот эти угоды про постачание, газопостачание. Да? Это было одно из поражений в гибридной войне страшенных. Да? Вот. Ничего в политике вот между выборами я не знаю, чтобы они делали. Вот может они что-то делают, но я не вижу. Может в Раде что-то делают, не знаю. Да? Это такая любовь, вот это что? Вот эти годы, вот эти, они не берут свое совершенно. То есть люди... І от у мене є аналог тільки Жириновський. От... Ну, бачите як. Річ у тім, що в нас, не в нас, а в принципі в світі є такий певний прошарок людей, які з задоволенням слухають те, що їм вкладають в мозок, да? Але часом бояться, щоб, не дай Боже, це не сталося. От, наприклад, якщо там якісь проукраїнські сили там говорять, їм щось подобається, думають, ну, а якщо буде перегиб? Ой, буде жопа там всім. Або навпаки там. А тут вони знають, що Юлія Володимирівна просто говорить. Просто дуже красиво говорить. Тобто вона і плохого типу не зробить? Да, вона, ну, тут, знаєш, я не певен, що вона може зробити чи ні, але ставлення за великим рахунком у великої більшості. А що, вона правду ж говорить? Правда. То, що вона ніколи це робити не буде, це інше. Бо інакше, я колись Ляшко казав, от, ми підемо там на вибори, щоб знову боротися. А що ви до того ходили? Вам хто заважав? Нам заважали олігархи. Так який сенс за вас голосувати, якщо вам опять будуть заважати олігархи? Ну, коротше, таке, тролили його народ, я читав там. Ну, от, бачите, він пролетів з цими виборами, бо був такий самовпевнений. Але він не такий красивий, як Юлія Володимирівна. Юлія Володимирівна просто ухожена, красива жінка. Це правда. Да, і за нею приємно дивитися. На 4-му місці опозиційна платформа за смерть України, за життя. Я оце ЖОПА, оці абревіатури всі, я їх не дуже сприймаю, не пам'ятаю. 11% і 12%. Да, і 12. Вот. То есть, ну, то есть є в нас совко-любителів трохи, да. Но вот самое для меня интересное, украинская стратегия Гройсмана проходит в Верховную Раду пока с 5%. Важко мені щось сказати, тому що, по-перше, мені це... Ну, так, много не бачимо, не знаємо, ми свої бульбашки живемо. Ми сьогодні там ці опроси дивимося, а я ж кажу, коли будуть вибори, розклади можуть помінятися отак. Тому що ще є, ніхто не забуває, політичні якісь ігри, якісь подостають скелети со шкафов, ще сірі кардинали начнуть. Смотри, вот ты только с виду такой богемный, а на самом деле ты политикой не интересуешься, и с людьми общаешься. А вот есть какое-то желание у кого-нибудь создать какую-то третью... Ну, то есть Порошенко слишком большой антирейтинг, Зеленский многим не нравится, уже, допустим, да? И вот здесь некий, ну, очевиден, это вакуум есть. То есть запрос на еще одного конкурента, но он точно есть. И, ну, и в Юлии Владимировне это классная, красивая такая икона стиля, да? Но все-таки нужен действующий какой-то политик, который станет, ну, как минимум третьим. Ну тут уже, ну, все старо очень внизу, это все уже, ну, не знаю. Так. Ну, і про кого-нибудь слышала? Чутки якісь там? Річ у тім, що... Може і бажать. Річ у тім, що, дивись, я...
Я в своєму житті я просто не встигаю сильно за цим слідкувати. Тобто, якщо я ще за цим буду робити, да, я просто нічого в цьому житті не буду встигати. Тому я тримую там ближче до виборів там нос по вітру і, звісно, слідковую ситуацію, яка стосується мене так чи інакше як громадянина, але глибоко я в то не влажу. Слава Богу, мені є можливість цього не робити. Інакше я просто політика мене з'їсть. Я просто вже не лізу. Я намагаюся відмітати, наскільки це можливо. Я знаю точно, що я ніколи не був в партії і ні в жодній партії не буду. Це 100%. Ну, симпатії-то є у тебе? Ну, симпатії є, як у всіх нормальних людей. В проукраїнській партії в мене набагато більше викликають симпатії, це зрозуміло, ніж ті навіть серединки, які і туди, і сюди. Ну, про них не говорю. Вот была такая партия, как была? Была такая, кстати, по партії «Голос», да, була така партія? Ну, є вона зараз. Вона є. Але не зрозуміло, чим вона є зараз. Вот пример того, как украинские либералы, такие младореформаторы, либералы, пошли во власть. И что же они сделали? Разметали в пух и прах семейный очаг. Вот, пожалуйста, 1,7%, 2%. То есть практически шансов у партии, хотя так красиво все было, и Святослав Вакарчук, и все такое прочее. Что опять не склеилось в этом королевстве? Поняття немає, що не склеїлося. Знаєте, я поясню. Можливо, один з моїх таких думок, тому що все-таки туди йшли вроді як свідомі люди, на відміну від «Слуги народу», які брали кого завгодно по деяким регіонам, там просто цирк. Просто ніхто не хотів, брали вже кого завгодно, і вони попроходили. То тут люди йшли зі своїми амбіціями. І оце... Ну, по крайней мере, так казалось про многих людей. Вони і є з амбіціями. Просто виявилося, що їх роз'єднує набагато більше, ніж єднає потім. А что же их так разъединяет? Вот что там, одни за коммунизм, другие за фашизм? Или одни там... кроме личного, я там никаких разъединений не вижу. Бачиш, значить, це постулат про 2 гетьманів з 3 українців теж. Є якісь, я не сильно теж туди лізу, я просто розумію, що, хоча там я знаю порядних людей, так вийшло. Це буде урок для всіх. Це буде урок для всіх нових, скажімо там, молодих ліберальних партій, як не може себе поводити, як можна втратити абсолютно кредит довіри за короткий термін. Вот это как раз пример утраты доверия, а не Зеленский. Вот Зеленський, він все-таки плавно снижається. Річ у тім, що, бачите, Зеленський же він будує свою партію по принципу «я сказав, ви зробили». Тому там оці фотографи свадібні, якісь там ще, вони сидять на попі ровно і просто голосують, як їм скажуть. Ну, знаешь, я тебе еще одно интересное наблюдение скажу свое. Не записывай меня в зелеботы, мне порохобот делать нечего, я просто то, что думаю. Вот ко мне приходят сюда в эфир, с кем-то общаюсь, со многими, человек 10-15 точно знаю, да, депутатов из «Слуги народа», которые как раз не из фотографов. Я розумію, там не може бути стільки набраних, як попало. И мне кажется, что вот в этой партии «Слуга народа» наберется человек 50, 60, 70 точно людей с такими же мозгами, как у нас с тобой. Так от велика ймовірність, Айдер, я тобі не дам навіть закінчити, що оце і є, буде і рештки з «Голоса», ще хтось об'єднається, і буде наступна сила. А ото зелені фотографи, там лишаться на гребні історії. Партії фотографів, так. От побачиш, от ми можемо, знаєш, там на $1. Что-то знает, прикидывается писателем. На долар поспорим, і може або ти, або я цей золотий долар повісимо собі десь там в хаті. Розумієш, річ у тім, що я не дуже люблю з політиками проговорювати їхні там прізвища ще, тому що я дуже чітко розумію, що говоріть, аби не плутали прізвище. Я не люблю нікого рекламувати. Все, про політику закончили. Ні, просто щоб ти розумів. Закончили все, к чертовой бабушке. Давай-ка про украиномовный, про украинский патриотический контент. Вот недавно мне один человек привел страшную цифру. Он зашел, есть такой абсолютно честный рейтинг, называется «Скачивание iTunes». Угу. В этом рейтинге 9 композиций, это речь идет про музыку. Из них, по-моему, 4 Басты, 4 Моргенштерна, одна какая-то украинская и одна какая-то украинская попса. Окей, так. Ну вот, а Путину при таком раскладе особенно и воевать-то не надо.
Вот захват мозгов, ну, потому что Моргенштерн и Баста это вот как раз мы один народ. А что вы нам мешаете на Басту смотреть? Ну, подумаешь, он за оккупацию Крыма, подумаешь, он там нас родины лишил, подумаешь, Моргенштерн там доверенное лицо Путина или кто там, он, пропагандист русского рейха. Не мешайте нам это слушать, да? Вот это не мешайте слушать, под эту музыку как раз нас и захватят. Ну, дивись, хорошо, які варіанти? Якщо країна не відстоює свої інтереси на законодавчому рівні, а в нас же ж такі самі там пісюном по роялю грають, розумієш? Ну як? Між собою вони ж, ну це все одного поля ягоди були. То ми ж не можемо, знаєш, вроді як всі хороші люди, да, між собою, я в тебе ж не заберу там гривню, а ти в мене. От, якщо в нас таке ставлення, то інше все йде в бік моралі. Тільки моралі, більше нічого ти не можеш запропонувати. Значить, вчіть себе, діти будуть наслідувати вас. Варіантів більше немає. Ще одне покоління, і буде А простіше. у тебя нет ответа на такой вопрос, почему началась опять история унижения Украины, но многие украинцы, ну, люди, которые тут живут давно, всю жизнь со мной спорят, что тебе так, ты что так, самый украинец, что ли? Что тебе все это, Баста, дай нам это? Я говорю, ну мне за Украину обидно, например. І Да. мені. Вот приезжают эти мумии-тролли какие-то поперли. Какой-то Парфенов, который украинцы считают за насекомых. И эти насекомые Дуже прикро, що- наполняют зал. И он видит эти глаза кроликов на удава, да, и он считает, что все украинцы такие, понимаешь? Ну, то, що він вважає, мені взагалі мало що то цікавить. Річ у тім, що ми маємо розуміти, що і на українських артистів ходять все більше. Тобто не можна так, на Парфенова ходять, наприклад, Да. а на бумбокс не ходять. Це неправда. Ходять і на бумбокс. Інша річ, що звісно, що мене дуже ображає, коли в людини не складаються пазли, і він ментально, да, ходить і туди, можливо, і туди. Ну от, знаєш, для того, щоб стати, але для того, щоб стала у тебе позиція якась така тверда щодо чогось, треба, щоб щось сталося. Треба, щоб щось сталося. Або То есть войны мало, а оккупации Крыма війну мало. не всі бачили. Війну дуже не всі бачили. І війна, от така війна, знаєш, з канонадою, з тим, що було дуже небезпечно, це 14, 15, 16 рік. А зараз вона вроді є війна. Так. Але і де воно, що воно, і отак от і відбувається. Смотри, я обвиняю в этой истории, вот во всех этих бастах, во всех этих «нет войны». Сейчас тебе скажу, что, оказывается, год назад, кто хочет, может отпраздновать, но, как по мне, так праздновать нечего. Вступил в действие режим прекращения огня на Донбассе. За это время было зафиксировано, следующее предложение, за это время было зафиксировано 1995 обстрелов, да? Значит, год назад. Ну, давайте-ка, у нас тут калькулятор имеется. Так а що, слухай, що там читати? Ти бачиш, загиблі Да. є. Каждый Загибли, день травмованные. погибшие, раненые. Ну, Но я хочу точно посчитать. Вот 1995 на 360. делим на Що там? 360. Ну, мне плохо с По 5 математикой. десь, приблизно. 4. 5,5. Ну, бач. Бач, у мене з математикою погано, але я теж розумію. Ну и что? Так, а що? Ще раз тобі скажу. Стати українцем, да, і жити на території України – це різні речі. Багато чого має включитися. Нас майже 100 років нагинали, ламали, перемелювали, переколгочували то все. Неможливо зробити за 30 років. Саме тому, повертаючись до розмови, Путін напав. Саме тому війна така затяжна. Він розуміє, чим більше він буде то все затягувати, тим в Криму буде виростати покоління, яке буде вважати себе росіянами. На тому Донбасі ті старики повмирають, а внуків їм попривозять, вони вже будуть казати, а я в дитинстві до бабушки їздив в Донецьк. Там пили птички, бегали кабанчики, было очень хорошо, красиво. Там Кабанчики. старий стадіон розвалений Донецкий стоїть. кабанчик. Ну а що, там нічого не працює? Майже. Потому что там экология рванула, да? Екологія там прекрасна. Грета Тунберг должна Я посетить. розмовляю да. зі знайомим, каже, тут так прекрасно, говорить, екологія прекрасна, ніхрена майже не працює. Зато, каже, коли ти сидиш у себе в хаті, а потім відкриваєш двері, то як ото в казці про Кая і Герду, тут у тебе вроді так твій мірок літо, а там осінь, весна, зима страшне. Бо там злі люди, які не розуміють, що робити, як робити, всрати місто. Ну все. Про контент опять. Я считаю, что виноваты. Давайте, я не люблю вот это, знаешь, там надо вот это ждать, там, когда проплывет труп врага и так далее. Вот конкретно организаторы этого Atlas Weekend. Так. Крупный, киевский крупный фестиваль, да? Еще какой-то уикенд. Там 8 групп российских.
что вы там их ищете. Зачем вы их нам привозите? Просто, в принципе, зачем? Вы польских, литовских не хотите привезти? Латышских не хотите? Эстонских? Может быть, чешских? В мире 220-240 стран. Может быть, я хочу послушать какой-нибудь хороший джаз из Папуа-Новой Гвинеи. Почему вы мне из Ростова, из Москвы везете? И непонятно от кого. Дальше. В Атласе Меладзе. И вот, конечно, Меладзе сам туда приехал, но нет же. Нет, вот этот меньшевартый менеджер, который... Ой, давно я не... Что там у Меладзе песню какую-нибудь? Давно я не танцевал бухой на корпоративі під пісню Меладзе. Там. Повертаємося до того, що я сказав. Цей світ єдиний для шоу-бізнесу був багато років. Вот они пытаются снова его шить. Або вони намагаються шити, щоб просто заробляти. Давайте деньги. говорити, це просто, бізнес. Да, бизнес. Це бізнес такий самий, як і крадіжка Смотри, нафти. Кацап все время подползает и спокушает. Я же знаю, что и Хловнику звонили до какого-то времени, и в Бумбокс, еще кому-то. Ну, просто говорит, хтось давайте разум, давайте... Хтось включається і розуміє, що він не може перейти певний бар'єр. Не може ніколи. Как рвотный рефлекс. А у кого-то он со временем снижается. А хтось каже, ага, ви там взагалі не знаєте, чи завтра будете дружити, чи ні, а я їсти хочу сьогодні. Ви їздите самі на машинах, а я на самокаті на вашому по городу. Я теж хочу їсти. І я всіх розумію, що це такі гвинтики однієї системи. Да. А є люди, які принципові. І контента українського стає все більше. І в поп, і в рок, і в джаз. І воно як і зато воно розвивається за плюс-мінус нормальними канонами. Тому що телевізор у нас, він ніколи не був. Туди брали спеціальних людей своїх. От пул набрали, і вони крутять. Так само з центральними радіостанціями. Вони не хочуть нічого нового. Зачем? Зачем? Треба, щоб Малиновки засичав голосок, будуть слухати там тетя умовно. Да? Ну, я умовно, ты я не не сдавай знаю. нас всем зрителям, что мы помним такие вещи. Ну, я старпер, що ти хочеш. Я не міг вспомнити, що то таке, щоб взагалі не було нічого, непонятно було з ким. Половина людей, ну, хорошо, половина людей навіть не знає, про що мова. Вони не ставлять, але насправді дуже багато пісень. От в мене проєкт, цей так працює пам'ять з Данією Дідіком. Ну от уже 102 пісні. 102 пісні українських артистів. Вони абсолютно різні. Я все це прекрасно розумію. І рівень, і це. Але я побачив одну тенденцію, яка мене отак от бентежить. Розказую. Дуже багато колективів, які співали російською мовою, українських, переходять і випускають україномовні альбоми. Це, знаєте, це розуміння дуже важливих процесів. Що тут вони свої будуть українською мовою. Це, знаєте, як Мерседес все-таки українські еті вже вставляє в машину, там, ну, як в приборку. Ну, і все більше на вулиці музикантів співають українською мовою. От, тому що і там це бізнес, і тут закони якісь розвитку дають. Уже нас не отождествляють з одним народом. Все-таки эти мумитроли, эти Меладзе, это все-таки отрыжки уже. Ну, конечно. То есть они не вернутся в том объеме, в котором были. Ні, це така геронтологія, яка... Моргенштерн, а Баста. А где український реп? Дивіться, я не спеціаліст, щоб розказувати, ну як нема українського репу, а Калуш візьми. Просто ми маємо Почему розуміти... они забивают из 10 позиций 8? Тому що, ще раз кажу, агрегатний стан у людей, у суспільства такий, що вони щось звикли і вони слухають. Але поступово все буде. Я боюсь, знаешь, за что? Что мы-то такие правильные чуваки, сознательные, типа, знаешь, от можемо перейти в побуті на українську мову, можемо дітей виховувати українською мовою на своїх цінностях, принаймні, да? Но есть ведь категория людей-холодильников, у которых растут дети такие, тоже холодильнички такие, да, вот, и которые действительно, которым это в ухо все влетает. И вот они видят, вот наш Моргенштерн приехал, вот наш Баста, и вот они подсознательно, а потом они начинают переписываться с такими же фанатами из России, те ему, да у нас круто, у нас тут Путин, порядок, да, смотри, Баста, у вас Моргенштерна, Басты нет и так далее. Ты не боишься, что нас переиграют вот так, зайдя спереди? Слухай, все в цьому житті може бути. Все. Але ту тенденцію, яку я бачу, от при всьому тому на букву Г, яке ти перерахував зараз, порівняй цю ситуацію і 3 роки тому, порівняй і 5 років тому. І от в тій парадигмі ти зможеш зрозуміти, що відбувається. Ще через рік ми з тобою зустрінемося. Буде теж купа всього, бо вони весь час свої щупальця московицькі запускають. Але поки що все, що я бачу, веде від Мордора.
від Мордора. Навіть в тому комплексі, який ти описав. Тому що ми ж зараз з тобою, ну, оскільки нам це болить, ми говоримо про Росію і її вплив. Ми ж не беремо те хороше, яке сталося за цей час. А дуже багато чого сталося. Мовний закон, як би не пищала та вата, це прекрасно. І квоти, які свого часу ввели, хай вони навіть зараз будуть там хитатися чи якось, це прекрасно. Навіть з Це дало порушеннями шанс. того, Це дало да, шанс. це дало не просто шанс, а є люди, які, це як із церквою. Вони зараз пішли в українську церкву, бо тут Томас, бо тут те саме, бо ті вже єретики. Мгм. А Росія ж, вони ж ніхто нічого не хоче знати, згадувати, як Росія здобула признання. Вони ж були відступники, забрали, там, вкрали, Ой, посадили. я тебе сейчас- І ти починаєш їм розказати, вони дивляться на тебе, знаєш, тебе і щас кажуть, порадую. Віра не Я тебя терпить сейчас світ. порадую. Давай. Огромный какой-то... Я вот одну цифру не могу найти, но от противной цифры скаканул. Только 8% украинцев опрошенных считают, что правопреемником Киевской Руси Москву и Россию. Ну, А стало быть, остальные в той или Бачиш? иной мере считают, бачиш, что... от тут сильніше пішло. Ну, то і есть воно всё, то все есть рухається. но это вот, знаешь, И Россия это бачит. это уход от меньшевартости. Да. Это уход от вторичности, от того, что мы всегда Безумовно. вторые. И эти люди, кем бы они ни были, все равно они все больше начинают задумываться о том, что мы, блин, мы не вторые все-таки, мы же все-таки первые. И, знаешь, это капает капля по капле, это очень важно. Безумовно, дивіться, проблема Московії як такої, що це організм без серця. Вони ж розуміють, що їхній умовний пуп, походження, що завгодно колись, зараз в Україні. Тобто це ж українці прийшли, там щось починали, там якісь опановувати землі. Вони ж себе до Татарстана, там, до Чуді там, не причисляють. Вони намагаються весь час сюди. Саме тому вони сюди і лізуть, щоб об'єднати, от ми єдина нація. Насправді там же ж, ну, куди? Про що ми говоримо? Ну, це все. Комарі над Москвою рікою. Ну, русские это какие-то бомжи, знаешь, которые все слоняются. У одного что-то стырят, у другого что-то стырят, у третьего что-то стырят. Даже з уявою того, бо я знаю багатьох прекрасних росіян, прекрасних людей. Але от нація виглядає саме так, як ти описав. Даже не бомж, а, от, знаєш, такий нагловатий сусід з ножом. Який знає, що ви йому нічого не зробите, бо ви на 20 кілограм легші. А ще в нього є ножик, тому що в нього там свої кузниця, ну як у них там своє газ, там, воно є, і в них ця зброя є. І воно легко запускається в це. Він захоче тобі, виб'є двері, захоче накакає на лоджі, да? Захоче твою там подушку поріже, там прийде. А потім сяде в тебе в кухні і скаже: слухай, ну ми ж браття. Наливай. Давай. Ну, кстати, про це побачите ж теж. кстати... Якщо попадеш, прийдеш, побачиш у виставі теж, там є момент про наливання. Мы вот тут иногда занимаемся кацаповедением, русофобией. Да, я дивлюся час від С часу. одним небезызвестным. И вот мы пришли к выводу, это наблюдение Леси Подеревянского не мое, але я начал над этим думать. Вот он говорит: ну скажи мне, есть хоть одна нация в мире, и я правда пока не нашел, я опрос провожу такой медленный, которые вот люди задают друг другу вопрос: ты меня уважаешь или нет? Вот подойдут и спрашивают: не сколько времени, там, не есть ли у тебя свободная минутка, там, не как дела, даже вот самый банальный вопрос: а уважаешь ли ты меня? Ну понятно, что после определенных доз в измененном сознании, но это то, что их гложет. То есть неуважение к себе, они пытаются где-то найти, ну кто-то меня уважает. Ну, дивись, це дуже просто. В них же ж який лозунг? Баби що нарожають? Значить, я не цінний. Значить, я ніхто. У нас лозунг «Хай кум все порішає» – це трошки інше. Це наш лозунг. А оце баби, що нарожають, це нам привітує. Це вообще уровень. А якщо це їхнє, то от, звісно, питай, ти мене поважаєш? Бо я людина, я хочу бути людиною, а не м'ясом. А не баби, що нарожають. Я хочу бути цінністю. Тобто ти в цьому бачиш надію все ж таки. Абсолютно. Це таки Україна переможе рашку і карантин, як ти сказав. А еще, вот это уже разговор, тоже такая же размова с Андреем Хловнюком. По дороге в Одессе едем в машине и разговорились про смыслы всякие. И он говорит... Он дуже глубокий, кстати, да, человек. он Дуже. глубокий, Мені він дуже много читает, кроме того прочего. И он мне рассказал, он прочитал исследование целое и проанализировал его. И почему, у нас 2 минуты осталось, почему они бьют детей и орут на детей.
Потому что когда ты в лагере идешь с ребенком в концлагере где-то, и вот тебя гонят красноармейцы или кто-то, да, ну кто-то, ты должен, если ребенок заплакал и привлекает всеобщее внимание, ты должен, когда ты его бьешь, должен показать, что он тебе безразличен. Или орешь на него при всех. Який же, яка Потому жесть. что, если ты покажешь, что он тебе дорог, то у тебя могут его отобрать. Представляєш, наскільки глибинна травма. Комунікація заміняється на такому глибинному рівні. Жесть. Переходит в какое-то животноводство просто. Ужас. Вот представь себе, бить своего ребенка, кричать на него и вызывая реакцию людей. Это же привлечение внимания всегда. Ты же ребенку можешь обычным голосом сказать, когда ты орешь на ребенка, ты орешь для того, чтобы слышали вокруг люди, как ты к нему, что он тебе не ценен, твой ребенок. Я такого ни одного народа не встречал, никогда даже не думал об этом. Сейчас понимаю. В Радянському Союзі була зломана комунікація. Дитина не була цінністю, в принципі, вона не пропагувалася. Це так здавалося тільки. Що та дитина розуміє? Ну, згадуй. Згадуй ці всі речі. Насправді це була така, от виростеш, будемо з тобою считатися. Оце така, і отак можна наративи ці совєтські розбирати на під ноль, нічого там нічого не Да, буде. а считаться будем, если ты только вступишь в партию, сдашь пару товарищей в КГБ и так далее. Но мы этого никогда не делали вот с этим человеком, поэтому, в общем-то, оба и сидим сейчас вот тут. Ну, Да. Спасибо Руслану Горовому, спасибо вам, что смотрели. Собеседники у меня веселые, содержательные, неординарные. Приходите в 7 вечера в Дом офицеров в Киеве на выставу, на пьесу Горового. Но там 100% будет интересно. Вот это все наш круг общения примерно, такие же чокнутые. Так что я всех жду. А далее, через буквально 5 минут, в студии АТР Гульсум Халилова прекрасная будет. Вот, и я ей передаю свою эстафету ведущего размовных эфиров. Слава Україні! Героям слава! Сенденішме мұрадың үшін болса, өмірінде әр шейін юртшын олса. Барсын yıllar айлансын білгеніндей, барсын yolun шашырсын yıldız, күн, ай. Сен айланма достчығым, ақ yolundan, doğru қара, iç үркіме сақ солundan. Халқа байрам шенліклер болған екен, ят еллерге оңғанлық толған екен. Сен ұнытма, сүрінмек ек олғанын. Ақ yolunda ялныздың бек болғанын. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Яратаным, Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekli, Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırım'da yarattın, yardımın ile. Sürgünden kayttık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız
Закмында açsın baktımız, senden hayır yok anlayacak. Yaratanım aç bizge huçak, Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim, bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri, Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga, sahip olayık Kırımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Sen yaratkan her bir kunge şükür deyim, kalbim coşup seni dinleyim. Sana yalvarmak isteyim, senin aciz kulun olam. Ey Allah'ım, dört taraftan camilerge ese rüzgar, kurugan yaş divarga ete zarar. Kökke bakkan minareni kapla efkar, umutumuz yalnız sana. Ey Allah'ım, Ел fırte yabanlarını başka elden, yıkılmasın bu divarlar ak temelden. Saflarımız imdat aray hak elinden, tut ucundan bu rüzgarını. Ey Allah'ım, ecdatlarının ezan sesin aydamasın, dinimizde milletimni ayırmasın, tınç olmagan ülkelerini andırmasın, duamızını kabul eyle. Ey Allah'ım, Saqla bizni, o'zimizni biz joymayıq, ecdatlarının bağlarını iç qıymayıq, bir-birine dallarını sıx baylayıq, avucuna al xalqımni. Ey Allah'ım! Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшней информационной повестки дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона +3 8067 63 46 130. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Я рада представить гостя нашей студии Евген Махда, директор Института світової політики. Пане Евгене, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Добрый день. Я предлагаю наш эфир начать со следующего информационного сообщения. Стало известно, кто именно представит Соединенные Штаты Америки на саммите Крымской платформы, а именно это будет министр транспорта США Питер Бутиджич. Давайте послушаем цитату лидера крымстарского народа Мустафы Джемилева, который, собственно, сообщил об этом, и начнем нашу беседу. Сполучені Штати направляють міністра транспорту. Він досить впливова фігура у Кабінеті міністрів США. Це Піт Бутіджедж. Я зустрічався з Куртом Волкером, і він сказав, що з ряду причин Байден не приїде. І крім того, у Байдена специфічні відносини з Україною. Через те, що намагався використати у своїй передвиборчій кампанії Трамп, то через це швидше за все він не приїде. Навіть якщо дуже захоче, його оточення постарається його відмовити. Стало понятно, что президент США Джозеф Байден не приедет на саммит Крымской платформы. Камала Харрис также не приедет. До этого говорили, что, возможно, будет Энтони Блинкен. Стало понятно, что его тоже не будет, но зато будет министр транспорта США. Это хорошая новость, по-вашему? Ну, по-перше, стало зрозуміло, що
Не приїде ні президент, ні віце-президент Сполучених Штатів ще в той момент, фактично тиждень тому, коли було оприлюднено дату візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Тобто наші відносини з Сполученими Штатами абсолютно не такі, щоб буквально протягом тижня спочатку американський президент побував в Україні, потім український президент побував в Сполучених Штатах. Те, що приїде Пітер Бутіджедж, це, в принципі, хороша новина, тому що представництво Сполучених Штатів буде достатньо високим. Інша річ, що мої особисті відчуття, і я не побоюсь ними поділитися саме в ефірі АТР, полягають в тому, що саміт Кримської платформи може бути далеким від очікувань команди Володимира Зеленського. Так, а в чем это будет заключаться и почему вы так считаете? Давайте так, ожидания Зеленского, вот в чем они заключаются? Очікування Зеленського полягають, я думаю, в тому, що 23 серпня в Україні, в Києві мали зібратися представники, всі вершки політичного бомонду, і він мав би тут, відповідно, вийти на трибуну і запропонувати декларацію Кримської платформи, яка спрямована, тут це зрозуміло, на повернення Криму, на мирну деокупацію Криму. Всі б зустріли оплесками, підписали, домовилися б зразу, створили фонд повернення розміром в кілька мільярдів доларів, які можна було б, в принципі, використати на велике будівництво, у всякому разі, в причорноморських областях. Але, я думаю, реальність буде дещо іншою. Как вы видите инаугурационный саммит Крымской платформы? Давайте... Ні, Зеленський на ньому, очевидно, буде. Очевидно. Очевидно, буде, я так думаю, буде Всесвітній Патріарх Варфоломій. Хоча сьогоднішні події, власне, вони спрямовані на те, очевидно, щоб він чи то злякався і не приїхав. Я про хресну ходу, яку організувала Російська Православна Церква в Києві. Але якщо помилок кілька. По-перше, українська сторона довго говорила про саміт Кримської платформи. Я не розумію, чому він не був скликаний наприкінці лютого, в день спротиву оккупации Крыма и Севастополя. Кстати, переносили несколько раз. Помните, сначала планировали провести 26 февраля, потом говорили, что нет, саммит Крымской платформы пройдет 18 мая, и уже после этого стало известно, что выбрали такую символичную дату ко Дню независимости Украины. То есть вы считаете, что затянули этот процесс? Я вважаю, що прагнення одночасно отримати гостей і на саміт Кримської платформи, і на 30-річчя святкування незалежності зіграло з Україною, з усіма нами, злий жарт. Тому що я не відкрию секрету, я думаю, для наших глядачів, що серпень місяць в світовому істеблішменті – це місяць канікул, місяць відпусток. Не тільки американські конгресмени будуть наприкінці серпня в відпустках, коли Володимир Зеленський буде в Сполучених Штатах. Всі, в принципі, перебувають в відпустках. І для того, щоб створити такий потужний інформаційний привід, щоб всі потягнулися до Києва, треба було робити не тільки багато іншого, але і в інших умовах. У нас є конкретно суттєва перепона. Дія Російської Федерації. Росія не приховує того, що вона є противницею проведення саміту Кримської платформи. Вона не приховує того, що вона не хоче цього саміту, і, відповідно, вона буде цьому максимально протидіяти. Україна зробила помилку в тому, коли поставила планку, що ми сюди привеземо перших. Я не певен, чи прибуде генеральний секретар ООН. Гутерриш. Я не певен, чи приїде генсек НАТО. Столтенберг. Я не певен, чи приїде Ангела Меркель. Я знаю, що приїде керівник Європейської ради Шарль Мішель, але не приїде Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської комісії. Вона заявила, що вона якраз буде в відпустці. Я не чув,
щоб якось обговорювалось ім'я Еммануеля Макрона. Этьен де Понсен сообщила о том, что министр иностранных дел Французской Республики будет присутствовать на Так, саммите. прекрасно, але не Да. президент Франції. Да, не президент. В контексті останніх випадів представників української влади я не бачу можливості для Ангели Меркель приїхати. Хто з Великої Сімки, з президентів країн Великої Сімки чи прем'єрів країн Великої Сімки приїде в Україну? Давайте попробуем разобраться. Япония. Якраз країна, У якої є Куріли. у якої є Куріли. Україна наскільки опрацювала? В інформаційному просторі. Ні. Я згоден з логікою українського МЗС, що ми не оприлюднюємо список гостей максимально довго. Ну, я сподіваюся, що максимально довго це не до 22 серпня. Я розумію, що це шальки терезів. Це абсолютно зрозумілий процес. І що ми протидіємо сильному супротивнику. Але логіка, що ми привеземо топів, вона є хибною. Україні, на мою думку, куди більш важливими є люди, які прибудуть як спецпредставники своїх президентів, прем'єрів, парламентів тощо. Чи буде спецпредставник Європейського Союзу з питань реінтеграції Криму? Не факт. Чи буде спецпредставник Сполучених Штатів? У них є, до речі, Кримська декларація ще Майка Помпео. Да. І вони її не скасовували, тобто немає такої практики. Тобто, якщо є ця Кримська декларація, нею Сполучені Штати керуються надалі. Буде вона існувати надалі? Ну, тобто, буде спецпредставник? Ми на сьогоднішній момент не знаємо. І посада спецпредставника, вона, на мою думку, менш вразлива. Ну, який сенс Росії і як Росія може боротися, наприклад, спецпредставником, з появою спецпредставника Сполучених Штатів, коли вони не можуть на це вплинути. Угу. Тому, обравши таку хибну логіку, тобто логіку, ну, знаєте, Vanity Fair, так? Україна, ну, як на мене, зробила серйозну помилку. Так давайте посмоделируем. Окей, давайте представим. 23 августа проходит инаугурационный саммит Крымской платформы. К примеру, приезжают различные представители тех или иных стран, которые сказали, что вот мы точно участвовать будем. Возможно, это будет на уровне министров иностранных дел. Возможно, мы увидим несколько президентов, по крайней мере, стран Балтии, которые... Приїдуть президенти країн Балтії, приїде, очевидно, президент Польщі, це було вже заявлено. Да. Так. А как же Турецкая республика? Ви знаєте, тут цікава ситуація, тому що насправді візит президента Ердогана – це, безумовно, в політичному сенсі ключовий момент. Ну, тому що Туреччина Україну активно підтримує і активно з Україною працює. Але навіть якщо Ердоган з тої чи іншої причини не приїде, я зараз скажу чому, то якщо приїде, наприклад, міністр закордонних справ Мевлют Чавушоглу, то це не буде, ну, дипломатичною поразкою України, тому що у нас існує квадрига міністрів закордонних справ і міністрів оборони, у нас існує достатньо інтенсивна співпраця. Я думаю, що Анкара пропонує Україні по дипломатичних каналах, щоб приїхав не... Тобто, що Ердоган приїде в тому випадку, якщо Україна достатньо швидко підпише угоду про зону вільної торгівлі, яка для Туреччини більш вигідна, ніж для України. Це теж дипломатія. Тобто, кожна країна в цьому сенсі відстоює свої інтереси. Нічого дивного в цьому немає. А как вы думаете, визит Реджепа Таипа Эрдогана сюда, в Украину, и участие непосредственно в саммите Крымской платформы может ухудшить отношения с Россией и Турецкой Республики? Ну, звичайно, це абсолютно очевидно, що це не покращить відносини Анкари і Москви. Ну, це зрозуміло, але... Вы знаете... Я просто к чему спрашиваю? Помните, некоторое время назад в Министерстве иностранных дел Украины говорили о том, что Россия угрожает и шантажирует различные страны, чтобы они не принимали участие на саммите Крымской платформы. Что, собственно, мы видели с Турцией после визита президента Украины Зеленского, когда Реджеп Таип Эрдоган выразил
поддержку территориальной целостности Украины, сказал, что Турция будет участвовать на саммите, а пошла вот эта туристическая война. А Россия перекрыла, значит, полеты и так далее. Вот может ли Турция поддаться такому шантажу? Ну, дивіться, Туреччина з 2014 року, з моменту загарбання Криму, вона не змінює свою позицію, вона є послідовною в тому, що вона підтримує територіальну цілісність України. Власне, і є багато аспектів двосторонньої співпраці. Спроби Росії шантажувати не тільки потужну, як таку країну, але й країну, яка є членом НАТО, ну, вони виглядають, можливо, зухвалими для глядачів російських телевізійних каналів, але я не розумію практичного сенсу, ну, тому що я б сказав, в політичному образі Ердоган і Путін, вони чимось схожі. Тільки Туреччина свого часу дозволила собі збивати російський бомбардувальник, а от Росія подібних жестів стосовно Туреччини собі не дозволяла. Ну, вона дозволяла опосередкований спосіб, тобто руками своїх проксі, там, наприклад, в Лівії, але не в такий спосіб, як про це йдеться на сьогоднішній момент. Так или иначе, пройдет саммит Крымской платформы. Вот как вы видите будущее этого саммита? Как вы видите институциональную модель этого саммита? Вот что это должно быть? Це має бути багатошарова платформа. Ну, якщо хочете, це має можна порівняти з офісною будівлею, де є кілька різних поверхів, і на найвищому, відповідно, керівники держав, які освячують цей процес, нижче представники державних органів, які взаємодіють, під цим ще поверх, де формуються відповідні економічні моделі, і найнижчий поверх, найбільш, ну, якщо хочете, такий масовий, для тих людей, для тих громадян України, для яких повернення Криму є важливим процесом, і вони до цього ставляться небайдуже. Так, а если теперь говорить о содержании Крымской платформы, о содержании саммита Крымской платформы, что там внутри должно быть? Вот если мы говорим о наполняемости, что это? Ну, якщо ми говоримо, що офіційна українська сторона до останнього не відкриває список гостей, то як же я можу сказати, що безпосередньо там буде, крім формальних заяв? Очевидно, буде... Министерство иностранных дел говорят, что будет подписана и представлена некая Крымская хартия. Да? Это документ, над которым, насколько я понимаю, сейчас уже работают в Министерстве иностранных дел Украины, работают в постоянном представительстве президента Украины. И очевидно, что эта декларация будет представлен на саммите Крымской платформы. Очевидно, что Украина предложит поставить подпись под этой декларацией различные страны. Но вот что в ней такого должно быть? Подібна декларація, вона є безпрограшним варіантом. Адже, ну, а хто скаже, що він проти повернення Криму? Ну, крім Росії. Яка ще країна? А, до речі, Китай же. Ну, поки я не бачу великих перспектив побачити китайських представників в Україні. А вообще Китай мог бы приехать на такой саммит, на саммит Крымской платформы, где обсуждаются нарушения прав человека на оккупированной территории и так далее? Ні, це не відповідає китайській офіційній політиці, звичайно. Так я ж об этом. Але ж ми на офіційному рівні робимо реверанси Китаю, то відкликаємо свій підпис під заявою про права уйгурів, то керівники партії влади говорять, що вони хочуть бути як в КПК, в Комуністичній партії Китаю. Ну, якщо такі реверанси заради кредиту якогось розміру, ну, просто тут треба розуміти, що кредит, наприклад, розміром в мільярд чи 2 мільярди доларів, це бентежить, ну, мою уяву, вашу уяву, уяву пересічного глядача. Для української економіки це не критична сума насправді. Ну, от вона не є такою, без якої українська економіка не зможе функціонувати. В Україні набагато гостріше стоїть проблема не стільки фінансових ресурсів, скільки їх ефективного використання. Возвращаясь к декларации, которую мы с вами обсуждали и не закончили, перешли на Китай. Что в этой декларации должно быть? Що Крим має повернутися в Україну. Так, але это і кожен день. Ну, тут же важливі будуть підписи. Одна справа, якби під цим підписалися Гульсум Халілова і Євген Магда. Інша справа, коли будуть підписуватись. Але, знову-таки, ми ризикуємо зіткнутися з дисбалансом, коли міністр транспорту Сполучених Штатів, звичайно, уповноважений з відповідними директивами, і президент, скажімо, Польщі.
певний Росія, і це не секрет, вона це буде використовувати в своїх пропагандистських матеріалах, що вони зразу візьмуть список і подивляться, скільки президентів, скільки прем'єрів, скільки спікерів парламенту, скільки міністрів і таке інше. І Так будуть... подождите. Организация Объединенных Наций, Парламентская ассамблея Совета Европы, ОБСЕ и так далее. На этих платформах принимаются различные резолюции с призывом России срочно уйти с Крыма, прекратить оккупацию, прекратить нарушение прав человека, прекратить милитаризацию Крыма, акватории Азовского, Черного моря и так далее. Различные страны голосуют, это фактически они ставят подпись под этой резолюцией, правильно? Там всі рівні, всі представники, посли країн при Організації Об'єднаних Націй, чи всі представники країн в Парламентській асамблеї Ради Європи, вони є між собою внутрішньо рівними. І немає такого дисбалансу. Наш саміт Кримської платформи буде, у всякому разі, перший, інавгураційний, засновчий. Він буде в якомусь сенсі ситуативним. Я просто к чему веду? Может, это должна быть не просто декларация с правильными, нужными тезисами, которые, в принципе, мы озвучиваем уже 7 лет, озвучиваем на различных международных платформах. Эти тезисы есть в различных резолюциях и так далее. Может, все-таки в этой декларации должна быть какая-то дорожная карта по деоккупации Крыма, под которой поставят подписи те или иные представители различных стран, и уже будут разрабатывать механизмы возвращения Крыма, чтобы это не было просто каким-то рамочным документом, вот просто очередная поддержка нашей территориальной целостности. Тобто ви вважаєте, що представники інших держав мають поставити відповідний підпис, взяти на себе зобов'язання сприяти поверненню Криму в Україну? Я розмишляю. Добре, давайте розмірковувати разом. От ми зараз з вами припустимо поки що подумки. Вийдемо зі студії на вулицю і спитаємо пересічних киян, які будуть йти нам на зустріч. Чи відомо їм про якусь стратегію реінтеграції Криму? Як ви думаєте, як багато з них дасть нам позитивну відповідь? Я не уверена, что большинство. Но я думаю, что часть наверняка знает, что Украина приняла стратегию деоккупации. Яка частина? Я боюсь, що ця частина буде в межах статистичної похибки. Тобто 2-3% людей, яких ми зустрінемо в столиці України. Тобто я не бачу потужної інформаційної політики, тобто, як, знаєте, класичний приклад, що Карфаген має бути зруйновано, то я не бачу постійно, я не бачу цього сигналу, який по колу ходить між президентом, прем'єром, секретарем РНБО, міністром оборони, міністром закордонних справ, тощо, які кожну свою промову завершують. Крим, слава Україні, Крим буде українським. Слава Україні, Крим буде українським. Ви це чуєте? Може, я тільки не чую, може, в мене проблеми зі слухом, я не знаю, але я цього не чую. Может, как раз-таки крымская платформа и направлена на то, чтобы поднять тему Крыма еще на первую страницу информационной повестки? Але ж у нас головні виходять закордонні гості, не українські, власне, українські. У нас есть стратегия деоккупации Крыма. Так. Вона розшита в конкретні заходи. От я про що? Стратегія є, безумовно, і ніхто ж не заперечує її існування. Но еще просто не разработали, насколько я понимаю, план реализации этой стратегии, который дали 4 месяца после ее принятия. Может, мы увидим какие-то активные действия? Можливо, це буде під час інавгураційного саміту Кримської платформи. Можливо. Але інформаційний супровід наявності стратегії, на мою думку, провис. Тому що стратегія існує, добре існує, як багато інших бюрократичних документів. Просто доки сотні тисяч, мільйони громадян України не знайдуть своє місце в цій стратегії, вона хороший документ, правильний, але не працюючий. По итогу, вот к чему мы пришли? Що на нас очікує саміт Кримської платформи, який може не виправдати очікування Володимира Зеленського і інших представників української влади. А сейчас можно что-то исправить или уже поздно? Розумієте, помилки, як правило, виправляють в який спосіб? Або силовим, які, ми ж не можемо викрасти президентів сусідніх країн і привести їх примусово на саміт Кримської платформи. Це антигуманно.
Або ми маємо створювати якісь преференції, або ми маємо в якийсь спосіб діяти, щоб на це наші сусіди, наші партнери реагували. Ну, наскільки, от знову-таки повертаючись, от ми чорноморська країна, ми точно гарантуємо, що приїде президент Молдови, президент Румунії, президент Болгарії, президент Грузії. Ну, якраз з Грузією начебто у нас відносини покращились, а усі інші приїдуть. Но опять мы же возвращаемся к тому, что мы пока не знаем, потому что списки тех, кто примет участие, не опубликованы. Так, тобто ми поки що сподіваємось на диво. Ну, виходить, що так. Ну, посмотрим. Не так много времени, в принципе, осталось до саммита Крымской платформы, и мы очень надеемся, что действительно это не будет просто такой информационным шумом вокруг Крыма и Крымской платформы, а приведет к каким-то реальным результатам. Давайте обсудим Донбасс, учитывая, что сегодня, год назад, вступил в действие режим прекращения огня на Донбассе. За это время было зафиксировано 1995 обстрелов. Об этом сообщают в трехсторонней контактной группе в Минске. В ТКГ отметили, что в результате объявленного перемирия на Донбассе стало в 2 раза меньше смертей украинских военнослужащих, втрое меньше раненых, почти втрое меньше обстрелов по сравнению с периодом с июля 2019 до июля 2020 года. Я помню, вот как год назад говорили о том, что начинается режим прекращения огня. До этого, помните, был саммит Нормандской четверки, было заключено коммюнике по итогу этого саммита. Вот чего в направлении Донбасса, урегулирования ситуации конфликта на Донбассе мы добились за этот год? Ми поступили з кількома стратегічними ділянками лінії зіткнення. Ви про розведення. Так. Ми ледь не створили консультативну раду при ТКГ за участю представників окупованих територій. Ми здійснили ще один останній в квітні минулого року, після цього більше їх не було, обмін полоненими, в якому, де, якщо я не помиляюсь, на підконтрольну територію повернулося всього 2 з 20 людей, які безпосередньо воювали в зоні операції Об'єднаних сил. Ми отримали статтю вже не так давно Путіна про те, що росіяни та українці – єдиний народ. Ми боїмось називати речі досі своїми іменами, що у нас і надалі на офіційному рівні триває словосполучення «та сторона» і так далі. Ми отримали суттєві проблеми з Nord Stream 2. Ми, ну, це паралельна лінія, але зусилля Володимира Зеленського обговорювати Nord Stream 2 в форматі Нормандської четвірки, вони ні до чого не призвели. Тому що, насправді, 3 з 4 країн Нормандської четвірки, вони підтримують створення Nord Stream 2, а за бажання Nord Stream 3. Тому тут якраз, ну, на жаль, Україна не має чим похвалитися. А вы затронули тему статьи Путина, недавно опубликованную об историческом единстве русских и украинцев. А как она непосредственно связана с конфликтом, с войной на востоке Украины? Вот этой статьей можно ли говорить о том, что Путин готовит некую инкорпорацию или полностью аншлюз Украины? Ну, дивіться, там є така фраза, що Донбас Україні не потрібен. Вона достатньо чітко там звучить. Я не буду зараз переповідати, я думаю, що наші глядачі так чи інакше цю статтю бачили, але Донбас Україні не потрібен. А тим часом Росія там роздала за останній час понад 600 тисяч паспортів громадян Росії, і власники цих паспортів в вересні братимуть участь в виборах до Державної думи Російської Федерації. І повірте, спочатку в Державній думі Російської Федерації, а потім в ПАРЄ з'являться люди, які воювали проти України на Донбасі. Чи були топ-менеджерами тамтешніх окупаційних адміністрацій. Это угроза нашей национальной безопасности. Ну, це свідчення того, що Росія буде раз по раз розігрувати карту України як failed state, держави, яка не спроможна ефективно захищати власні інтереси. Це абсолютно зрозуміло. В
Польше прокомментировали статью президента России Владимира Путина. Там сказали, что попытки навязать Путина свою историю, в частности, что украинцы являются русскими и малороссами, не имеют шансов на успех, так как не опираются на правду. Об этом заявил заместитель министра иностранных дел Польши Мартин Пшидач. Давайте послушаем его цитату. Звісно, ця суперечка пам'ятей досі триває і буде тривати. Прикладом цього є негайна реакція Володимира Путіна, який у своїй статті відразу після нашої декларації прагнув показати, що українці насправді росіяни чи малороси, як це хочуть подати нинішні ідеологи Москви. Але мені здається, що історію не можна викривити повністю, не можна змінити ніякими спробами фальшивої інтерпретації, як намагається Москва. Вони приречені на поразку, тому що не спираються на правду. Как вы думаете, почему именно сейчас Путин решил высказаться на эту тему? Почему ему было важно именно сейчас это сделать? Ну, є два фактори. По-перше, наближається 30-річчя незалежності України, і він не хоче, щоб ми відсвяткували 30-річчя нашої незалежності в святковому, а не в робочому режимі протистояння з Росією. А по-друге, він відчуває певну слабкість української влади і тому намагається максимально її розхитувати для того, щоб створювати для себе більший простір для маневру. Якщо ви прослідкуєте за подіями, які відбулись за 2 тижні після публікації цієї статті, то ви побачите, що були не тільки тлумачення там з боку Путіна, розшифровка, з боку Піскова, було ще рішення вивчати цю статтю в частинах та підрозділах російської армії. Да. І була спроба позов міждержавної скарги, даруйте, до Європейського суду з прав людини. Тобто, і повірте, далі буде. Так это месседж кому? Внутреннему потребителю, Украине или Западу? Це такий темник універсальний, там щось 5000 слів, які будуть розшивати і для Заходу, і для України, і для внутрішнього споживача. Абсолютно такий мультитул політичний. Западу какой месседж несет эта статья? Западу меседж простий: залиште Україну, залиште її нам, ми з нею самі розберемося. Это связано вот с тем, что сейчас очень активно педалируется вопрос того, что Запад поступает с интересами, национальными интересами Украины? Національними інтересами України може поступатися або не поступатися виключно Україна. Коли я чую слова про те, що, мовляв, Меркель зрадила українські інтереси, чи Макрон зрадив, чи Байден зрадив, це просто дурниці, нісенітниці з однієї простої причини. Ніхто з них не обіцяв захищати українські інтереси. Взагалі ніхто. Вони не присягалися цього публічно. Вони публічно присягалися захищати інтереси власних держав. Українські інтереси мають захищати виключно українці і українські політики. Все. Но одна из этих стран гарантировала нам нашу территориальную целостность. Нам Росія гарантувала територіальну цілісність, і що з того? Россия напала, а те страны, которые также были подписантами Будапештского меморандума, разве не должны были более как-то четко определять свои действия? Не только на словах, не только декларативно. Ми, на жаль, протягом 20 років жили в умовах ілюзії того, що меморандум – це щось таке, що нас повністю захистить. Ми можемо далі жити в ілюзії того, що заява Німеччини та Сполучених Штатів про те, що вони підтримують територіальну цілісність України і будуть опиратися кліматичним змінам і багато чого іншого, це насправді щось інше, ніж згода на добудову Nord Stream 2. Це не так. Треба бути реалістами і розуміти, що захищати українські інтереси має лише Україна. І в цьому світі рахуються, якщо не з геть сильними, то, в всякому разі, з тими, хто якось опирається і буде опиратися надалі. Вот эти тезисы относительно того, что Запад поступает с национальными интересами Украины, стали очень часто появляться, в особенности после заявления Ангелы Меркель относительно необходимости имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство. И вот недавно, наверняка вы видели последнее интервью Кента, который сказал, что формула Штайнмайера не является решением для всех вопросов по урегулированию ситуации на востоке Украины. Давайте вместе послушаем его цитату.
На мою думку, формула Штайнмаєра не є формулою для вирішення усіх питань. Для виборів повинні бути умови, щоб була можливість їх нормально провести. Я думаю, що коли президент Зеленський зустрічався з канцлеркою Меркель, з президентом Макроном і Путіним в Парижі у грудні 2019 року, все-таки, наскільки я розумію, канцлерка Меркель підтримувала позицію Зеленського. Тобто я би сказав, що це все-таки це 3 проти 1. Саме Росія є країною-агресором. Вона розпочала цю війну. Це не конфлікт, це дійсно війна. І обов'язок закінчити війну – це обов'язок Росії, а не України. Це війна в Україні, але не війна України. І це була дійсно 100% війна Росії. З нами зараз на прямій зв'язі Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України 2016-2019 роках. Пане Георгію, вітаємо вас. Селям алейкум. Вітаю вас. Доброго. Да, пане Георгию, в последнее время мы очень часто слышим о необходимости имплементации формулы Штайнмаєра в украинское законодательство. Об этом недавно на пресс-брифинге Зеленским сообщила Ангела Меркель. После нее еще раз это было продублировано в заявлении Министерства иностранных дел Германии. Вот давайте для начала попробуем понять, что из себя представляет эта формула Штайнмаєра, о которой говорят все, но, насколько я понимаю, документа, что именно попунктно она из себя представляет, никто не видел. У вас есть понимание, что из себя представляет эта формула? Конечно, есть. Начать хотел бы я с того, хочу дезавуировать заявления, многочисленные заявления представителей нынешней власти, которые состоят в том, что формулу Штайнмаєра согласился имплементировать в законодательство Украины еще предыдущий президент Порошенко в 16 или 18 году, не имеет значения дата. На самом деле все абсолютно не так. Действительно, текст этого предложения был передан украинской делегации на изучение. Но говорить о том, что авторы данного проекта получили положительное согласие со стороны Украины, это, мягко говоря, говорить неправду. И поэтому, когда представители правящей ныне команды утверждают, что они действуют исключительно в тех нарративах, которые им были заложены предыдущей командой, то они откровенно лгут. Что касается формулы Штайнмаєра по сути, по существу, то основополагающим принципом этой формулы является следующее. Сначала выборы на ныне неподконтрольных территориях отдельных районов Донецкой и Луганской области. А после этого уже все остальное, то есть разоружение, вывод иностранных войск, то есть вот именно сторона безопасности. Все начинается с процесса выборов. При этом эта формула и авторы этой формулы, извините, не дают ответа на один вопрос. Кто из европейцев, я имею в виду из европейских институций или из европейских государств, в случае реализации вот такого типа выборов, кто их возьмет на себя ответственность признать их легитимность? На этот вопрос авторы, я имею в виду в первую очередь самого господина Штайнмаєра, никогда ответа не давали, потому что им такой ответ, вопрос в лоб никогда никто не задал. Тогда, на ваш взгляд, почему сейчас так активно руководство Германии настаивает на имплементации этой формулы Штайнмаєра? Разве Ангела Меркель не понимает, что сейчас и в нынешней ее последовательности это сделать нельзя, так как это сдача украинских национальных интересов? К сожалению, именно по такому пути и действуют нынешние лидеры Европейского Союза, которые вовлечены в так называемый нормандский формат. Между прочим, еще примерно 4 месяца тому назад я начал публично на различных эфирах говорить о том, что я вижу внешние признаки того, что, скажем так, нейтральная или в одно время даже проукраинская позиция наших европейских партнеров, она меняет свое направление в сторону Российской Федерации. Так, это обусловлено...
Так а с чем это, на ваш взгляд, связано? Это снова побеждают экономические интересы над гуманитарными ценностями или есть какие-то другие негласные, возможные договоренности? Возможно, и есть негласные договоренности об их наличии или отсутствии, мне, как вы понимаете, ничего не известно. Но то, что, к сожалению, вот Евгений говорил о том, что мы жили в иллюзиях защиты Будапештского меморандума, который, как оказалось, просто фактически бумага и ничего более, то я хотел бы заметить, что в течение последних лет, там, не знаю, 5, 7, 8, мы жили, подавляющее большинство из нас, и я в том числе, жили в иллюзии украиноцентричного мира. Когда нам откровенно казалось, что весь мир обеспокоен тем, что происходит в Крыму и на Донбассе, когда нам казалось, что весь мир не спит ночами только и думает о том, как бы нам помочь, что весь мир горой за нас. А на самом деле надо быть реалистами и трезво смотреть на вещи. Всегда руководитель любого государства в первую очередь решает вопросы и задачи своего государства и, исходя из этих вопросов и задач, строит государственную политику. Ну, в таком случае... Современный мир. В таком случае, если мы говорим о своей субъектности, мы можем тогда не выполнять формулу Штайнмайера, не имплементировать ее в украинское законодательство и все? Здесь палка о двух концах. Во-первых, если бы Владимир Зеленский был проукраинским политиком или хотя бы мудрым человеком, он бы никогда в жизни подобную Филькину грамоту в Париже не подписал, взяв на себя подобное обязательство. Тем не менее, за эти 2 года, которые прошли с того момента, я думаю, даже у такого человека, как Зеленский, возникло понимание, что есть вещи, которые он не в состоянии реализовать, как бы ему этого не хотелось. У нас в Украине достаточно сил и средств не дать ныне действующему президенту реализовать взятые на себя обязательства в этом контексте. Так и что дальше? Это вот так будет продолжаться вот эта игра в процесс, а Минские соглашения, нормандский формат, формула Штайнмайера — это, очевидно, просто игра в процесс, и насколько это долго будет продолжаться? С моей точки зрения, следующим, по идее, в ближайшее время с тезисами о необходимости имплементации формулы Штайнмайера должен прозвучать голос из Парижа. Я не знаю, на каком уровне это может быть или президент Франции, или кто-то из французских чиновников. Я думаю, что Берлин и Париж в этом вопросе будут в унисон, в одну дуду. Если украинская сторона поддастся на подобное давление, с моей точки зрения, это давление, то непосредственно это вызовет, по крайней мере, скажем так, очень активное сопротивление определенной части народа Украины по отношению к действиям нашей украинской власти, что приведет к дестабилизации ситуации внутри нашего государства. Поэтому, с моей точки зрения, Зеленский должен использовать все способности нашей дипломатии, которую он еще не до конца уничтожил, для того, чтобы пояснить позицию Украины четко и уверенно. Мы может быть, и по разным причинам совершили необдуманный поступок, взяв на себя подобное обязательство. Выполнить их мы не в состоянии, да и желания у нас. Сорвался у нас, к сожалению, сорвалась связь с Георгием Тукой, который был с нами на прямой связи. Чухсаг у нас, пана Георгию, если вы нас слышите. Нет, сорвался, к сожалению. Да, что-то со связью. Да, пана Георгию, зараз чуємо вас. Да, и пана Георгию, и еще последний вопрос такой. Зеленский, помните, недавно сказал о том, что нормандский формат находится в коме, а до этого говорили о возможности привлечения Соединенных Штатов Америки к нормандскому формату или созданию какого-то другого формата с участием США. Как вы думаете, привлечение США к такому формату может вот сработать как дефибриллятор и вывести из комы, вывести из реанимации нормандский формат? Это будет зависеть в первую очередь от двухсторонних отношений между Соединенными Штатами и Москвой. Все дело в том, что на подобные сентенции Владимира Зеленского минимум 3 раза звучало конкретное
ответ со стороны Кремля. 2 раза от Лаврова, 1 раз от Путина. Москва не видит, категорически не видит участниками какого бы то ни было переговорного процесса по урегулированию конфликта на Донбассе ни Соединенные Штаты, ни Великобритания. Поэтому на сегодняшний день каких-либо объективных предпосылок, внешних проявлений того, что позиция Москвы хотя бы хоть чуть-чуть начала меняться, я, например, не вижу. Дякуємо вам дуже. Чохсагунус, пане Георгію. Георгій Тука був з нами на прямому зв'язку. Заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України 2016-2019 роках. Пане Евгене, а как вам видится вся эта история с имплементацией формулы Штайнмайера в украинское законодательство? На ваш взгляд, почему сейчас Германия активно на этом настаивает? Или, в принципе, ничего не изменилось? Можна зробити невелику ретроспективу і пригадати, коли Україна погодилась на її імплементацію. Це відбулося 1 жовтня 2019 року під час переговорів в Мінську. Мінську? Ні, це було ще в Мінську. І це було передумовою проведення зустрічі в Парижі. І тоді було дуже помітно, як працює російська інформаційна машина. Это все было в контексте разведения войск, имплементации формулы Штайнмайера, чтобы... Так, це були поступки, на які Україна пішла для того, щоб Путін поїхав до Парижу і там подивився в очі Зеленського. І обговорив, до речі, 5-річний транзит газу українською територією. Це теж був елемент зустрічі, як це не дивно. І тоді я пам'ятаю, що після того, як що повідомлення перші на те, що Україна погодилась на імплементацію формули Штайнмайера, дали російські і проросійські інформаційні агенції, телеграм-канали. І тільки ввечері того дня Володимир Зеленський і Леонід Кучма вийшли на брифінг на Банковій. А за той час інформаційний простір був настільки просякнутий словом «зрада», що Зеленському просто пощастило. І в нього тоді не такий був високий рейтинг, як рейтинг був набагато вищий, ніж сьогодні, що він міг собі дозволити подібні фокуси. Зараз подібна ситуація, вона буде суттєво іншою, тому що рейтинг Зеленського, він нагадує шагреневу шкіру. Він поступово згортається, зменшується, скорочується. Чому Німеччина так активізувалась? Питання насправді має достатньо просту відповідь. В вересні в Німеччині пройдуть парламентські вибори. Зараз ХДС, ХСС обганяє своїх супротивників на кілька відсотків, але на другому місці там не соціал-демократи, а зелені. І боротьба виходить на фінішну пряму, тобто були ці страшні повені, і поведінка наступника Меркель Арміна Лашета, вона не сподобалась багатьом німцям. Подивимось, як він буде виправляти ситуацію. Але те, що в Німеччині буде коаліція, це зрозуміло, жодна партія не набере 50%. Але якою вона буде, як вона буде розвиватися, це питання, на яке відповідь і сьогодні, інтрига існує. Те, що я казав про сезон відпусток, він буде і в Німеччині в тому числі, але все одно політики там якраз не зможуть йти в відпустку. І Меркель в цьому контексті, чому вона говорить про формулу Штайнмайера? Вона не бере безпосередню участь в виборах. Вона вже сказала, що вона не буде балотуватися. Але вона партію, з якою вона асоціюється, вона веде. І тому звідси і Nord Stream 2, звідси і формула Штайнмайера. Штайнмайер – це, до речі, представник соціал-демократичної партії Німеччини. І тому вона показує, що ми, як Німеччина і наша партія, ми уособлюємо стабільність. Ви маєте голосувати за стабільність. Но она же понимает, что это сделать нельзя в Украине. Але ж це розуміють, чому не можна? А хіба Україна не йшла на попередні поступки Росії, починаючи з 19-го року? Хіба ми не віддали Цемаха? Хіба ми не погодились на включення 24 українських моряків, захоплених Росією, по яких було рішення Міжнародного морського трибуналу про їх звільнення, в перелік полонених, які обміняли точно 35 на 35, здається? Хіба не було інших поступок України? Чому Меркель не має підстав так думати? А как вы думаете, если в Верховную Раду Украины завтра-послезавтра будет внесен законопроект об имплементации формулы Штайнмайера, это может породить долгосрочные акции и протесты на Банковой, на Майдане и так далее? Сама логіка
роботи парламенту і доки в парламенті присутній хоч один представник опозиції, і він буде отримувати таку інформацію, і між отриманням інформації і самим засіданням буде хоча б 1-2 години, то зрозуміло, що навколо Верховної Ради буде десятки тисяч людей. Я не думаю, що я перебільшую. Ну, це все тут Київ завжди політично активний, і ми бачимо і за підсумками місцевих виборів, що вже восени минулого року Київ не голосував настільки активно за тих, кого освятив своєю увагою Володимир Зеленський. Пане Евгене, мы с вами несколько раз затрагивали тему Nord Stream 2. Я предлагаю продолжить. В вопросе строительства российского газопровода «Северный поток-2» победила Россия, несмотря на то, что против были другие страны Европейского Союза. Об этом заявил госсекретарь канцелярии президента Польши Анджей Дера. Давайте послушаем его цитату. Нас зрадили і переможець президент Путін. Росія перемогла. Їй гарантують постачати газ протягом найближчих років. Потужні джерела коштів. Німеччина розподілятиме цей газ. Можливо, знайде технологію для використання цього газу. Вони також отримають від цього величезний прибуток, а інші тільки спостерігатимуть за цим. А вот глава «Газпрома» Алексей Миллер заявил, что компания готова транспортировать через Украину после 2024-го газ на рыночных условиях и по рыночным ценам. Давайте его послушаем. Вопросы новых объемов закупок газа из России для транзита через территорию Украины должны решаться на рыночных условиях и по рыночным ценам. Для объемов новых закупок российского газа по украинскому маршруту суммарно выше текущих транзитных обязательств «Газпром» готов даже увеличить объемы транзита через Украину. Председатель правления НАК «Нафтогаз Украины» Ветренко заявил, что предложение России по сохранению транзита через Украину в обмен на невыгодные закупки российского газа для нашей страны абсолютно неприемлемы. По-перше, це можна поєднати з попередніми заявами Путіна, які фактично полягають у тому, що вони хочуть, щоб Україна напряму домовлялася з Росією. Але ці домовленості, і Путін натякає на це прямо, включали й імпорт російського газу. І так завжди було, що росіяни наполягали, щоб ми купували багато російського газу за ціною, яка є значно вищою за ринкову. І наслідком усього цього було те, що ми в середньому сплачували на $5 мільярдів більше за російський газ, ніж ми отримували за транзит. Ось таке продовження транзиту, коли Україна ще має доплачувати Росії, нам не потрібне. А вот генеральный директор оператора ГТС Украины Сергей Макагон заявил, что официальная договоренность США и Германии о завершении строительства российского газопровода – это лишь первый раунд в борьбе, который Украина будет вести и в дальнейшем. Ми повинні примножити наші зусилля і шукати нових союзників, нові підходи та боротися далі. Навіть якщо зараз Північний потік запуститься на повну потужність, то обмеження щодо використання ОПАЛ призведуть до того, що Північний потік зможе використовуватися тільки на 70-75% своєї потужності. Поки що ця декларація – це тільки перший раунд. Основна боротьба в нас ще попереду. Сергій Фурсайн, інвестиційний банкір, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Салям алейкум. Добрый день. Да, пане Сергею, я предлагаю начать с соглашения, которое было заключено между Соединенными Штатами и Германией на прошлой неделе. Увидели ли вы, как экономист, какие-то конкретные шаги, конкретные механизмы предоставления Украине гарантии по поводу транзита газа через нашу страну? Ну, смотрите, это было соглашение между Германией и США, которые, собственно говоря, базировались на интересах Германии, а для нее Северный поток-2 – это экономический приоритет, и интересах США, для которых приоритет сохранить союзнические отношения с Германией. В рамках этого Украина тут... Это был только жест доброй воли, то, что они упомянули Украину. И говорить о каких-то гарантиях просто не может быть. Ну вот, на самом деле, Германия не может гарантировать поведение России. Точно так же, как Соединенные Штаты не могут гарантировать поведение России.
Поэтому все эти гарантии, они ни о чем. На самом деле, да, Германия заинтересована в том, чтобы транзит через территорию Украины сохранился, потому что у нас есть газосховища, и они обеспечивают безопасность, энергетическую безопасность Европы в летний период. Поэтому этот транзит в интересах немцев, но заставить делать его русских они просто не смогут. А какой может сохраниться объем транзита газа через Украину после 2024 года, когда у нас заканчивается контракт с «Газпромом»? Ноль. И более того, скорее всего, что как только русские смогут использовать «Северный поток-2» на полную мощность, даже не дожидаясь конца контракта, они остановят транзит по территории Украины. Так, они а как же третий энергопакет? А при чем тут третий энергопакет? Они будут продолжать нам платить, не вопрос, но русские-то не входили в никакой энергетический пакет. Они говорят, что правила Европейского Союза не распространяются на них и на их рынок. Так, а выгодно ли это для Европейского Союза и для России вообще не оставлять никакого транзита газа через Украину? Вот вчера в моем эфире Геннадий Рябцев говорил о том, что все же транзит через Украину в размере 20-25 миллиардов кубометров может сохраниться. Может сохраниться, а может и не сохраниться. Да? И тут все зависит исключительно... Ну, если вдруг в Европе резко вырастет потребление, то да, украинский транзит будет нужен. Или там по каким-то причинам русские не смогут использовать на полную мощность «Северный поток-1» и «Северный поток-2». Тогда тоже какой-то транзит может сохраниться. Но это гипотетически. А базовый сценарий включает то, что как только появится возможность по полной эксплуатировать северные потоки, то русские остановят транзит по территории Украины. А что тогда делать Украине после 2024 года? Нужно ли нам каким-то образом переориентировать наши ГТС, диверсифицировать наши ГТС? Что нам нужно делать? Ну, максимум, что мы можем тут придумать, это в какой-то кооперации с американскими и европейскими компаниями использовать хранилища как хаб. Для того, чтобы летом с запада на восток закачивать газ, который там экспортируют те же американцы, привозят в Европу, сжиженный газ, закачивать его в наши хранилища для того, чтобы зимой его выкачивать обратно. То же самое могут делать европейские компании, которые вот в прошлом году, когда были колебания, когда газ падал летом в цене, в этом году просто этого не происходит. А в прошлом году, когда это нормальная сезонность была, то европейские компании закупали газ летом, закачивали в украинские газовые хранилища, а зимой выкачивали обратно. Пане Сергею, по поводу Германии мы изначально понимали и видели, что «Северный поток-2» для них очень важен, необходимый. Они будут до последнего настаивать на завершении его строительства, несмотря на санкции, введенные со стороны Соединенных Штатов Америки. Тут ситуация однозначная. Мы понимали, что для Германии «Северный поток-2» – это такая священная корова. А вот в отношении Соединенных Штатов Америки ситуация немного неоднозначная, как заявляют многие эксперты, потому что вот после того, как Джозеф Байден пришел к власти, вы наверняка также помните, что он резко, категорически высказывался против «Северного потока-2». И вот сейчас риторика немного изменилась, наверное, даже кардинально изменилась. Как вы думаете, почему и так ли это на самом деле? Ну, смотрите, американцы до сих пор резко и категорически негативно высказываются о «Северном потоке-2». Но позиция их по санкциям определяется позицией Германии. А именно, для того, чтобы противостоять в том числе России, но в основном, конечно, Китаю, американцам нужно трансатлантическое единство. Им нужно, чтобы в НАТО было единство, а тут ключевой союзник – это именно Германия. И когда вы хотите добиться союзнических отношений, для того, в том числе, чтобы бороться с негативным эффектом России, вам нужно нормальные и доверительные отношения с союзниками. И в рамках таких отношений не укладывается, когда вы вводите санкции против ваших же союзников. А только санкции против немецких компаний, немецкого бизнеса могли бы остановить строительство «Северного потока-2». Собственно говоря, выбирая между двух зол, между тем, что Путин чуть-чуть укрепится за счет «Северного потока-2», и тем, что они могут потерять союзника, и борьба с Путиным точно так же осложнится, как и борьба с Китаем. Безусловно, Китай сейчас главный оппонент для Америки. То они выбрали меньшее зло, а именно возобновление сотрудничества с Германией за счет запуска «Северного потока-2».
Дякуємо вам дуже, пане Сергію. Чухсагулна Сергій Фурса був з нами на прямому зв'язку, інвестиційний банкір. Пане Євгене, действительно ли все так ужасно выглядит с Северным потоком-2? Действительно ли после 2024 года мы можем полностью лишиться транзита газа через нашу страну? Я думаю, що нам бракує здорового алармізму. У нас немає тези про те, що внаслідок побудови Nord Stream 2 українська ГТС перетвориться на купу металобрухту. І немає цього усвідомлення. І вже кілька років, як немає пошука партнера для того, щоб створювати консорціум для управління газотранспортною системою. Ми вже кілька років від цього як відмовились, попри те, що було здійснено анбандлінг Нафтогазу. І, відповідно, є окремо магістральні трубопроводи, є окремо Нафтогаз. І у нас дійсно є підземні сховища газу, які є найбільшими в Європі. Там понад 30 мільярдів кубометрів, ні в кого іншої держави такого немає. Так що, виходить, ми розраховували на те, що все-таки Северний поток не достроять, не дозволять? Якщо чесно, то Nord Stream 2 мав бути запущений в експлуатацію ще в 2019 році. Да. Але він не буде запущений в експлуатацію, я думаю, в 2021 році. Хіба що наступного року, тому що йде ще процес сертифікації. Це не так швидко, як видається на перший погляд. Хоча політично Росія, звичайно, буде наполягати на тому, щоб під Новий рік, під Різдво Західного обряду продемонструвати, що вона виконує свої зобов'язання і буде постачати газ напряму. В чому економічна логіка цього? В тому, що Росія Німеччині постачатиме газ без країн-транзитерів напряму. І от слова Марціна Пшидача, заступника міністра закордонних справ Польщі, вони звучать не випадково так тривожно, тому що Польща теж втрачатиме гроші від транзиту, але Польща до наступного року, осені наступного року, має завершити будівництво трубопроводу Baltic Pipe і купувати газ здебільшого Скандинавії. Вона навіть не продовжила контракт на закупівлю російського газу з 23-го року. А от Україна нічим подібним похвалитися, на жаль, не може. Ми навіть інтерконектор з польською газотранспортною системою до цього часу ще не побудували, хоча рішення про це ухвалено 6 років тому. Тут у нас багато моментів. Можна говорити про те, що активно діють російські агенти впливу, можна говорити про те, що у нас змінюється політика, але факт лишається фактом, що ми лишаємося достатньо вразливими. І недостатньо просто говорити про те, що от ми проти Nord Stream 2. Ну добре, проти, але ж треба чимось це заміняти. Дійсно, працювати з країнами, які будуть отримувати російський газ, в тому числі, якщо ми перестанемо його отримувати, то нам же чимось треба заповнювати українську ГТС. Її економічна рентабельність передбачає, що 40 мільярдів кубометрів має нею як мінімум прокачуватись. Хоча її пропускна спроможність в 4-4,5 рази більше. І це достатньо серйозно. Тобто тут треба розуміти, що українська ГТС свого часу була частиною радянської газотранспортної системи. Вона вся будувалась на тому, що цей транзит газу з Радянського Союзу до Західної Європи, він дозволяв і забезпечувати газом і функціонування і українських підприємств, але при тому цілі області в Україні за радянських часів були не газифіковані. Тобто в цьому сенсі Україна... І гарантій ніяких, собственно, і нет, що після 2024. Я завжди питаю, а де от під цією спільною заявою Німеччини і Сполучених Штатів хоч якийсь підпис, хоч маленький, хоча б літерка одна? Хто? От просто це політична позиція. Будапешт 2, виходить? Це гірше, ніж Будапешт. Це хуже, ніж Будапешт. Бо Будапештський меморандум, якщо ви можете навіть відео чи фото знайти, підписували там Клінтон, підписував Єльцин, підписував Мейджор, Кравчук. А хто підписав цю заяву? Де? Це просто оприлюднена позиція, це заява, це навіть не меморандум. Це, ми домовимось, наприклад, що ви мене запросите на наступний ефір в вересні, а потім в мене якось поміняються плани, я не зможу прийти. От і вся наша заява спільна. После 2024 года, а как вы видите переориентирование нашего ГТС в случае, если транзита не будет? Что нужно делать для того, чтобы наша ГТС не превратилась в індустріальну руїну? Значить, треба інтерконектори будувати і шукати, очевидно, на менш вигідних, ніж раніше умовах партнера для управління українською газотранспортною системою. Якщо ми
самі виявились не надто спроможними її створити якісь певні умови. Мне просто интересно по поводу Запада. Запад не видит тех рисков, которые представляет сейчас Россия. Запад не оценивает те риски, с которыми они могут столкнуться, и с тем шантажом, с которыми могут столкнуться со стороны России? Или это не имеет, собственно, значения? Чим далі на захід від України і від Росії теж, тим ставлення до Росії, до політики Путіна є, скажімо так, більш прагматичним. Тобто, чому нас підтримують країни Балтії, Польща, там десь якоюсь мірою Румунія, якоюсь мірою Словаччина, якоюсь мірою Чехія? Тому що вони пам'ятають, що таке радянське панування. А німці, бельгійці, голландці, люксембуржці, вони цього не пам'ятають абсолютно. Сейчас активно говорят о создании новой коалиции, говорят о том, что Запад поляризируется, делится на... Европа поляризируется, делится на новую и старую Европу. И вот многие аналитики говорят о том, что Украине нужно возглавить вот этот новый альянс, новую коалицию стран новой Европы. Это страны Балтии, Польши, Грузии, Молдовы. Вот как вы смотрите на такую коалицию? Может ли Украина ее возглавить? Ви знаєте, колись в радянські часи на Хрещатику був магазин «Знання», двоповерховий, книжковий. І тоді, в принципі, це значна частина історії радянського футболу, протистояння між київським «Динамо» і московським «Спартаком». І був такий анекдот, що в книжковий цей магазин заходить чоловік і питає, а є у вас книжка «Спартак Чемпіон»? Йому кажуть, фантастика у нас на другому поверсі. От як Україна, не будучи членом ЄС і НАТО, може очолити якусь коаліцію, до якої входять представники ЄС і НАТО. От мені просто мені цікаво подивитися на цей зовнішньополітичний кульбіт. За рахунок чого? Як ми можемо побудувати відносини довіри, наприклад, з Молдовою, коли є справа Чауса, яку активно використовують і наші супротивники, в тому числі руйнуючи відносини. Як ми можемо побудувати довірчі відносини, повністю довірчі відносини з Грузією, якщо є Міхаїл Саакашвілі, який дуже любить коментувати все, що пов'язано з Грузією, це природньо, але не завжди його коментарі грають на користь. Тобто нам для того, щоб країна в цьому сенсі якось рухалась вперед, керівництво країни має спиратися на якусь підтримку, якийсь внутрішній діалог всередині країни. Ви бачите діалог Володимира Зеленського з його політичними опонентами? Бачите, я ставлю, виходить, риторичне питання, на яке навіть не потрібно відповіді. То в який спосіб? Тобто ідеї, я можу пригадати з таких ідей тільки те, що на початку липня, 16, здається, політичних партій Європи, правих і крайньо правих, домовились, що вони об'єднаються в коаліцію і створять власну фракцію в Європейському парламенті. І при тому там і поляки, і угорці. І це для нас загроза, це наші сусіди. І, відповідно, створюється загроза сил, які будуть великими євроскептиками щодо майбутнього Європейського Союзу. Тобто у нас є шлях європейської інтеграції, але ми ще туди не дійшли. У нас немає ще поки що як перспективи членства. Тобто Європейський Союз політично Україну не визнає європейською державою. Не тільки Україну, але там і Грузію, і Молдову, але факт лишається фактом. Тобто нам ще є куди до цього прагнути, крім того, щоб очолити якийсь гіпотетичний союз. Недавно министр иностранных дел Литвы Ландсбергис заявил о том, что в обмен на это соглашение по Северному потоку-2 НАТО должно предоставить Украине ПДЧ. Это реально? Вже ж не надала ПДЧ. Тобто, можна тільки цінувати, коли представник впливової в Литві політичної династії, бо це онук Вітаутаса Ландсбергіса, достатньо легендарного, недостатньо, а просто легендарного литовського політика, він робить такі політичні реверанси перед Україною. Але я не можу уявити, що 30 країн НАТО, вони збираються на позачергову сесію для того, щоб надати Україні ПДЧ. На жаль, але це так. А що ми... це ж не тільки вопрос реформ, корупції і так далі. Як можна очікувати надання ПДЧ, коли, наприклад, Верховний суд
ухвалює рішення про те, що звільнення судді Тупицького було незаконним, а Державне бюро розслідувань порушує проти суддів Верховного суду кримінальне провадження. Це європейська чи євроатлантична інтеграція? От мені просто цікаво. Да, у нас с этим проблемы. Проблемы с реформами, проблемы с судебной реформой, с реформой СБУ и так далее. Но как вы думаете, в случае, если мы доведем до идеала эти все реформы, победим коррупцию, понятно, искоренить мы ее не сможем, это в принципе нигде невозможно сделать, но победим частично коррупцию, нас возьмут в НАТО? Дай Боже дожити. Это долгосрочная перспектива. Ну, насправді, багато чого залежить від політичної кон'юнктури. Тобто, якщо ви пригадаєте, ну так чи інакше, ситуацію 2008 року, коли Україна і Грузія, їх Сполучені Штати тягнули за собою до НАТО, щоб вони отримали ПДЧ, але тоді Франція і Німеччина сказали «Ніхт Ферштейн». Ну, то з нами ні. така ж ситуація. А зараз нас навіть ніхто туди так не тягнув. Тобто у нас, починаючи з осені 19-го до весни 21-го, у нас питання ПДЧ взагалі не стояло. Ми повністю задовольнились приєднанням до програми розширеного партнерства в червні 2020 року, і питання ПДЧ не стояло аж до того часу, доки Путін не почав грати м'язами біля українських кордонів. Тоді у нас почалась риторика «хапай ПДЧ, вокзал рушає», або «хапай ПДЧ, а то Путін нападе». І відповідно, якщо хтось думає, що можна в такий спосіб, не маючи діючих послів при НАТО, у Туреччині, у США, там посол де-факто є, але де-юре нема, вона не вручила вірчі грамоти. При Європейському Союзі, в Китаї можна щось диво можна зробити в телевізійному ефірі. Коли дубль якийсь не вийшов, запис, тоді записуємо другий дубль. Ми спілкуємось в прямому ефірі, у нас так не виходить. Отак і дипломатія – це робота в прямому ефірі. Будь-яка проблема, будь-який недолік, він зразу вилазить і, от якщо ми зараз з вами розмовляємо, то я впаду з крісла. То зрозуміло, що кількість переглядів цього ефіру буде високою замість того, щоб всі, наприклад, слухали якісь розумні речі, про які ми з вами говорили. Пане Євгене, и последнее. 30 августа уже состоится визит президента Украины в Вашингтон. Чуда не ждать? Ні, дива не Но буде. я имею в виду о статусе союзника США вне НАТО, о котором сейчас активно все говорят. А хто буде займатися операційною підготовкою цього питання? Ну как? Вот Ермак, Кулева должны уже едут в Соединенные Штаты, чтобы подготовить этот визит. У нас 2 з лишком роки, з травня минулого року, нема посла Сполучених Штатів в Україні. У нас на сьогоднішній момент, як я сказав, лише де-факто посол України є в Сполучених Штатах. Хто буде цим безпосередньо займатися? Ну це ж не такий момент, що от, знаєте, Володимир Зеленський записав відосик, а потім Джозеф Байден побачив і каже: «Вау! Дуже гарно, давайте». Ми знову таки, як ми жили в міфі про Будапештський меморандум, так ми зараз живемо в міфі, що Джозефу Байдену більше взагалі нема що робити, як підтримувати Україну. Повірте, в нього проблем і всередині України, і з іншими, навіть той самий і Афганістан, і Ірак, і відносини з Туреччиною, відносини з європейськими партнерами, більш передбачуваними, як правило, ніж Україна, теж вистачає. Тобто світ не є україноцентричним. Тут з паном Тукою можна лише повністю погодитися. В итоге это будет декларативная встреча? Ні, я думаю, що в підсумку це будуть чимало неприємних для Зеленського розмов за закритими дверима. Дякую дуже, пане Євгене. Чухсал, у нас Євген Магда, директор Інституту світової політики, був гостем нашей студии. Я с вами не прощаюсь, мы прерываемся буквально на 5 минут, а далее вернемся в эту студию, продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, Корушкенджи Деслар.
Тересем Дефне Еленас мені қабірде. Азиз Украинамнан кеніш чөлі торынды. Ишітілеп ве көрініп тұрсын. Озы үйле кең чөллер, қайнақ нер еңілдісі, ұчырымды сайыллер. Озы душман қаныны ақызған сон деңізге, чеменлерні ве қырларны терк етіп ер yüzünde. Мен Танрыға yol тұтарым, қалбен дуа етмек үшін. Шымды есе яраданны білмейм мен ақ үшін. Дефне еленіз ве қалқыныз, бұғавларны ұзыныз. Халис душман қаныны үрриет üzerine сузыныз. Улу сербест айлеңізде ұнытманыз мені де. Хайриетлі сөзіңізде тұтыңыз еп хатырде. Марифчы, нешірджі драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майсының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadымен кетіп, Istanbul ve Каир университетлерінде тәсіл алды. Асан Сабри Айвазов четел мемлекеттерден қайтып келген сон, башта Баку шерінде нешір етілген Хаят адлы газетада муарир олып çalıştı. Sonra Қарасу базар шерінде Абдурашид Медиев ile beraberlikte Ветан Хадимы намында газета çıkardылар. Асан Сабри Айвазов Ветаны Қырымға авдет олған сон 1913 сенесінден башлап Қадими Бақчасырайда Исмаил Гаспралы тарафından çıkarılған Tercüman газетасында çalışı başladı. Исмаил Гаспралы 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet деп adlandırılған газета neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов публицист olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserlerle bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазовның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазовның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selamete çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım. Хаджи Герай Кырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 yıl devamında Kırım ханлығы devlet olarak hüküm sürdü. İsmail Gasprinski Tercüman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı.
Номан Челебиджихан Кырым татар милли курултайыны 33 жашында тызды. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әлифбесini Türkiye devletlerге teşvikat etti. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetхан Sultan birinci kere karamanlıkını 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa karaman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırım'da yarattın, yardımın ile. Sürgünden kaytık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın bahtımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Assalamu alaikum, hayırlı akşamlar saygılı ATR телеканалының телесерчілері. Бүгін информацион программасыны сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова çalışам ve nevbetteki yayınımızda biz Kırım Tatar tilinde alıp barıp Kırım'ны, Kırım Tatar sesi mabüslerimizni meraklandırgan meselelerini müzakere edecekmiz. Men hatırlatam, biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarınızga rejissörlarımız telefon numarasını takdim ete 067 63 46 130 bizge Viber vasıtasıyla bedava şekilde telefon açmağa imkanınız var ya da Skype adresimizni kullanabilirsiniz. ATR.tv bizim adresimiz. ATR telekanalının YouTube sayfasına abone olmağı unutmanız. Amda biz hem canlı şekilde yayınlarımızı alıp baramız hem de yayınlarımız devamında yüz bergen meraklı kısımlarını ve programlarımızın aman epısını anda yüklemektemiz. ATR telekanalına destekini bizim Patreonumuzga abone olarak
ifade etmege imkanınız var. Siz için bu bir şey olmasa da biz için hakikaten büyük bir destektir. Sayın dostlar, men size yayınımı böyle haberden başlamağa isteyim. Ukrayna Yukarı Şurası insan hakları boyunca ombudsman Lyudmila Denisova Ukrayna siyasi mabüsünün Oleg Prihodьконың анда bulunğanı haqda hiçbir malumat sonki vaxtları olmağanını kaydetti ve Rusiyanın insan hakları boyunca ombudsmanı Tatyana Moskalkovaga tezden Oleg Prihodьконың kayda bulunğanını aytmaq ve açıklamaq çağrıvında bulundu. Келіні сонын цитатасını birlikte dinleyik. Звертаюся до уповноваженого з прав людини в Російській Федерації Тетяни Москалькової та директора Федеральної служби виконання покарань Росії Олександра Калашникова з вимогою вжити заходів для підтвердження місця перебування Олега Приходька, а також надати інформацію щодо стану його здоров'я, забезпечення медичною та правовою допомогою. Також прошу Міністерство закордонних справ України забезпечити належний консульський захист під час перебування Олега Приходька на російській території. Закликаю представників міжнародної спільноти продовжувати політичний і санкційний тиск на Російську Федерацію, аби зупинити переслідування та судилища і звільнити усіх незаконно засуджених громадян України. Студиямыздың мұсафирі Сабық саяси мабюс Исмаил Бей Рамазанов. Селам алейкум, хош келдіңіз. Селам алейкум. Исмаил Бей, көреміз ке саяси мабюслер меселесі не yazık ki sonki vaqtlara böyle çözülmey qala ve hatta işgal etilgen Kırım'da bizim semiyetdaşlarımızga karşı represiyalar devam ete. Malumunuz olgandır, keçenleri Kezlev'de semiyetdaşlarımızın evine kene tintuvnen keldiler ve bir vatandaşımızna Abdullah İbrahimov'na 3 günlük hapis cezasına mahkum ettiler. İşte Tunyev'in o hapishaneden çıktı. Yani represiyalar devam etti. Siyasi mabuslarının miqdarı ne yazık ki çoğlaşa. Siz sabık siyasi mabus olarak bugün endi Ukrayna ana kıtasında bulunasınız. Sizin fikriniz jeniminde içeride bulunup Ukrayna hükümetinin, hakimiyetinin bu yönelişte hareketlerine bir kıymet kesmek için imkanınız da endi vardır. Nasıl bakasınız? Yeterlice sizin fikriniz jemi Ukrayna hakimiyeti siyasi mabuslar meselesine dikkat ayıra ya da değil? Yok, pek az iş yapıla bu siyasi mabuslarımız için. Ben onun koruyayım. Yazık ki şimdi Ukrayna prezidenti de bizden ya da siyasi mabuslarımızın korantalarının bağlanmay, laf etmek, konuşmay. Bana Anton Karinevich bir-iki söz ayttı, yapılacak şeylerimiz var dedi ama şimdiden bir şey yapılmay. Biz siyasi mabuslardan Oleg Sentsov'nin başka mabuslarından Vladimir Baluch'nin bir platforma yaptık. Onda platformada 17 insan var şimdi. Platforma по звільненню политвязнів деген bir platforma yaptık. Ama bu onlar azat etilgeninden ve mında kelgenlerinden son galiba tizilmeye başladı bu platform. Çoktan çalışamaz. Yok, bu platforma yarım yıl olgandır yapkanımız. Yarım yıl ama kolumuzdan kelgen şeyden tek yapamız. Anlaysınız, bizde böyle instrumentler yok. Çok şeyler yapmaya. Biz tek böyle mektuplar yazamız prezidentke, başka hükümetlerge bizge kol tutsunlar dep, bu suallerden çözsünler dep. Ama şimdi ben koruyayım, özüm koruyayım, az şey yapıla, biz de az şey yapamız, aksiyalar da az geçe siyasi mabuslarımızın için. Belki bilmeyeyim, gelecek günler belki bir şeyler olar ama bu platforma по деоккупации Крыма, вокруг этой платформы тоже не делается достаточно по отношению к политзаключенным.
яғни Қырым платформасы, 23 август күні өткеріледі Қырым платформасы ақында айтасыз. Менімce анда birinci derecede тұрмақ керек саяси mahbuslarımızın azatlığı. Ama biz көреміз, öyle sualler yok anda. Ama bakınız, misal Қырым платформасының temel problemini çözmek gibi bir maksadı o günde var. Siyasi mahbuslarının peyda olğanı, siyasi mahbuslarının aslında hapishanege düşkenleri kanunsuz cetten ve represiyalarının gerçekleşkeninin temel problemi bu işgal. Doğru mu? Yani doğru. Қырым платформасының maksadı Қырымны işgalden kurtarmak ki Қырым işgalden kurtulgan sonra zaten siyasi mahbuslar meselesi otomatik şekilde böyle yok olacaktır. Belki bu daha mantıklı. Nasıl düşünüyorsunuz? Şimdiden bugün Dilara Hanım Kiev'e geldi. Şimdi bu Abdullayev'lerin anaları şimdiden 80% mahbuslarımız Rusya'da. Rusya'nın hapishanelerinde. Kırım azat olğan son, deokupasiya olğan son bu sualler çözülmez. Anlaysınız mı? Bu фактически, Rusça айтайын, фактически это жертвы, политзаключенные, это жертвы оккупации. И в приоритете для страны, для Украины должно стоять их освобождение. Олардың азатлығы. Çünkü они не только жертвы, они и прямые свидетели оккупации фактически. Biz gibi. Biz gibi. Ama biz Kiev'deyimiz. Men yarım yıl oturup çıktım ama men Kiev'deyim. Anda ağalarımız şimdi de oturarlar hapishanelerde. Onun için prezidentke ya bilmeyeyim nasıl taraftan aytmak gerek, eşitsin deyip bilmeyeyim ne yapmak gerek. Çünkü böyle büyük insanlar onun laf etse de o böyle yapak ki eşitmegen deyin. Dersin Ukrayna'da bir şey olmay. Buna cenk meselesi de, ben şimdi Facebook'ta açam, cenk meselesi de. Tınyavunden beri 7 tane yaralangan askerler oldu, Ukrayna askeri. Onun için de bana desen bir şey ya da yazayım mı degen şey yok. Ben bilmeyeyim nenen bağlı o. Ben bilmeyeyim kim o şeylerinin aytmak gerek o. Belki bir insan olar, belki Mustafa ağamız yapar, böyle mesaj yollar oha. Gerek bu birinci suallerinin çözmege ağalarımızdan çıkarmak gerek hapishaneden. Olar son bu Rusça айтайım gene они будут фактически вот этим локомотивом деоккупации Крыма. Вот как раз таки, когда они освободятся, это вот эффективнее людей, которые пострадали в результате этой оккупации, которые будут фактически свидетельствовать против режима Путина, Путлера в европейских судах, и не только в европейских судах. Belki annem bu sebepten siyasi mahbuslar meselesinin çözülmemesi mevcuttur. Çünkü Rusya idareciliği bunu anlağanı sebebinden siyasi mahbuslarının azat etilmesi yönelişinde hiçbir böyle titrenuvler yapmay. Zira İsmail Bey, biz sizden anlayımız da siyasi mahbuslarının azat etilif meselesi ne yazık ki daha bir kere haydetem, ne yazık ki sadece Ukrayna hükümetinin buna alıp karar alıp yapacağı şey değil de yani siyasi mahbuslarının azat etilif meselesi bu Putin'in iradesine de ne yazık ki çoğusu Putin'in iradesine bağlı. Yani eğer Kreml istemese siyasi mahbuslarını azat etmek imkanları da ne yazık ki olmayacak. Ya da burada bir belki de Ukrayna'nı anlaşmağa zorlayabilirler. Nasıl düşünüyorsunuz? Siz ko'rasiniz, bu Avrupa'da da olgan Avrupa'dan kelgen haberler de bizge ters bu haberler. Bu gaz meselesi, başka sualler, bu şeyler endi Putin'in kaveleştire, bu Putin'in pozisiyasını kaveleştire. Bizge bu ters, hükümetimizge Ukrayna'ga bu ters şeyler kele,
терс хаберлер келе. Onun da Kırım'da da onun körelер. Bizim milletimiz de onun körelер, eşitiyle, dinliler olgan şeylerini. Ama bugünden bilmeyeyim ne yapmak gerek. Diğer hükümetlerge США olsun mu, Türkiye olsun mu, bilmeyeyim, cenkten gayrı belki bir anahtar taparlar bu Putin rejimine. Belki bu Rusça айтayım gene разорвать все торговые отношения. Это жестко ударит по его экономике. Только когда они теряют, когда это бьет по их кошельку, олардың ceblері бошаса, сон тек аңлайжақлар олар. Ve қатты бір шамар келсе де, сон аңлайлар олар. Башқа анақтар жоқ. Как говорят, пословица есть, одной рукой бьет, другой рукой гладит. Вот такая позиция сейчас. И в Европе в том числе. Мен аңламайым onun, мен бүгін гece мені өзім білмеймін, не yapmak gerek. Украина нас өзін албармасы керек. Bu sualler çözülmesi için. Bugün gece bu siyasi mahpuslarımızın için bir zakon da yok. Biz aytamız onlara siyasi mahpuslarımız deyip. Ama Ukrayna tarafından bir zakonu yok. Ama diğer taraftan mına koresizde Kırım platforması kanun leyhaları çerçevesinde demek siyasi mahpuslarla bağlı kanunda peyda olacağını keçenlere Golos Firkası'ndan milletvekilimiz Rustem Bey Umerov aytıp geçti. Sizin de mutlaka eminim haberiniz vardır bununla bağlı. Onlar başta bu kanunun Kırım platformasından evvel kabul edileceğini umut besleyediler. Ama şimdi bilemiz ki tatilge çıktı milletvekilleri. Herhalde belki de böyle vakitten tış bir sesiya toplaşır bakılır ama bu kanun herhalde şimdi var. Yani onun üzerinde çalışıyorlar. Hem bizim milletvekillerimiz hem de benim bilgenime göre Kırım'da Ukrayna prezidenti temsilciliği mühim olan şey bu kanunda ne olacak? Mühim olan şey bu kanunun munderecesi neden ibaret olacak ve nasıl şekilde bu kanun çalışıp başlayacak? Buna sizin imkanınız olsaydı ne kerseter ediniz bu kanunga? Birinciden milletimiz anda Kırım'da onlara karşı tentüvler olan şeyinin bizim blokatlarımız yetiştirmiyor. Oğa para tapa bulamaylar. Böyle Европейский суд mahkemelerge böyle mektuplar yollamasının da çareleri yok. Anlaysınız? Ben özüm Kırım'da olup da hapishaneden çıkan son birinciden ne yapıp başladım? Birinciden mahkemelerinin işlerine yürüp o zaman karşı yapkan şeylerinin bütün kağıtlarını topladım. Yarım yıldan beri ben bezdim onun yapmaya. Bezdim ve o zaman bütün vaktim ona gitti. Anlaysınız ve bunun eğer Ukrayna tarafından böyle bilmeyeyim bir program ya da bir zakon olsun mu ya da bir какой-то механизм такой, который бы позволял помогать именно людям, которые находятся там, в Крыму. Yani siyasi mahpuslarının korantalarına ya da Юридическая помощь. Advokatlarının çok olmasına ya da ne? Advokatlarının çok olmasına belki onlar andan çıkıp Kiev'e mi ya da Herson'a mı çıkıp anda belki böyle suallarının çözmeyebilirler. Bilmeyeyim. Ama Anton Karinevich de aytkan edi bir kere herkes çıkıp yardım almaya bilirler deyip aytkan yeri var ama bugün gece ben onu bilmeyeyim. Kimse ayttı mı? Ben geldim, bana yardım yaptılar mı deyip. Amelde yani faaliyet. Var mı öyle insanlar? Ben bilmeyeyim. Belki vardır ama böyle mekanizm yok. Böyle mekanizm yok. Birinciden doğru ayttınız. Siyasi mahpuslarımızga qaytsak, onların korantalarına gerek kol tutmağa. Para taraftan,
Оларның балалары өсе, оларның проблемлері чоқлаша. Аңлайсыңыз? Олардың тербие yapmak керек, мектепке бермек керек, университетке бермек керек ve yıllarnen problemleri çoklaşa. Onun için Ukrayna tarafından bugün geçecek 200 tane bütün siyasi mahpuslarımızdan 200 tane balları var. 200 taneden çoktur bekim. Yani bu sizin fikrinizce hem böyle manevi destek olması gerek, hem maddi destek olması gerek, hem de yuridik cihetten böyle bir struktura mı, bir organ mı tızılıp yuridik yardım da verilmesi zarur. Elbette. Eğer şimdi çaremiz olmasa, onların hapishaneden çıkarmasının, eğer öyle çaremiz olmasa destek gösteriniz. Kol tutunuz bu korantalarına. Buna Dilara abladayın kelgen insanlar pek çok. Yakında Abdurrahman'a da gelip gitti Kırım'dan. Onun da problemleri çoklaşa. Anlaysınız? O da kolundan gelgen şeylerini yapar. Böyle Allah versin böyle analarımızga, Dilara abladayın analarımızga Allah sağlığı versin. Onlar hareket etken şeylerge biz birinciden bizim borcumuz onlara destek göstermeye. Ya da bizde çok şeyinin yapıp olamayız. Zakon tarafından da yapıp olamayız. Anton Karinevich olsun, başkası olsun, onlarda da yok böyle mexanizm, bir закон degen, чтобы от этого закона отталкиваться, на что-то опираться. Нет элементарного закона по политзаключенным. Мы их не можем признать, мы их назвать фактически не можем так. Doğru aytınız. Rüstem ağamız, Rüstem Umerov ağamız böyle suallerinin koterdi ama bilmeyeyim bu platforma kaçak yapacaklar mı? Yapılacak mı aslında bu? Bek güzel olur eğer yapılsa. Bu sualler çözülür edi. Onun balları Ukrayna'ya gelip mekteplerge, üniversitelerge kirerediler. Öyle çare olar edi. Anda zakon, ben onun zakonunu biraz okudum, ezberledim ama... öyle mi? Ama anlaysınız, kimse bilmiyor, o kalar mı o şeyler? Bu punktlar kalar iken mi? Yani bunda mühim olan şey bazı maddelerinin kalıp kalması değil de kalsa bile onun sonradan işe karışması. Çünkü kanunu kabul etmek bu bir iş, sonra ise işletmesi bu başka iş. Misal olarak şimdi tamir halklar ile bağlı kanun kabul edildi. Anda hakikatinde halkımız için halkımızın geleceği, tili, medeniyeti, siyasi cihetinden inkişaf edilmesi için çok maddeler mevcut ve çok güzel maddeler de var. Lakin mühim olan şey hem de bu kanunun çalışıp başlaması ve onun çalışıp başlaması için çeşitli türlü hareketlerinin yapılması ki bunda biz büyük böyle mesuliyetini görüyoruz Milli Meclisimizin omuzlarına düşüyor. Bakıp göreceğimiz. Buna siyasi mabüsler meselesine kaytacak olsak İsmail Bey siz de bir müddet siyasi mabüs oldunuz. Kırım işgalcileri yapkan kanunsuz kabatlavlar neticesinde hapishanede yarım yıl men yanlışmasın. Yarım yıl hapishanede ve yarım yıl onlar mağa yasak yaptılar Kırım'dan çıkmasını. Yani siz anda içte bulunup bu yapısı problemlerini bilesiniz. Siyasi mabüslerin nasıl problemlerinin karşılaşa, siyasi mabüslerinin korantalara nasıl problemlerinin karşılaşa ve ne gibi yardımlar gerek olganını anlaysınız. Buna sizin fikrinizce şimdi böyle işletilmesi mümkün olan mekanizmler neden ibaret buna Kırım'da bulunan korantalarga yardım etmek için? Buna yuridik cihetten. Yuridik tarafından şimdiden bu ablukatlarımız diğer громадские объединениялардан, diğer правозащитный организациялардан yardım soraylar. Elementar tarafından böyle Rostov'a barıp apız siyasi mahpuslarının mahkemelerine barıp onların netmege осуществлять элементарную защиту. На это тоже... Yani advokatlar yetmiyor mu? Çünkü Kırım'da bizim bilgenimiz birçok siyasi mahpuslarını korçalagan advokatlarımız var. Elbette onların üzerinde birçok siyasi davalar da mevcut. Onlar yetişmiyor.
адвокатлар yetişse de onların da korantaları var. Onlar bedava yapıp olamaylar bu işlerinin. Onun için до сегодняшнего dня Kemen bilem onların çoğusu bir çok davalarını kendi yardım kendi bedava yaparlar. Çok şeylerinin aslı bir şey tençuf başlansa her şeyinin taşlap anda keteler. Onların özlerinin işleri de var. Özlerinin korantaları da var. Onun için Ukrayna tarafından eğer bu суалlerinin если подойдут к системному решению этого вопроса. Системное решение – это обеспечить всем необходимым для эффективной защиты наших политзаключенных. Ama biz bilemiz, misal olarak İsmail Bey, siz de kanunsuz cihetten sizni kabahatladılar, kanunsuz cihetten sizge karşı kabahatlavlar seslendirdiler ve eğer ki Rusiyanın başka böyle bir kanunu çıkmasaydı siz belki de azat edilip olmaz ediniz, doğru mu? Yani ne kadar ki sizin advokatlarınız, sizin kabahatsız olganınızı, hiçbir suçunuz olmaganınızı aytsa ve isbatlasa ki isbatlaylar bizim advokatlarımız zaten Kreml'den kelgen böyle emir belli ve nasıl koruyorsunuz yani bu işini, bu advokatların faaliyetini öyle olsa? Bir taraftan bu neden ibaret olmalı bu mana? Bu siyasi mahpuslarımız çoğusu elementar tarafından ne yapılmaylar? Bu не хотят быть публичными деген söz. Либо недостаточно медийные, это тоже проблема. Bu da problem. Çünkü eğer özün sağa yapkan böyle işgalciler yapkan şeylerden aytmasan kandan bilirler. Ukrayna kandan bilecek. Ya, evet. Onun için bu informasyon tarafından da gerek çok işlemeye. Avrupa Birliği İnsan Hakları Mahkemesi'ne. İyi. Sağ olsunuz atayırımız var. Sağ olsunuz diğer jurnalistlerimiz de var. Kırım'a barıp işleyler ama bilemiz çoğusu jurnalistlerinin kimin 5 yılga yasak yaptılar Kırım'a barmasının Taras İbrahimov'un 30 yılga yasak yaptılar Kırım'a barmasının ama böyle eğer ketse anda jurnalistler de kalmayacak. Kim anda mahkemelerinin tıbına barıp ya da mahkemelerin içine girip bu şeylerini yazacak. Bu не может все держаться исключительно на волонтерских идеях. Gerek bu sistemli подход, gerek sistem tarafından bunun nelerini çözmeye. Birinciden очень хорошая будет поддержка kol tutkanları Ukrayna tarafından. Bu elbette bu закон. Закон признание, фактическое признание политзаключенных. Bu taraftan yapılsa, bu sualler çözülse, menimce diğer problemler de çözülecek. Umut etemiz ki bakıp görecekmiz bu kanun ne vakit kabul edilir ki benim yayınıma çeşit türlü milletvekilleri bağlanalar, çeşit türlü firkalardan OPZJ'den gayrı anlayımız. Ne için? Ve onlardan ben sorayım aslında bu siyasi mahpuslar kanununa destek etesiniz mi, vereceksiniz mi, nasıl olması gerek ve bilesiz İsmail Bey çok sularını destek eti. Yani benim yayınıma koşulgan hiçbir milletvekilinden ben destek etmegen milletvekilini eşitmedim, görmedim. O sebepten umut etemiz ki hakikaten Ukrayna Yukarı Şurası'nda bu kanun lehası gerek kadar ki 226 rey lazım, gerek kadar rey alınır ve problem çıkmaz bu mesele yönelişinde. Hususan Tamir Halklar lehası kanun kabul edilgen sonra. Şimdi bilesiz çok böyle müzakere edilgen meseleler sırasında elbette ki bu Kırım platforması ve şimdi Ukrayna Dışişleri Nazirliği ve çeşit türlü Kırım ile bağlı Ukrayna organları, idarecilikleri, Milli Meclisimiz ve ilahri ekspert grupları bu platformanın hazırlanıldığında büyük faaliyet gösterirler, büyük işler yaparlar ve 23 Avgust günü bu platforma ötkerilecek. Çok men şeyler eşittim bu platforma etrafında. Bazıları skepsisle bakar deyirler ki Joseph Biden'ın özü gelmeyecek eken o sebepten çoksu diğer liderler de belki gelmez. Diğerleri aytalar yok platformanın mühim böyle maksatlarından biri bu Kırım etrafında büyük böyle informasyon
гүрүлтү көтермек ве Кырым меселесini daha da aydınlatıp aşikar etmek. Siz nasıl көресіңіз мына платформаның мақсады? Sizin fikriniz жауа хатинде өзінің bu Кырымның азат етілу ролini ойнап olacak mı? Бақасыңыз, США olsun mu, başka hükümet olsun mu? Олар біріншіден өзінің menfaatini bakalar. Өзінің ne şeyler olar ondan alabilirler. Ya da cenk ya da bir или какие-то торговые отношения. Ya da satış veriş, alış-veriş. Ya da bilmeyeyim. Bugün geçen biz göremiz. Tek mağa görene tek Türkiye tarafından pozisyonları değişmiyor. Yok ya, Baltık ülkeleri, Polonya. Ama Polonya olsun mu, Baltık ülkeleri olar böyle kavi değiller. Ama olar bette birinci günden olar bizge kol tutal. Ama da ben sizden razı değilim. Çünkü misal olarak Almanya, Frankistan ve Avrupa'nın diğer ülkelerinin kıyaslanğanı vakit Baltık ülkeleri ve Polonya'nı alacak olsak onların pozisiyası çok katı, çok sert. Yani bizge destek etmek pozisyonlarında. Çünkü onlar şahsen Rusya ne olğanını çok yaxşı bileler. Bileler ama Allah göstermesin yarın Ruslar büyük cenk başlasalar, onlar eğer onların pozisyaları değişmese, onlar bek öyle kavi değiller, anlaysınız. Yani siz harbi cihetten aytasınız mı? Onun için ne için ben Türkiye'nin aytkanımı, Türkiye'nin pozisyası değişmiyor. Türkiye birinci gününden bizge silah olsun mu, böyle başka şeyler olsun mu, birinci günden beri başladı. Bu bayraklar olsun mu, başka şeyler olsun mu, başka hükümetke vermeyip Ukrayna'ya verdi. Ama Rusya'nın silahlarını da satıp ala, Rusya'nın ticaret yapar. Anlaysınız, Türkiye'nin pozisyası bu Rusya silahının alğanını bu Karabağ cenginden aldın yapılgan şey. Bu neye yapıldı? Menimce bu analiz tarafından yapıldı. Başta aldılar onların S-400 degen şeyler, S-300 degen raketalarını aldılar. Onun analiz yaptılar çünkü anladılar Karabağ'ta o silahlar var ve Ermenistan tarafından. Öyle silahlar var ve bayraktarlar nasıl bu silahlarının yok etmesinin belki ben bileyim analiz yapmaya aldılar. Anlaysınız. Ama Karabağ cenginden sonra da Türkiye, Rusya S-400 yerlerini satın almaya devam ediyor. Amerika patriotlarını satmağın için. Alsın. Bu taraftan bu anlaysınız bu не сколько это для эффективного применения, сколько для эффективного анализа боеспособности или эффективного применения тех же байрактаров в отношении этих всех ракет. Я думаю, men bildiğim Türkiye tek bu taraftan yapar. Oğa asıl gerekmiyor böyle S-300 olsun, başka bir nelerinin olsun, Rusya'nın silahları olsun. Türkiye hükümeti o'zining raketalarından çıkarırlar. O'zining silahlarından yapırlar. Anlaysınız? Bu tek analiz tarafından alırlar. Bu ekspertiza yapmasının, bu эффективное, так скажем, антиоружие какое-то изобрести против российского оружия. Öyle olsa burada ne satın alıp onu analiz etmek mümkün değil mi? Ne için onlar her vakit satın alırlar? Yani mantık ne de öyle olsa? Bilmeyeyim. Gelecek günlerde, yıllarda belki onun anlarak, görerek. Yani sizin fikrinizce yani Kırım azat etülüğü yönelişinde Türkiye Cumhuriyeti'nin rolü nasıl olabilir? Türkiye Cumhuriyeti bugün gece pozisyası değişmeyi ve Erdoğan vakit Kırım'ın için ayda Kırım'da bizim vatandaşlarımız yaşıyor. Kırım'da bizim kardeşlerimiz yaşıyor. Kırım Türkleri yaşıyor deyip ayda. Anlaysınız? Bu Ukrayna'ya Türkiye'nin позициясы, bu, как сказать на русском, это уникальный козырь для Украины, крымско-татарский народ. Да, может, belki bu biraz böyle biz beğenmegen bir sözlerini aytam.
Ama Türkiye belki не сколько Украине помогает, а сколько конкретно нашему народу. Я bu zaten belli malumatlarından ozudu. Mustafa'ga bizim yayınımızda birçok kereler aytkan edi. İşte delegatsiyalarda Kırım Tatarlarının olması çok mühim olganı Türkiye Cumhuriyeti için, Kırım Tatar meselesi onlar için mühim olganı biz birçok kereler bunu eşitken edik. Onların nutkundan da bazılarının zaten bu seslendirilgen edi. Ama Kırım platformasına qaytacak olacak olsak, mına Recep Tayyip Erdoğan'ın platformasına geleceğine eminlik beslemek mümkün mü sizce? Menimce gelecek o. Menimce gelecek çünkü Türkiye o hükümet bu Kırım meselesinin sonu sözü Türkiye'den olacak menimce. Nasıl? Kırım Ukrayna'ya destek göstermek tarafından. Kırım Türkiye'ye bu aslında Rusya'dayın basıp almayacak. Türkiye'ye Kırım tek bir Rusça айтайым, торговый, исключительно Крым нужен для торговых отношений. Он был до оккупации исключительно центром торговых отношений. В Крым, siz bilesiniz, Kırım'a çok gemiler Türkiye'den geliyorlar. Samolotlar olsun mu? Diğer bütün urba olsun, urba tarafı da, bütün urbalar da Türkiye'den geliyorlar, anlaysınız. Erdoğan'a bu Kırım ve Ukrayna bir taraftan Kırım Ukrayna'nın olganı bir taraftan yaxşı. Çünkü товарооборот увеличится. Alışveriş daha көтерілecek. Şimdi de көтерілді ama Kırım Ukrayna'da olganda daha çok edi. Belki de öyle olsa siyasi mabüsler meselesinde de Türkiye rol oynayabilir. Zira böyle tecrübemiz artık var siyasi mabüsümüzle bağlı. Ben İlmi Umerov ve Ahtem Çiğgoz hakkındaydım. Menimce Türkiye daha siyasi mabüslerimiz için çok şeyler yapar. Menimce bizden çok şey dinleyerek, eşiterek ve koyarak siz doğru ayttınız, Erdoğan İlmi Ağa'nın, Ahtem Ağa'nın çıkardılar hapishaneden. Sağ olsun. Sağ olsun o yapkan için. Şimdiden belki biz bu sualının daha yüksek dereceye koterip çalışmağa deyik mi? Belki Türkiye'ye mektuplar yazayıq mı? O bu suallarından çözsün deyip. Menimce onlarda bu anahtarlar var, bu suallarının çözmesinin anahtarları var. Çünkü belki банально будет сказано, обменяют на помидоры, да, как бы это ни звучало неправильно или оскорбительно, да, это нормальные вещи. Донбасста да öyle şey olgan edi. Askerlerinin aş yerine deniştirip alaydılar. Öyle şeyler de olgan edi. Donbas cenk olgan yerde. Onun için bilmeyeyim nas taraftan ve bilmeyeyim kim onu yapacak. Ama ben bileyim daha çok şeyler işlerik. Ama birinciden Ukrayna kavilleşse, Ukrayna'nın askerleri daha kavilleşse, Rusya bunun korup, Kore, şimdi de Kore 7 yıldan çok cenk kete Donbas'ta. 7 yıldan beri Ukrayna bir izim toprağının bergeni yok birinciden. Anlaysınız? Ve Rusya bunun Kore. Ve Rusya'nın içinde de o'zining milleti de bunun Kore. Donbas'tan da böyle oleler kele Rusya'ya. Onlar da onun Kore. Ve yıllarının azlaşa böyle такие горячие головы, которые хотели бы поехать пострелять на Донбасс. Onlar azlaşa. Onlar da anlayırlar. Onlar da ölmeyi istemiyorlar Putin'in istegen şeylerini yapmağa. Anlaysınız? Ve Ukrayna kavilleşse, Ukrayna'nın armiyası kavilleşse, pozisyası daha yüksek yerde dursa, son bu cenk de biter, bu deokupasya Kırım'a
gerçekleşir. Çok sağ olunuz İsmail Bey. Студиямызға келіп, суалдарымызға жауап бергеніңіз үшін. Сабық саяси мабюс ve Cuma Tarbaba İsmail Ramazanov stüdyamızın musafiri еді. Sayılı dostlar, meni seni yazık ki bu programını yekünlemek mecburiyetindeyim. Fakat ATR telekanalının ekranları başından ayrılmanı zira 4 dakikadan sonra yayınımızın Zaman informasyon programması devam ete. Sonra bu stüdyaga qaytacağımız ve yayınlarımızdan devam edeceğimiz. Görüşkence. Қартлық үч sevmeyim. Yaşlık meni beğenmey. Milletke kol ayaklıyım, ama o da hiç bilmey. Öz başıma kalam yolda bir şey gelmey elimden. Ağlayım. Aytam alımını kimse anlamay dilimden. Kökke uçacağım kele, kök menden uzak kaça. Yerde meni yutmak istey yılanday ağzın aça. Ürke yutulmaktan canım, yaşamak isteyim men. Düşman olsa canıma halk, vallahi dostuyum men. Şaştım artık, bilmeyim men ne işlemek gerek. Pek aylana başım billa, titre içimde yürek. Gözlerime perde ola türlü şeyler avalar, gözüm ile koramayım, kimler meni saralar. Yumsam eğer gözlerimni, içim yanmaktan kuye. Açsam, birçok osallıklar tap bebegime diye. Böyle çeke kulaklarım burnun dünyanın zorun tapmay gönlüm hiçbir yerde. Tutmağa rahat orun. Çölge çıksam tek başıma ağlanam ölenlere. Aylanam taf kenarların yaslanam çerenlere. Duygularımını toplayım kökke yerge bakınam. Her şeyde bir hoşluk görem deyim. Ne için sıkınam? İşte tavlar, işte göller birbirine bakışa. İşte sular yerden çıka her bir yakka akışa. İşte güneş hiç kızganmay, sıcak yaraklar saça. İşte kuşlar toplanalar, korkmayıp uça uça. Eşitesiniz mi? Meni unuttunuz mu? Men mundam. Bu menin toprağım. Menin Kırımım.
Вигадані справи, щоб змусити кримських татар мовчати. Окупаційний Верховний суд Криму взяв перерву у розгляді скарги Еміні Абдулганієвої, яку за одиночний протест звинуватили у проведенні незаконного мітингу та присудили 10 тисяч рублів штрафу. Наступного засідання 2 серпня окупаційний суд має винести остаточне рішення. Одиночний пікет матері Ескендера Абдулганієва, якого через причетність до Хізбут Тахрір звинуватили у тероризмі та спробі захопити владу, окупаційний Красногвардійський суд визнав публічною масовою демонстрацією. За кілька днів до винесення вироку синові вона вийшла на вулицю свого селища з плакатом «Мій син не терорист». У той же день матері інших бранців також вийшли з окремими одиночними пікетами у різних місцях. Втім, окупанти вважають це масовим мітингом. Органами силовых структур было умышленно инициировано данное административное дело, дабы заставить крымских татар, мусульман молчать, дабы заставить нас соглашаться, дабы заставить нас признавать себя, своих детей, своих родственников, своих знакомых в тех лживых обвинениях, которые не соответствуют реальной действительности. Я пришла в защиту своей дочери, оказать поддержку. Ее сегодня судят за то, что она вышла на одиночный пикет в защиту своего сына, моего внука Абдулганиева Эскендера, которого взяли, подкинув какую-то книгу запрещенную. Мы очень переживаем, очень расстраиваемся. Внук уже 3 года сидит. Вот. А теперь и дочку таскает по судам. Мы наблюдаем преследование не только в отношении наших мужей, но и преследование в отношении стариков, преследование в отношении целых семей. И сегодня мы наблюдаем преследование в отношении матерей политзаключенных. То событие, которое произошло 31 октября, когда мамы красногвардейской группы по делу Хизбут Тахрир вышли с одиночными пикетами, чтобы выразить свое законное право, свое мнение, свое возражение на тот приговор, который был озвучен Южным окружным военным судом 2 ноября. Законное право матери выразить свое мнение сегодня преследуется российским законодательством. Місце перебування Олега Приходька невідоме вже більше 2 місяців. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова вимагає від російського омбудсмена Тетяни Москалькової знайти кримського політв'язня. У березні Південний окружний військовий суд російського Ростова-на-Дону засудив його до 5 років колонії суворого режиму та 110 тисяч рублів штрафу. Окупанти звинуватили українського активіста у буцімто підготовці підриву міської адміністрації міста Саки та російського консульства у Львові. За попередньою інформацією, Приходька етапували до колонії міста Володимир, але остання згадка про бранця в ростовському СІЗО, каже Денісова. Звертаюся до уповноваженого з прав людини в Російській Федерації Тетяни Москалькової та директора Федеральної служби виконання покарань Росії Олександра Калашникова з вимогою вжити заходів для підтвердження місця перебування Олега Приходька, а також надати інформацію щодо стану його здоров'я, забезпечення медичною та правовою допомогою. Також прошу Міністерство закордонних справ України забезпечити належний консульський захист під час перебування Олега Приходька на російській території. Закликаю представників міжнародної спільноти продовжувати політичний і санкційний тиск на Російську Федерацію, аби зупинити переслідування та судилища і звільнити усіх незаконно засуджених громадян України. Майже 4 тисячі порушень права власності виявили в окупованому Криму. З них найбільше у Севастополі. Такі дані дослідження регіонального центру прав людини. Більшість постраждалих окупанти позбавляли права власності на землю, інших на нерухомість. За словами правозахисників, найбільше порушень відбулося у 2017 році, і саме у Севастополі. За словами правозахисників, найбільше порушень відбулося у 2017 році, і саме у Севастополі. Зокрема, на запит окупаційної прокуратури архів міста надавав довідки про те, що в матеріалах архіву відсутні оригінали розпоряджень українських державних органів, на підставі яких люди отримували право власності на земельні ділянки. Але вигадували і інші способи, як відібрати майно, кажуть правозахисники.
Вони уклали договір з приватною юридичною компанією, який передбачав подання щонайменше 2500 позовів проти фізичних осіб, власників земельних ділянок. І робила це приватна юридична компанія за рахунок коштів державного бюджету. Тобто тут такий цинічний досить підхід влади, коли вони примушують населення окупованої території сплачувати податки, і за рахунок цих коштів, які населення сплачує у вигляді податків, вони ще й позбавляють це населення права власності на їх майно. Уламкові поранення та бойові травмування. 7 українських воїнів ушпиталено. Один із них у тяжкому стані, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Російські окупанти минулої доби гатили зі ствольної артилерії по Галицинівці, що неподалік окупованого Донецька, та Старогнатівці. А також традиційно з важких мінометів вздовж всієї лінії фронту. Крім того, на Донеччині та Луганщині пара російських безпілотників Орлан-10 перетинала лінію фронту. Ворожі провокації були вгамовані вогнем у відповідь, але і зранку окупанти двічі відкривали вогонь з мінометів. Поблизу Золотого 4 ворог відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. Неподалік Водяного, що біля Донецька, противник обстрілював українські позиції з мінометів 120-го калібру. Бойових втрат серед військових об'єднаних сил немає. Про всі дії збройних формувань Російської Федерації та її найманців українська сторона СЦКК повідомила представників СММ ОБСЄ через встановлений координаційний механізм. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил повністю контрольована українськими військовими. Всупереч домовленостям окупанти зводять нові фортифікації. Про це повідомляють в українській розвідці. Укріплення маскують вздовж всієї лінії фронту. Основні зусилля противника спрямовані на облаштування додаткових вогневих позицій, відновлення наявних та встановлення нових мінно-вибухових загороджень. Використовуються протипіхотні міни і саморобні вибухові пристрої. Крім того, окупанти продовжують утримати на передових позиціях значну кількість протитанкових ракетних комплексів. Їх призначення – нанесення втрат особовому складу та руйнування фортифікаційного обладнання підрозділів Об'єднаних сил. КНДР та Республіка Корея відновили гарячу лінію зв'язку. Вона дозволяє підтримувати прямі контакти на вищому рівні. Минулого року Північна Корея в односторонньому порядку перервала роботу лінії. Це стало відповіддю на акцію переправлення листівок через кордон з території Південної Кореї. Сьогодні були відновлені лінії зв'язку між двома Кореями, і я сподіваюся, що світ почує ще більше хороших новин. З квітня цього року лідери двох Корей неодноразово обмінювалися листами. У них вони обговорювали можливість відновлення міжкорейських відносин. І першим кроком стало відновлення лінії зв'язку. Два лідери також домовилися якнайшвидше відновити взаємну довіру між двома Кореями і знову сприяти прогресу в відносинах. Офіційне інформаційне агентство КНДР також підтвердило, що всі міжкорейські канали зв'язку відновили роботу о 10 ранку вівторка. Майже 5 мільйонів щеплень зроблено на вільній частині України. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. При цьому кількість цілком вакцинованих українців наближається до 2 мільйонів. За даними Державного експертного центру МОЗу, ризик появи серйозних побічних явищ після вакцинації в Україні складає менше 1%. Це стосується усіх 4 зареєстрованих в нашій країні препаратів. Серед найчастіших ускладнень – підвищення температури, озноб, почервоніння та втомлюваність. Їх виявляли здебільшого у літніх людей. Також у Центрі громадського здоров'я рекомендують щеплюватися вагітним. Кажуть, це безпечно та необхідно. На сьогоднішній день є достатньо і досвіду вакцинації вагітних. У вагітних, які вакциновані проти COVID-19, не було виявлено якихось негативних наслідків. В Україні наразі схвалені рекомендації щодо вакцинації вагітних. COVID-19 є небезпечною хворобою вагітних. Він може призводити до передчасних пологів, до переривання вагітності, до народження дітей передчасно. Саме тому важливо захищати і вакцинувати вагітних проти цієї інфекції. Навіть за сумнівними даними окупаційної влади в Криму щоденно фіксують більше 500 нових пацієнтів з ковідом та не менше
більше 10 померлих внаслідок хвороби. В окупованому Севастополі за тиждень захворюваність збільшилася на 20%. І через брак місць у лікарнях планують розгорнути ще 1,5 сотні ковідних ліжок. Але попри це окупанти не скасували святкування чергової річниці свого флоту. В море вивели бойові кораблі, а подивитися на парад прийшли тисячі глядачів. Значною мірою з сусідньої Росії, де вже 5-й тиждень поспіль фіксують рекордну смертність від ковіду. Мы приехали за 2100 километров из города Самары, и это была моя мечта приехать в Севастополь. Я служил в Балаклаве в бригаде подводных лодок. И мечта моя сбылась. Я здесь, в Севастополе, городе Герои. У нас прививки нету. Прививки нет, но как-то вот эмоции и вот ощущение этого праздника, и то, что мы проделали такое расстояние, это как-то вот переваливает. Все ощущения, все мысли. Это история, это наши деды, это предки. Вы что, как так не прийти на парад? Обязательно каждый год на парад. Не имеет значения, День морского флота или День Великой Отечественной войны. Это история. Мы приехали из другого региона страны, из Карелии. Поэтому для нас путешествие и этот праздник важен. Сегодня здесь присутствовать. Поэтому сегодня здесь с семьей. Прививки у нас нет, но мы болели. Приехали в гости из Удмуртии. Всем привет. 7 нових випадків COVID-19 виявили на Олімпіаді в Токіо. 2 позитивних тести у тенісистів з Нідерландів. Решта заражених – це люди, задіяні в проведенні ігор. Днем раніше організатори Токіо 2020 повідомили про 16 інфікованих. В цілому з 1 липня зареєстровано понад 150 випадків зараження. У числі тих, у кого виявили коронавірус, громадяни США, Чехії, Чилі, Південно-Африканської Республіки та інших країн. В Олімпійському селищі проживає приблизно 11 тисяч спортсменів. Організатори ігор розробили систему санітарної безпеки під назвою «Ковідний міхур». Вона повинна була не допустити загрози поширення коронавірусу. Однак, на думку експертів, організатори не вжили всіх потрібних заходів і ковідний міхур вже порушений. Тим часом японські вболівальники проігнорували заборону на присутність глядачів на Олімпіаді. Сотні людей прийшли подивитися змагання з велоспорту та чоловічого тріатлону, що проходили просто неба. Ми на вулиці, тому тут не тісно. Думаю, ризик зараження маленький, дорівнює майже нулю. Такий захід приходить тільки раз на 4 роки. І Токійські ігри особливі. Я не можу пропустити цей шанс, тому я тут. При цьому організатори Олімпіади просять людей залишатися вдома і дивитися змагання по телевізору. Вони кажуть, що здоров'я має стояти на першому місці. В Японії поки не згасає черговий спалах епідемії. Медики щодня реєструють тисячі нових випадків зараження. У Токіо з 12 липня діє режим надзвичайної ситуації. Він триватиме до 22 серпня. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8067 63 46 130. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, а также выкладываем практически все наши программы в записи. Я рада представить гостя нашей студии Сергей Кривонос, генерал-майор, колишній заступник секретаря РНБО.
Пане Сергію, вітаємо вас, салям алейкум. Добрый вечер. Пане Сергею, я хочу начать наш эфир, с вашего позволения, с темы милитаризации оккупированного Крыма. В последнее время мы слышим огромное количество заявлений о том, что Россия продолжает массово милитаризировать Крым, в связи с чем свою озабоченность выражают в европейских странах, в странах Запада, Соединенных Штатах Америки, принимают различные резолюции, различные документы с призывом Россию прекратить милитаризацию Крыма, Азовского, Черного морей и вовсе завершить оккупацию Крыма. Вот если мы говорим о милитаризации, насколько сегодня, в 2021, спустя 7 лет оккупации полуострова, милитаризирован Крим? Ну, давайте задаємо, що на момент захоплення росіянами Криму російських військ не так було і багато. В основному це була морська компонента військово-морських сил. Сухопутний компонент був тільки в присутності бригади морської піхоти та підрозділів частин авіації. Зараз практично зростання кількості військових, російських військових в Криму, в десятки разів, мабуть, збільшено. Якщо не в десятки, то мінімум в 5-7 разів, в залежності від того, що було. І завдання номер один для росіян – це не тільки впливати на і ласкатати нерви українському суспільству і погрожуючи захопленням Південної України, як Херсонської області, так і можливим проведенням десантної операції на Одеському напрямку. А завдання номер один – це якраз провокації і психологічний вплив на Європу, тому що ті аеродроми, які зараз вже знаходяться на території Криму, є російськими, російських військово-повітряних сил, якраз загрожують безпеці Європи, тому що ті літаки, які на них базуються, абсолютно спокійно можуть досягати засоби масового враження навіть до Англії, якщо взяти використання бомбардувальників Ту-22 М3, і вони спокійно можуть погрожувати Англії. Це означає, що це абсолютно такий психологічний тиск і контроль на Європу, ну і плюс на Середземне море і плюс на північ Африки. Тому якраз це військовий такий військово-політичний плацдарм Російської Федерації на європейському театрі воєнних дій. Министерство иностранных дел Украины неоднократно сообщали о том, что Россия готовит инфраструктуру под размещение ядерного оружия. В принципе, об этом еще в 2014-2015 годах заявлял лидер крымстатарского народа Мустафа Джемилев. Так ли это действительно? И можем ли мы сегодня говорить о том, что на территории Крыма Россия действительно разместила ядерные боеголовки? Вони проводили активну роботу, якраз це урочище Кизилташ, російська назва Краснокам'янка, і якраз там знаходилась база зберігання ядерних боєприпасів Чорноморського флоту в радянські часи. І після того, як росіяни захопили Крим, вони почали відновлювати інфраструктуру, а інфраструктура була побудована в 50-60-х роках. Це не один десяток кілометрів підземних тунелів, які забезпечують за своїми кліматичними умовами достатньо добре зберігання будь-якого мене, не тільки ядерного озброєння. Вони багато вже зробили там по відновленню. І завдання номер один, при бажанні вони можуть розмістити там в будь-який момент навіть зброю ядерного рівня. Ніхто не каже про ракети стратегічного базування, а от ядерну оперативну зброю, боєголовки абсолютно спокійно там можемо розміщати. Ми не виключаємо це. І інформація по відновленню робіт ще була в 2014-2015, і в подальшому ці роботи продовжувалися. Что это означает для России стратегическое размещение там ядерных боеголовок? Не стратегічне, а розміщення тактичної зброї. Якраз спроможність знов-таки шантажувати європейське суспільство, що ми можемо при необхідності достати будь-де, будь-кого, що на європейському континенті.
Помните, некоторое время назад, буквально месяц-полтора-два назад, очень активно руководство Украины, главнокомандующие говорили о том, что Россия стягивает свое железо к границам Украины, и к тому уже присутствующему военному контингенту в Крыму Россия под видом своих учений завезла еще большее количество военных. Какое количество из них осталось в Крыму, и которое выехало на на территорию России? Ну, зараз питання, скільки заново вводиться. Всі згадують про ті дії, які були весною цього року, а ніхто не звертає увагу, що вже почалась чергова фаза навчань «Запад-2021». Так разве не 15-16 сентября начинается? Черговий етап – це не фінал. Ви говорите про фініш цих навчань. А я говорю, що вже пішов черговий етап, тому що декілька етапів цих навчань, і один з етапів – це переміщення особового складу і техніки, як вздовж кордонів з Україною, так і безпосередньо на території окупованого Криму. Це вони зараз спокійно роблять, вони нарощують. У нас зараз психологічна така канікулярна сплячка, да? Всі зараз там народні обранці пішли в відпустку, керівництво, силовий блок посилений, сьогодні один з прикладів змінюється. Військовим зараз головна біль номер один, а чи утримуються керівники на своїх посадах, чи не утримуються. І попереду в нас достатньо такі цікаві будуть зміни. І ми побачимо, що все одно буде частково керівництво змінено, крім тих, що поставило головних, і ті, що знизу, також будуть змінені. Тому ми на це не звертаємо уваги, ну це спеціально зроблено, щоб ми на це не звертали увагу, а між тим росіяни тихим сапом роблять свою справу, і вже в вересні місяці, коли всі повернуться з відпусток, ми вже будемо поставлені по факту, що угруповання, яке було вздовж кордонів весною, стало ще більшим, ще потужнішим, і їх наміри ще агресивнішим. То есть в сентябре уже будет такой очередной информационный шум о том, что Россия снова... провал. Такий інформаційний провал, який буде весною. Тому що з боку нашого керівництва, що стосувалося весни 2021 року, замість того, щоб там не просити і не бігати, треба було зайнятися особистими проблемами. Національна безпека – це як особиста проблема України, а не ходити і скиглити, що візьміть нас НАТО, візьміть нас НАТО. НАТО нас візьме тоді, коли побачить, що ми самі здатні і хочемо, і робимо все, щоб захистити нашу Україну від агресії Російської Федерації. Поки що у нас тільки слова «візьміть». А що ми самі для цього зробили? Нічого, то далі там чекайте і вірте в те, що, можливо, колись вас візьмуть. Ну вот по поводу Североатлантического альянса мы поговорим чуть позже и про реформы, и про возможность вступления Украины в альянс. Вот завершая тему милитаризации, завершая тему стягивания российских войск к границам Украины, ее учений и так далее. До этого вот весной говорили о том, что Россия берет Украину в кольцо. Территория Крыма милитаризирована, восточная часть Украины также туда стянуто огромное количество войск. Говорили о том, что Россия уже чуть ли не поглотила Беларусь и готовит аншлюз с Белоруссией, и там также будут уже размещены российские войска. Говорили о Приднестровье, на территории которой также есть российский контингент. И, собственно, говорили об угрозе, масштабной угрозе для нашей страны, территориальной, нападения и так далее. Сейчас это мы не исключаем? Ні. Ця загроза є, і безпосередня дія Російської Федерації, те, що роблять вони, якраз показують, що вони готуються до цього, відпрацьовуються, тренуються, і в будь-який момент, коли буде сприятлива ситуація, вони зможуть це зробити, коли деякі фактори співпадуть, а в першу чергу це і запуск Північного потоку, так? По-друге, це вони чітко зрозуміють, що вже своїми діями, нашою бездіяльністю і діями Російської Федерації ми абсолютно вже не стали цікаві Європі. Європа втомилась від провалів нашої зовнішньої політики, і Європа думає тільки про себе і їхнє завдання, щоб російський газ був і в французьких і в німецьких будівлях, використовувався їхніми підприємствами. Тому Україна – це не злив України, але просто за рахунок цих провалів ми втрачаємо підтримку. І те, що нам обіцяє, що все буде добре, у нас приклад обіцянок, що все буде добре, це Будапештський меморандум. Тому
ситуація, яка зараз складається, дуже нагадує ситуацію 38-39 років. Це якраз аншлюз Судет і те, що робить Російська Федерація, і в подальшому це вже потім пакт Молотова-Ріббентропа і захоплення вже Польщі і розв'язання Другої світової війни. Ситуація дуже схожа, особливо, що стосується аншлюса Судет і паспортизації російськими паспортами території Донбасу. То есть они готовят инкорпорацию Донбасса, как минимум сейчас? Вони роблять все для цього. І знов-таки, якщо буде інформаційний, складеться так, що з боку світової спільноти не буде супротиву і санкції не будуть достатньо критичними для Російської Федерації, вони абсолютно спокійно зможуть знайти виправдання своїх дій і під виглядом захисту російськомовного населення і громадян Росії, які проживають на території Донбасу, наростити свої зусилля і не стільки наростити свої зусилля, скільки спровокувати паніку в українському суспільстві, безпосередньо у політичного керівництва України, і аби вони були більш такі не гнучкі, а договороздатні, щоб можна було умовити на ті договори, які вигідні Росії. Це чистої води провокація і робота на слабо, але робота на слабо, яка підтримується певними діями з боку Російської Федерации. Кстати, по поводу вот оправданности действий, недавнюю статью Путина об историческом единстве украинских и русских связали и провели аналогии с гитлеровским «Mein Kampf». А видите ли вы эту аналогию? Как вы думаете, готовит ли почву в этой статье Путин для захвата нашої страни? Ну, насправді Російська Федерація і історія взагалі Росії часто показує, що копіювання певних історичних подій і давайте згадаємо, Гітлер, те, що робив Гітлер, в певних моментах повторив Радянський Союз, так? Ну, на певних моментах. А в подальшому для пана Путіна якраз копіювання дій і Сталіна, і Гітлера за певного напрямку, без політичних нюансів безпосередньо, як схематоз дій державного рівня. Багато що Росія існуюча взяла не тільки від Радянського Союзу часів Сталіна, але й взяла за приклад і за повторення якраз Німеччини 30-х років під час керівництва Гітлера. Вот мы с вами затрагиваем тему Донбасса, и наверняка вам известно, что в последнее время в Германии педалируется вопрос имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство. Об этом заявила недавно канцлер Германии Ангела Меркель во время пресс-брифинга с президентом Украины Зеленским. И после, буквально несколько недель назад, еще раз это продублировало Министерство иностранных дел Германии в своем заявлении. И совсем недавно Кент, временный поверенный в делах США в Украине, сообщил о том, что формула Штайнмайера не решит урегулирование, не решит конфликт на востоке Украины. Давайте вместе послушаем его цитату, для того, чтобы наши зрители понимали, о чем речь, и продолжим. На мою думку, формула Штайнмайера не є формулою для вирішення усіх питань. Для виборів повинні бути умови, щоб була можливість їх нормально провести. Я думаю, що коли президент Зеленський зустрічався з канцлеркою Меркель, з президентом Макроном і Путіним в Парижі у грудні 2019 року, все-таки, наскільки я розумію, канцлерка Меркель підтримувала позицію Зеленського. Тобто я би сказав, що це все-таки 3 проти 1. Саме Росія є країною-агресором. Вона розпочала цю війну. Це не конфлікт, це дійсно війна. І обов'язок закінчити війну – це обов'язок Росії, а не України. Це війна в Україні, але не війна України. І це була дійсно 100% війна Росії. Насколько мне известно и понятно, формула Штайнмайера регулирует выполнение политического аспекта Минских соглашений в вопросе проведения выборов на территории ОРДЛО. Насколько это реально в нынешних условиях? Ну, по-перше, вже історичний приклад ми бачимо, наскільки двічі за короткий час
під час російсько-української війни формула Штайнмайєра була показником підняття політичного градусу всередині нашої країни. Це було в 2015 році за часів пана Порошенка, і це було восени 2019 року за часів пана Зеленського. Тому підняття питання і винесення цього питання знов для українського суспільства може стати достатньо критичним для існуючої влади. То есть вы думаете, это может спровоцировать протесты? Я не думаю, я більш ніж впевнений в цьому, що в українському суспільстві достатньо величезний прошарок людей, патріотично налаштованих, і в цьому прошарку величезна кількість людей, які мають бойовий досвід, які мають досвід підтримки Збройних сил, і які частину свого життя віддали на захист нашої незалежності, свободи. І в 2014-2015 році, поки ті, хто зараз сидять на Банковій, сиділи по кущах і ховалися, якраз ці люди захищали цю країну. Тому не їм точно вчити цих людей, що і як робити. І вони чітко розуміють, що таке зрада, і незалежності від політичних вподобань вони будуть виступати проти цього процесу. І абсолютно погоджуюсь з паном Кентом, який чітко розуміє, наскільки ця проблема може бути достатньо такою слизькою і з негативними наслідками для ситуації всередині нашої країни. Причому як і росіяни будуть грати, аби розхитати ситуацію всередині країни, так і інші політичні сили на формулі Штайнмайєра будуть намагатися один одного обвинувачити в різних проколах, в різних провалах, і їхнє завдання номер один – це якраз захопити ініціативу і прийти до влади, а не вирішити питання свободи і незалежності України, як би воно там не виглядало. Так а неужели тогда это не понимают в Германии? Неужели не понимают, что имплементация формулы Штайнмайера идет вразрез с украинскими национальными интересами, в результате которой мы можем просто получить конфедерацию в нашей стране и марионеточные режимы Путина на Востоке? Ну, давайте дивитися тверезо в очі. Давайте. І чесно скажемо, що якраз проблеми України не є головними проблемами Німеччини, особливо на даному етапі, коли повінь зруйнувала величезну інфраструктуру всередині Німеччини, вже друга хвиля повіні пішла, і у німців зараз голова болить про своє власне. Вони думають, як забезпечити безпеку, комфорт і успішне процвітання німецької держави, але абсолютно не про Україну. Тому Україна в німецьких інтересах стоїть десь там, ну, в найкращому випадку в 10-му, а можливо і на 15-му рядочку. Так само, що стосується Франції. Они ведь взяли на себя обязательства, когда вступили в нормандский формат, когда начали представлять себя как посредника этого конфликта. На той момент це була одна ситуація, на цьому моменті ситуація зовсім інша. І на той момент взагалі питання не стояло про Nord Stream 2. І зараз ситуація показує, що якраз побачивши нестабільність ситуації всередині України і що є загрозою економічного розвитку Німеччини, тому що якщо німці не впевнені, що газ буде йти через нашу газотранспортну систему, і вони пішли на згоду з росіянами, аби покращити в першу чергу своє становище. Вони думають в першу чергу про себе. Будь-яка країна в першу чергу думає про власну безпеку і економічну, і геополітичну безпеку в тому числі. Тому зараз за рахунок провалів на політичному рівні про нас взагалі забувають, але кажуть, що все буде добре, це заколисування, що все буде добре. В 93-му році нас також заколисили, що все буде добре. А в 2004 році це просинання в реаліях було достатньо кривавим. Я думаю, що ситуація повторюється, аби зараз просто ситуацію не нарощувати такими темпами, німці вирішують свої питання в першу чергу з Росією, а нас просто так от приколисують, щоб ми там не піднімали галас на световому рівні. Ну вот действительно, если посмотреть на хронологию событий, вы правильно отметили, это Будапештский меморандум, 94 год, когда США, Британия гарантируют нам нашу территориальную целостность, но Россия нарушает, естественно, Будапештский меморандум в 2007 году, когда есть все шансы получить
получить ПДЧ. Германия и Франция, если не ошибаюсь, тогда не дают возможности получить Украине ПДЧ. В 2014 году страна-подписант Будапештского меморандума нападает на нашу страну, оккупировала Крым, начала войну на Востоке. Нам говорят, не воюйте. Сейчас Северный поток-2 не учитывают национальные интересы и вопросы энергетической безопасности Украины и подписывают это соглашение. В ответ нам говорят, технологии инвестиций, вот вам 1 миллиард на зеленую энергетику, несмотря на то, что мы теряем 2 миллиарда. И снова нам говорят о том, что вопрос вступления НАТО – это политический вопрос. Ну, как-то интересно получается. Мы остаемся сами собой, и получается, что спасение утопающих – это дело рук самих утопающих? Насправді є країни, які зацікавлені в нашому посиленні. І ті країни, які з того моменту нас завжди підтримували і надавали допомогу. І це не тільки Сполучені Штати, бо якраз деякі обвинувачення Сполучені Штати, що вони нас там зрадили. Ну, не будемо поспішати з висновками, але є ті країни, які абсолютно не поміняли своїх позицій і чітко нас підтримують. Це і Англія, це Канада, це Японія і країни Балтії, Польща, які нас підтримують і розуміють ступінь загрози і нам завжди допомагають в тих моментах, як вони можуть чи хочуть. Можливо, і допомога була значно більшою, але певні наші дії, нашого керівництва приводять до того, що якщо на країни інших регіонів виділяється в десятки разів військово-матеріальна допомога значно більше, ніж для України. Мабуть, в певних моментах вони аналізують, наскільки ми можемо виправдати цю допомогу і з користю використати. Тому що ті ж самі американці дуже чітко протягом всієї війни відслідковували, а яким чином ми використовуємо цю допомогу і як ми відносимося до зберігання. Бо хто ж буде давати тобі ще більше, якщо вони бачать, що у нас, наприклад, десь щось там втрачається чи недобре використовується. І провал навіть по 15 року, коли станції контрбатарейної боротьби, які були надані українським Збройним силам, були захоплені російськими найманцями в районі Дебальцево. Ну, це була така достатньо серйозний інформаційний провал, і в певних моментах було таке відчудження бажання дати нам більше, хоча бажання було достатньо в той момент достатньо сильне. Так само і тут треба розуміти, що нам ще хочуть допомогти, нам допомагають, але треба грати по тих правилах, які визначаються, щоб нас поважали і нас підтримували, а не шантажувати наших стратегічних партнерів, що якщо про нас там щось нам не дадуть на рівні такого дитячого садочку, що ми підемо на схід і будемо піднімати свої взаємовідносини з Китаєм. Ну, по-перше, люди, які це говорять, не мають ніякого юридичного права це говорити, тому що радника голови Офісу президента юридично ніхто. Тому що такі речі має право казати президент, такі речі має право казати міністр зовнішніх справ, ну і, мабуть, і все. І ніякі інші люди не мають права говорити від імені держави про курс держави на майбутнє. Для чого це робиться? Це просте це використання цих людей як лакмусовий папірець, тому що як Жириновського використовують в Росії, так само того ж самого Арестовича чи Подоляка використовують в Україні. Коли подається інформація цими людьми, які юридично за це ніякої відповідальності не мається, перевіряється реакція суспільства на цей меседж, і потім або переформатовується подача цього меседжу, або на певному етапі вони відмовляються від нього, або змінюють підходи до цього меседжу. Це прості речі, це їх використовують як ці лакмусові папірці, це схема абсолютно стандартна, як в Росії, так і безпосередньо всередині нашої країни. А якщо потім когось спитати, хто давав право, каже, так ніхто не давав. Це їх була особиста точка зору. Юридично потім навіть не можна притягнути їх. Тому що вони ж, хто такий радник? Покажіть мені обов'язки цих радників, покажіть їх функціонал. Крім того, у нас в чому є провал, що в нас Офіс президента є безпосередньо не керівником процесів всередині держави, а супроводжуючим органом діяльності президента. В першу чергу інформаційне супроводження, а не керувати Верховною Радою, Кабінетом міністрів, як вони зараз це роблять.
Пане Сергею, а вот вы не задумались о том, что как раз из-за вот таких четких вопросов, почему мы не в НАТО, что происходит, где реформа, не реформа, мы наконец получили четкий ответ от Джеймса Патурая, который сказал, что, ну, я такой вольный перевод делаю его слов, который сказал, что да, ребят, реформа это хорошо, вы можете заниматься реформами и так далее, но вопрос вступления Украины в Североатлантический альянс это вопрос политического решения всего альянса и всех членов НАТО. И мы То есть, по крайней мере, мы теперь знаем, что Украину примут не тогда, когда у нас будет отличные показатели по реформам, по судебной реформе, по реформе СБУ и так далее, а тогда, когда будет политическая воля стран НАТО. Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь, і це треба готувати не тільки виконанням наших реформ, а готувати ще інформаційно, тому що супроводження діяльності нас щодо бажання вступити в НАТО у нас в більшості відсутнє. Це по-перше. По-друге, в чому є проблема? Так. Росіяни за останні 20 років вклали величезні гроші в інформаційну кампанію всередині світового суспільства. І вони не просто там собі канали якісь викупили, які транслюють російські меседжі там в будь-яких країнах Європи і не тільки Європи. Вони виховали політичну еліту, яка є дуже лояльна до кого? До Російської Федерації. І приклади того, що величезна кількість політиків, які потім закінчили свою політичну кар'єру, вони куди повертались? Вони повертались в сумісні підприємства Росії, Німеччини, Росії, Франції. Не тільки Шрёдер, там прикладів достатньо багато. Тому якраз вирощена політична еліта Європи є вже в своїй більшості не просто лояльною до Росії, вона в більшості є проросійською. І крім того, той меседж, створений залякування російським ведмедям Європи, які так і Європа вже настільки в мирному житті в своєму зайшли, що вони абсолютно не хочуть ніякої війни, і вони готові продати не одну тільки Україну, і не дві, і не три, аби до них в Німеччину не прийшли російські танки. Тому жертви, які, і історичний приклад знов-таки ж напередодні Другої світової війни показав, що Франція і Німеччина будуть жертвувати будь-якими країнами, аби у них все було добре. Но нічого не повториться. Так. Ну, умиротворення агресора в итоге закінчується так, чим? це повертається знов на ті ж самі кордони, але ця ціна повернення заплачена десятками мільйонів людських жертв. Але ті, хто це хочуть зробити, мабуть, впевнені, що третій раз повторення не буде і все буде добре. Тому, якщо ми хочемо, щоб нас чули і нас підтримували, треба чітко зрозуміти. В першу чергу не просити треба інших, а самим всередині своєї країни чітко робити, аби зробити сильною економіку, армію, бо без сильної економіки армії не буде. Нормальну, чітку систему, податкову систему всередині держави підтримувати вітчизняного виробника, бо реально по тому потенціалу, який ми ще маємо, науковому, ми ще спроможні багато речей зробити, які є конкурентно спроможними на світовому ринку. Недавно Верховная Рада Украины приняла закон об увеличении численности вооруженных сил Украины. Это хорошо? Я би піднімав питання не в кількості, а в якості. Так. Бо інколи 3 гарно підготовлених солдата дають ефект значно більше, ніж взвод погано підготовлених солдат. Тому завдання номер 1 не збільшення чисельності, а завдання номер 1 переглянути в існуючій системі ті зайві організми, які не потрібні, переформатувати або взагалі скоротити і звернути увагу на ті, які дають результат. Бо реально сучасна війна і досвід цієї війни черговий раз показав, що це не війна танків, БТРів. Сучасна війна – війна засобів розвідки, засобів радіоелектронної боротьби, засобів високоточного ураження. І в багатьох моментах інколи нормально навчений екіпаж дає значно більше ефекту, ніж рота солдат.
насколько я понимаю, вы затрагиваете опыт Нагорного Карабаха, недавний, когда за 44 дня Азербайджану удалось освободить свои оккупированные территории, что называется поясом безопасности Карабаха, верно? І в тому числі приклад якраз Азербайджану показує, що 30 років вони вкладалися і не тільки в Збройні сили, в ідеологію. Бо, наприклад, у нас в тому розумінні ідеології і самоідентифікація українського суспільства себе як українців, як нації, у нас поки що в завалі. Тому що всі 30 років цим питанням не займалися, так, про це говорили, але цілеспрямовано, системно на рівні держави це не робилось, бо чим слабіший і ідейно менше згуртованіший народ, тим простіше їм керувати для політичних лідерів. На жаль, 30-річна історія України показує, що у нас були керівники, але не було національних лідерів на рівні керівників країни. Если уж до конца экстраполировать опыт Нагорного Карабаха, опыт Азербайджана на Украину, на наши оккупированные территории, ведь там тоже были минские договоренности, вы знаете, которые тоже длились на протяжении 26 лет, если я не ошибаюсь, и там в группе минских договоренностей были такие страны, как США, Франция, Армения, Россия и Азербайджан, если я не ошибаюсь, 4 страны. Так вот, у нас тоже есть Минские соглашения. И тот опыт показал, что Минские соглашения и договоренности хоть и хорошо, но они неэффективны. Это мы тоже можем на себе брать? Абсолютно вірно. Питання полягає в тому, що зараз же не стоїть питання в політичному відмові від мінських домовленостей. Треба йти за двома напрямками. Дипломатичний напрямок і безпосередньо військово-дипломатичний і економічний напрямок. Продовжувати боротися на дипломатичному фронті, показувати нашу спроможність і бажання повернути наші території мирним шляхом, але при цьому готувати свої збройні сили, свій народ до ситуації, коли, якщо дипломатичним шляхом ми не зможемо це вирішити, і Росія в певних моментах буде послаблена, ну, безпосередньо слушний момент може наступити в будь-який момент, найближчі там 10-15 років, використати його. Але до цього треба бути що? Готовим. А не потім готуватися до того, що от ми тут, Росія ослабла, і ми почали готуватися. Ні. Ми зараз, уже давним-давно, вже повинні до цього було готуватися і нарощувати свої військові м'язи для того, щоб в будь-який момент ударити тим несильним, але точним ударом в щелепу Російської Федерації, аби поставити їх в короткий нокаут. То есть, по сути, мы сейчас играем в процесс, а Минские соглашения, нормандский формат, это все так или иначе игра в процесс до тех пор, пока не сложится правильная международная такая конъюнктура. Ну, якраз моя точка зору, що це якраз полягає, що треба це робити, не треба розривати 100%, тому що у нас всі говорять про війну, але наше керівництво країни, наша Верховна Рада так і не домоглось за 8 років оголосити війну Російської Федерації, тому що є певні обмеження з їхньої точки зору, а Європа каже, про яку війну ви говорите, якщо ви не оголосили війну Російської Федерації. От прості речі. Ми кажем, допоможіть нам війни з Росією, а есть война с Россией? Нема. А если вот мы сейчас назовем вещи своими именами, на законодательном уровне назовем войну войной, это что изменит? Ну, в тому числі сприйняття світової спільноти. Зараз уже, мабуть, нічого не з тими провалами, які ми отримали за останні 1,5 року, так? Але можливо, на перспективу це можна буде і треба буде робити, але я кажу, розвиваючи Україну, спроможність України до самозахисту власними силами. Тому що сподівайся на Господа Бога і на самого себе. Це основне правило. Бо у інших країн свої проблеми, і вони хочуть їх вирішити. А на фоні ще епідемії коронавірусу, то взагалі зміна світових цінностей, що стосується зовнішньої політики, достатньо сильно змінилася. Бо питання стоїть про виживання певних країн, і не тільки людське виживання, а й економічне виживання цих країн. Тому головна боль України цікавить тільки Україну. Вже точно Європу не цікавить проблеми України. Це наших сусідів, поляків, і литовців, латвійців і естонців, тому що вони також
цікавить і турбує, тому що вони розуміють, що після України вони можуть бути наступні, якщо Україна програє, тому вони і розглядають, і підтримують нас як свого стратегічного партнера. І, мабуть, питання створення Балто-Чорноморської дуги з часом вже треба виводити на рівень обговорення і створення того союзу, який би дозволив об'єднатися, захистити себе хоч на такому короткому політичному відрізку там на найближчі 10-15 років. То есть это такая коалиция стран новой Европы? Абсолютно вірно. І якраз Європа, та стара Європа не хоче цього, розуміючи більш виживаємось. І вони бачать, наскільки позитивно і прогресивно розвивається зараз Польща. І вони бояться, що якщо ще туди приєднається Україна і країни Балтії, то Європа, стара Європа, вона і є старою, вона вже дряхліє. І та кількість іммігрантів, яка є зараз в Європі, показує, що корінне населення вже безпосередньо готове до цього вливання на рівні представників інших країн для того, щоб ці країни існували. Ну, дивіться, наскільки виросла навіть у Франції кількість людей з початком 20-го сторіччя і зараз з початком 21-го сторіччя, кількість людей, які безпосередньо жили поза межами Франції, не були корінними французами, і зараз, які є безпосередньо, вже врахують себе в третьому, четвертому поколінні французами. Мы с вами много говорили про Европу и про старую Европу, в частности Германию, которая поставила в приоритет свои экономические выгоды над гуманитарными ценностями. Мы говорили про Северный поток, но соглашение о Северном потоке Германия заключала не сама. Это соглашение, это заявление было заключено между Германией и Соединенными Штатами Америки. И если для Германии понятно, что Северный поток-2 это была священной коровой, то для Соединенных Штатов Америки вот ситуация немного неоднозначная, и риторика Джозефа Байдена, как заметили многие политические аналитики, по поводу Северного потока-2 очень сильно изменилась. Как вы думаете, почему? И может ли это быть следствием Женевского саммита между Байденом и Путиным? Ну, важко сказати, наскільки Женевський саміт вплинув на прийняття певних рішень. Я скажу так, що давайте не дивитися на недоліки в роботі інших, а дивитися на недопрацювання в наших діях. І в багатьох випадках ми самі собі вигадали в казку, ну не ми, а Україна, керівництво України вигадало казку, цією казкою почало годувати українське суспільство, за принципом «за границя нам поможе», пам'ятаєте, як у Остапа Бендера? Але ж питання полягає в тому, що ми зробили. Тому в багатьох випадках це якраз такий холодний душ, який якраз розставляє крапки над і показує, що, шановні, хочете щось досягти і змінити, саме працюйте над цим, а не ходіть як жебраки з шапкою і не просіть, щоб хтось вам допоміг. Якщо ти сам цього не робиш, то обвинувачуючи зараз Сполучені Штати, що вони нас там зрадили чи не зрадили, по-перше, ще рано про щось говорити, а по-друге, давайте все ж таки подивимося на самих себе, а що ми зробили, аби було це сприйняття і нас підтримували. Да, я просто к чему веду. 30 августа президент Украины Зеленский должен уже посетить Вашингтон и встретиться с президентом США Джозефом Байденом. Постфактум Северного потока-2, постфактум Крымской платформы, которая должна пройти 23 августа. И еще мы знаем, что в конце августа конгрессмены находятся в отпуске, и они недовольны тем, что им не удастся поговорить с президентом Украины Зеленским. Вот 30 августа встреча может каким-то образом повлиять на дальнейшие отношения Украины и США? И на те вышеперечисленные уже события, которые пройдут? Хотілося б закінчувати все в позитивних емоціях, так? І на сподіваннях. Але, знов-таки, давайте згадаємо Мюнхенські домовленості, і коли ту ж саму Чехословаччину поставили по факту, що вони вже не існують як країна. От цієї якраз алегорії мені хотілося б, було такого повторення, хоча це реально насторожує. Тому час покаже, завдання нас, як українців, незалежності від тих процесів, які існують поза межами країни, завдання номер один на найближчому рівні
етапі це якраз об'єднання незалежності від політичних вподобань, розуміючи, що нам, як країні, загрожує можливе загроження знищення нас як держави в тому обсягі території і в той кількості населення, який є. І завдання Російської Федерації розірвати Україну на певні шматки, аби розподілити і дати іншим країнам. Якщо ми будемо сильні і спроможні до опору, і самоорганізовуватися, як показав це 2014 рік, аби це не втратити цю спроможність, то не буде бажання лізти до нас в відкриту. Вони будуть намагатися в подальшому розхитувати ситуацію, дестабілізувати, міняти цінності, які ми вже придбали за час цієї війни. Завдання на рівні держави – піднімати рівень національного самосприйняття і спроможності до опору. Наскільки керівництво існуюче це спроможно зробити, поки ще не впевнений, що вони це можуть робити. Вся їхня діяльність показує, що тільки хайп і тільки безпосередньо рекламні такі акції, а самих процесів і безпосередньо нормальних результатів поки що немає. Якщо це буде в подальшому продовжуватися, я думаю, що зміни будуть значно сильнішими. І не хтось буде очікувати, а ми будемо ці зміни здійснювати всередині нашої країни. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсагу у нас Сергій Кривонос, генерал-майор, колишній заступник секретаря РНБО, був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь, мы прерываемся буквально на 5 минут. Далее смотрите информационную программу «Замана», а после мы вернемся в эту студию и продолжим наши эфиры. Корушкенджи. Hasta, gözüm donuq. Yaşaf soğuk, ölüm soğuk. Yazım, şiirim, fikrim bozuk. Hiçbirinin gereği yok. Vesselam. Бар diler bizge kele. Bulbul yırlay, güller küle. Hayvanlar kul kişilerge. İnanmayman hiçbirine. Vesselam. Filan batır, Tuvent korkak, Ahmet hırsız, Mehmetke bak. Nasıl kirsіз, nasıl appak. İnanmayman, hepsi alçak. Vesselam. Biri sevgen koz yaş töke, biri bilgen kop laf ete. Biri batır, kotek seve. Hepsi eşek, hepsi tüye. Vesselam. Halka hizmet etkenler var. Halkını iddia etkenler var. Cennetlerge ketkenler var. Biri hırsız, biri duvar. Vesselam. Gerçek tügül, ne kok, ne cer, ne bulardan tuğhan bizler, Tanrım, yaşaf büyük horluq. Bizge yaxşı bir ölüm ber. Vesselam. Басқаныңыз ерлерні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызды сақламақ үшін неше құрбанлар берілді. Бинлерce шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп беллемеңіз. Алі да синмеді шу қан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлерні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда неше жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Жүргеніңіз аралықларда иханетлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечмеңіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksекlerге, ең төпелерге,
көк yüzüyle paylaşsın renkini. Керек olsa onun için nişan olunuz. Bir ketken can nedir ki? Bin can ketse feda olsun ona. Kıyamet ölüm mü? Bu mu felaket? Asıl felaket bayrağımızın yerde savrulmasıdır. Utanınız efendiler, eginiz başlarınızla. Titreydir şımdalımızga bakıp ecdatlarımızın kemikleri. Kırdı evimizge düşman kuvalmayık. Sesimiz çıkmaz oldu, korkuğa daldık. Utanınız efendiler. Gayip olgan ruhunuzdan utanınız. Bayrağını köterip olamağan ellerinizden utanınız. Men utanam. Вигадані справи, щоб змусити кримських татар мовчати. Окупаційний Верховний суд Криму взяв перерву у розгляді скарги Еміні Абдулганієвої, яку за одиночний протест звинуватили у проведенні незаконного мітингу та присудили 10 тисяч рублів штрафу. Наступного засідання 2 серпня окупаційний суд має винести остаточне рішення. Одиночний пікет матері Ескендера Абдулганієва, якого через причетність до Хізбут Тахрір звинуватили у тероризмі та спробі захопити владу, окупаційний Красногвардійський суд визнав публічною масовою демонстрацією. За кілька днів до винесення вироку синові вона вийшла на вулицю свого селища з плакатом «Мій син не терорист». У той же день матері інших бранців також вийшли з окремими одиночними пікетами у різних місцях. Втім, окупанти вважають це масовим мітингом. Органами силовых структур было умышленно инициировано данное административное дело, дабы заставить крымских татар, мусульман молчать, дабы заставить нас соглашаться, дабы заставить нас признавать себя, своих детей, своих родственников, своих знакомых в тех лживых обвинениях, которые не соответствуют реальной действительности. Я пришла в защиту своей дочери, оказать поддержку. Ее сегодня судят за то, что она вышла на одиночный пикет в защиту своего сына, моего внука Абдулганиева Эскендера, которого взяли, подкинув какую-то книгу запрещенную. Мы очень переживаем, очень расстраиваемся. Внук уже 3 года сидит. А теперь и дочку таскает по судам. Мы наблюдаем преследование не только в отношении наших мужей, но и преследование в отношении стариков, преследование в отношении целых семей. И сегодня мы наблюдаем преследование в отношении матерей политзаключенных. То событие, которое произошло 31 октября, когда мамы красногвардейской группы по делу Хизбут Тахрир вышли с одиночными пикетами, чтобы выразить свое законное право, свое мнение, свое возражение на тот приговор, который был озвучен Южным окружным военным судом 2 ноября. Законное право матери выразить свое мнение сегодня преследуется российским законодательством. Місце перебування Олега Приходька невідоме вже більше 2 місяців. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова вимагає від російського омбудсмена Тетяни Москалькової знайти кримського політв'язня. У березні Південний окружний військовий суд російського Ростова-на-Дону засудив його до 5 років колонії суворого режиму та 110 тисяч рублів штрафу. Окупанти звинуватили українського активіста у буцімто підготовці підриву міської адміністрації міста Саки та російського консульства у Львові. За попередньою інформацією, Приходька етапували до колонії міста Володимир, але остання згадка про бранця в ростовському СІЗО, каже Денісова.
Звертаюся до уповноваженого з прав людини в Російській Федерації Тетяни Москалькової та директора Федеральної служби виконання покарань Росії Олександра Калашникова з вимогою вжити заходів для підтвердження місця перебування Олега Приходька, а також надати інформацію щодо стану його здоров'я, забезпечення медичною та правовою допомогою. Також прошу Міністерство закордонних справ України забезпечити належний консульський захист під час перебування Олега Приходька на російській території. Закликаю представників міжнародної спільноти продовжувати політичний і санкційний тиск на Російську Федерацію, аби зупинити переслідування та судилища і звільнити усіх незаконно засуджених громадян України. Майже 4 тисячі порушень права власності виявили в окупованому Криму. З них найбільше у Севастополі. Такі дані дослідження регіонального центру прав людини. Більшість постраждалих окупанти позбавляли права власності на землю, інших на нерухомість. За словами правозахисників, найбільше порушень відбулося у 2017 році, і саме у Севастополі. За словами правозахисників, найбільше порушень відбулося у 2017 році, і саме у Севастополі. Зокрема, на запит окупаційної прокуратури архів міста надавав довідки про те, що в матеріалах архіву відсутні оригінали розпоряджень українських державних органів, на підставі яких люди отримували право власності на земельні ділянки. Але вигадували і інші способи, як відібрати майно, кажуть правозахисники. Вони уклали договір з приватною юридичною компанією, який передбачав подання щонайменше 2500 позовів проти фізичних осіб, власників земельних ділянок. І робила це приватна юридична компанія за рахунок коштів державного бюджету. Тобто тут такий цинічний досить підхід влади, коли вони примушують населення окупованої території сплачувати податки, і за рахунок цих коштів, які населення сплачує у вигляді податків, вони ще й позбавляють це населення права власності на їх майно. Уламкові поранення та бойові травмування. 7 українських воїнів ушпиталено. Один із них у тяжкому стані, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Російські окупанти минулої доби гатили зі ствольної артилерії по Галицинівці, що неподалік окупованого Донецька, та Старогнатівці. А також традиційно з важких мінометів вздовж всієї лінії фронту. Крім того, на Донеччині та Луганщині пара російських безпілотників Орлан-10 перетинала лінію фронту. Ворожі провокації були вгамовані вогнем у відповідь, але і зранку окупанти двічі відкривали вогонь з мінометів. Поблизу Золотого 4 ворог відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. Неподалік Водяного, що біля Донецька, противник обстрілював українські позиції з мінометів 120-го калібру. Бойових втрат серед військових об'єднаних сил немає. Про всі дії збройних формувань Російської Федерації та її найманців українська сторона СЦКК повідомила представників СММ ОБСЄ через встановлений координаційний механізм. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил повністю контрольована українськими військовими. Всупереч домовленостям окупанти зводять нові фортифікації. Про це повідомляють в українській розвідці. Укріплення маскують вздовж всієї лінії фронту. Основні зусилля противника спрямовані на облаштування додаткових вогневих позицій, відновлення наявних та встановлення нових мінно-вибухових загороджень. Використовуються протипіхотні міни і саморобні вибухові пристрої. Крім того, окупанти продовжують утримати на передових позиціях значну кількість протитанкових ракетних комплексів. Їх призначення – нанесення втрат особовому складу та руйнування фортифікаційного обладнання підрозділів Об'єднаних сил. Головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак йде з посади. Про це повідомив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров. Він пояснив, що це рішення глави держави Володимира Зеленського. Наголосив, що президент не сумнівається у патріотизмі та фаховості генерала Хомчака, але хоче тіснішої співпраці Генштабу та Міністерства оборони. Хомчак переходить на посаду першого заступника секретаря РНБО, а новим головнокомандувачем Збройних сил стане генерал-майор Валерій Залужний, який до цього очолював оперативне командування «Північ». Пояснив речник президента і нещодавнє звільнення 3 заступників міністра оборони.
Мета президента зрозуміла. Він хоче, щоб сучасний солдат, який ризикує власним життям, він мав гідні умови служби, щоб він тримав у руках сучасну надійну зброю, ну або не зброю, а обладнання, техніку, що завгодно. І саме на цьому напрямку забезпечення треба робити більше, зокрема і забезпечення інформаційного. Заступника відповідального за комунікацію в Міністерстві оборони так само звільнили, і цей напрямок президент вважає, треба підсилити. КНДР та Республіка Корея відновили гарячу лінію зв'язку. Вона дозволяє підтримувати прямі контакти на вищому рівні. Минулого року Північна Корея в односторонньому порядку перервала роботу лінії. Це стало відповіддю на акцію переправлення листівок через кордон з території Південної Кореї. Сьогодні були відновлені лінії зв'язку між двома Кореями, і я сподіваюся, що світ почує ще більше хороших новин. З квітня цього року лідери двох Корей неодноразово обмінювалися листами. У них вони обговорювали можливість відновлення міжкорейських відносин. І першим кроком стало відновлення лінії зв'язку. Два лідери також домовилися якнайшвидше відновити взаємну довіру між двома Кореями і знову сприяти прогресу в відносинах. Офіційне інформаційне агентство КНДР також підтвердило, що всі міжкорейські канали зв'язку відновили роботу о 10 ранку вівторка. Майже 5 мільйонів щеплень зроблено на вільній частині України. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. При цьому кількість цілком вакцинованих українців наближається до 2 мільйонів. За даними Державного експертного центру МОЗу, ризик появи серйозних побічних явищ після вакцинації в Україні складає менше 1%. Це стосується усіх 4 зареєстрованих в нашій країні препаратів. Серед найчастіших ускладнень – підвищення температури, озноб, почервоніння та втомлюваність. Їх виявляли здебільшого у літніх людей. Також у Центрі громадського здоров'я рекомендують щеплюватися вагітним. Кажуть, це безпечно та необхідно. На сьогоднішній день є достатньо і досвіду вакцинації вагітних. У вагітних, які вакциновані проти COVID-19, не було виявлено якихось негативних наслідків. В Україні наразі схвалені рекомендації щодо вакцинації вагітних. COVID-19 є небезпечною хворобою вагітних. Він може призводити до передчасних пологів, до переривання вагітності, до народження дітей передчасно. Саме тому важливо захищати і вакцинувати вагітних проти цієї інфекції. Навіть за сумнівними даними окупаційної влади, в Криму щоденно фіксують більше 500 нових пацієнтів з ковідом та не менше 10 померлих внаслідок хвороби. В окупованому Севастополі за тиждень захворюваність збільшилася на 20%. І через брак місць у лікарнях планують розгорнути ще 150 ковідних ліжок. Але попри це окупанти не скасували святкування чергової річниці свого флоту. В море вивели бойові кораблі, а подивитися на парад прийшли тисячі глядачів, значною мірою з сусідньої Росії, де вже 5-й тиждень поспіль фіксують рекордну смертність від ковіду. Мы приехали за 2100 километров из города Самары, и это была моя мечта приехать в Севастополь. Я служил в Балаклаве в бригаде подводных лодок. И мечта моя сбылась. Я здесь, в Севастополе, городе Герои. У нас прививки нету. Прививки нет, но как-то вот эмоции и вот ощущение этого праздника, и то, что мы проделали такое расстояние, это как-то вот переваливает. Все ощущения, все мысли. Это история, это наши деды, это предки. Вы что, как так не прийти на парад? Обязательно каждый год на парад. Не имеет значения, День морского флота или День Великой Отечественной войны. Это история. Мы приехали из другого региона страны, из Карелии. Поэтому для нас путешествие и этот праздник важен. Сегодня здесь присутствовать. Поэтому сегодня здесь с семьей. Прививки у нас нет, но мы болели. Приехали в гости из Удмуртии. Всем привет.
Живеш в окупації, обійдешся без Олімпійських ігор. Онлайн-трансляція змагань блокується на території Криму на вимогу Міжнародного олімпійського комітету. Жаліється гендиректор пропагандистського першого каналу Росії Константин Ернст. Він пояснив, що канал отримує сигнал від мовника Олімпійського комітету, який і забороняє транслювати ігри на окупованому півострові. Раніше перший канал, який транслював церемонію відкриття Олімпіади у Токіо, під час параду атлетів не показав вихід на стадіон збірної команди України. Самі пропагандисти цю перерву у трансляції пояснили комерційними зобов'язаннями. 7 нових випадків COVID-19 виявили на Олімпіаді в Токіо. 2 позитивних тести у тенісистів з Нідерландів. Решта заражених – це люди, задіяні в проведенні ігор. Днем раніше організатори Токіо 2020 повідомили про 16 інфікованих. В цілому з 1 липня зареєстровано понад 150 випадків зараження. У числі тих, у кого виявили коронавірус, громадяни США, Чехії, Чилі, Південно-Африканської Республіки та інших країн. В Олімпійському селищі проживає приблизно 11 тисяч спортсменів. Організатори ігор розробили систему санітарної безпеки під назвою «Ковідний міхур». Вона повинна була не допустити загрози поширення коронавірусу. Однак, на думку експертів, організатори не вжили всіх потрібних заходів і ковідний міхур вже порушений. Тим часом японські вболівальники проігнорували заборону на присутність глядачів на Олімпіаді. Сотні людей прийшли подивитися змагання з велоспорту та чоловічого тріатлону, що проходили просто неба. Ми на вулиці, тому тут не тісно. Думаю, ризик зараження маленький, дорівнює майже нулю. Такий захід приходить тільки раз на 4 роки. І Токійські ігри особливі. Я не можу пропустити цей шанс, тому я тут. При цьому організатори Олімпіади просять людей залишатися вдома і дивитися змагання по телевізору. Вони кажуть, що здоров'я має стояти на першому місці. В Японії поки не згасає черговий спалах епідемії. Медики щодня реєструють тисячі нових випадків зараження. У Токіо з 12 липня діє режим надзвичайної ситуації. Він триватиме до 22 серпня. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 45 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130. Это наш номер. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы а нашим гостям. Нам важен ваш голос. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. А я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру по скайпу. Это Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень. Пане Володимире, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер, витаю вас, Гульсум. Пане Володимире, я предлагаю начать нашу беседу со следующего информационного сообщения. Сегодня стало известно, кто именно представит Соединенные Штаты Америки на саммите Крымской платформы. Об этом сообщил лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев. А именно он сказал, что на саммите Крымской платформы будет представлен министр транспорта США. Давайте послушаем вместе его цитату. Сполучені Штати направляють міністра транспорту. Він досить впливова фігура у Кабінеті міністрів США.
Це Піт Бутіджедж. Я зустрічався з Куртом Волкером, і він сказав, що з ряду причин Байден не приїде. І крім того, у Байдена специфічні відносини з Україною. Через те, що намагався використати у своїй передвиборчій кампанії Трамп, то через це швидше за все він не приїде. Навіть якщо дуже захоче, його оточення постарається його відмовити. Пане Володимире, министр транспорта Соединенных Штатов Америки на Крымской платформе – это сильное представительство США? Так, цілком сильне представництво. Ну, власне, вже інформація трохи проходила по різних каналах в попередні дні, що, власне, це буде від саме міністр транспорту Сполучених Штатів Америки Піт Бутіджедж. Він є представником такого доволі впливового, енергійного, молодого покоління в демократичній партії. Як ми можемо пригадати, він приймав участь у виборчих перегонах у 2020 році, але поступився пану Байдену, але одним із перших вирішальний момент вирішив вийти з гонки і передав, наказав своїм прихильникам підтримувати пана Байдена. Я думаю, йому це згадали, коли надали таку позицію, дуже посаду важливу в адміністрації міністру транспорту. Тобто Америка представлена, те, що Байден особисто не приїде, було давно відомо. На відміну від шановного пана Мустафи, я б не сказав, не драматизував би це те і не пов'язував безпосередньо з передвиборчими ситуаціями в Америці 2020 року. Я думаю, що не в цьому справа. Я певен, що пан Байден ще приїде до України, але просто поки що не дійшло до цього, справа не дійшла. Бо ми можемо пригадати, що вже перші півроки на пост президенту він лише один раз взагалі-то виїжджав за межі американської території, коли він був в Європі кілька днів, і це все. Тому і приймаючи до уваги, що пан Зеленський скоро там за місяць сам поїде до нього до Вашингтону з візитом, то я думаю, цілком зрозуміло, що це було б трохи дивно, якби Байден особисто приїхав на засідання Кримської платформи. К визиту президента США в Вашингтон мы еще вернемся и остановимся на этой теме подробнее. Возвращаясь к теме Крымской платформы, пане Володимире, какой результат инаугурационного саммита Крымской платформы вы будете считать наиболее успешным? И понятно ли уже для вас, какие задачи пред собой ставит Крымская платформа и отыграет ли она свою роль? Так, дуже гарні запитання, слушні запитання. Я думаю, що треба подивитися на це не з точки зору якого максималізму якогось, а як першого кроку в цьому напрямку. Бо питання Криму ми не збираємося знімати з порядку денного. І, власне, в цьому і є основне призначення Кримської платформи, щоб нагадувати всім, що окупація дійсно тимчасова, і ми плануємо деокупацію, ми плануємо повернення Криму до України. З цього приводу треба чітко нашій країні визначитися, що ми вкладаємо в Кримську платформу, які основні дії там мають бути, і донести цю програму дій, стратегічну таку, і на середню перспективу, мабуть, як до внутрішнього споживача, скажімо так, до всіх українців, так і до наших друзів за кордонами України. Тобто пояснити їм, в чому сутність Кримської платформи. Тому я думаю, що це головна буде мета – просто заявити програму, пояснити, для чого вона потрібна. А наші друзі вже розуміють, що питання Криму є важливим, що його не можна знімати з порядку денного, і будуть вже уважно прислуховуватись до того, якою буде ця програма, в чому саме будуть конкретні і практичні якісь рекомендації, які від імені Кримської платформи Україна буде озвучувати. Да, это и, собственно, является важнейшим вопросом содержания Крымской платформы, содержания Крымской хартии, над которой сейчас работают в Министерстве иностранных дел, потому что если мы говорим о поддержке украинской национальной территориальной целостности, украинского суверенитета и так далее, к счастью, наши западные партнеры поддерживают нас в этом вопросе, и мы это видим на принятии различных резолюций в ООН, ПАСЕ, ОБСЕ и так далее. Вот на ваш взгляд, чем должна отличаться Крымская платформа, к примеру, от различных других международных площадок, на которых, в принципе, и обсуждается вопрос нарушения прав человека в Крыму, вопрос милитаризации Крыма, акватории Черного и Азовского морей и так далее? Перш за все, це, власне, саме українська ініціатива. Бо інші всі процеси, площадки і форуми, які ви перелічили,
Це є міжнародні організації, які через те, що чим вони займаються, вони звертають увагу також на питання Криму. Але тут є суцільна українська ініціатива. Це перший момент. По-друге, вона абсолютно сфокусована лише на питанні долі Крима. І це також важливо, бо ОБСЄ чи інші організації, вони займаються десятками різних питань у різних куточках Європи чи навіть за межами Європи, бо до ОБСЄ входять навіть країни Центральної Азії, такі інші. А тут є фокусна програма, яка абсолютно чітко націлена лише на питання Криму. Ну і я думаю, що головне ще і в тому, що це спроба України, української сторони пояснити, як ми зараз бачимо про питання деокупації на перспективу. Бо, відверто кажучи, кілька років пройшло без того, що Україна сформувала таке своє бачення. Ми відчували певний брак, розуміння того в Києві, власне, що ми плануємо робити з Кримом. Зараз саме час, використовуючи цей механізм Кримської платформи, закрити питання з цим браком і показати, що ми дійсно маємо своє певне бачення. То есть может ли Украина на Крымской платформе представить некую дорожную карту по деоккупации Крыма, стратегию деоккупации Крыма, которую совсем недавно приняли в Совете национальной безопасности и обороны, и какие страны, на ваш взгляд, могут подписаться под таким документом? Ну, сподіваюся, що так. Сподіваюся, що ми побачимо дійсно якісь конкретні речі, пропозиції, рекомендації, плани і таке інше. Я думаю, що ми побачимо згодом, не лише 23 серпня, коли буде це засідання, а пізніше, чи вона працює, чи вона є такою реалістичною, чи її можна втіляти в життя, чи вона все ж таки така більш теоретична платформа, або, будемо сподіватися, там дійсно буде запропоновані якісь прикладні, практичні речі, як її використовувати в реальному житті і таке інше. Ми це згодом з вами побачимо, але сподіваюся, що це буде така робоча концепція, дійсно програма, не просто якісь заклики, якийсь набір гасел, а це буде робоча програма, якій можна слідувати. А якщо дійсно буде так, то я певен, що багато країн, які підтримують Україну в цьому питанні, вони з задоволенням нас підтримують в цьому. Пане Володимире, пока что в Министерстве иностранных дел Украины не разглашают, кто именно и какое именно количество участников будет представлено на саммите Крымская платформа. Но давайте вместе попробуем представить потенциальных участников этого саммита. Какие страны действительно можно ждать на саммите Крымской платформы? Ну, я думаю, що буде дуже багато країн. І я думаю, що тут у нас буде не лише наші такі традиційні друзі, як то поляки, чи балтійці, чи шведи. Я думаю, що буде набагато більш широкий спектр країн представлений. Хоча зрозуміло, що Росія намагається зробити все для того, щоб завадити іншим країнам, деяким країнам прийняти участь. Робиться певний пресінг. Для них це дуже таке делікатне питання, болюче питання, бо вони, звісно, сприймають Крим формально, по суті, як частину Росії, і вони вбачають в розгляді цього питання в рамках Кримської платформи і втручання вже в російські внутрішні справи. І тому вони будуть робити шалений тиск, я думаю, використовуючи економічні, ідеологічні, інформативні, політичні і інші важелі, засоби впливу на різні країни, де вони можуть відчути, що, можливо, якщо такий тиск дозволить керівництву цих країн відмовитися від участі в Кримській платформі. Ну, скоро вже побачимо, трохи менше місяця залишається. Я думаю, що це, тим не менш, буде доволі репрезентативный, такий представницький склад участников. Пане Володимире, а что думаете относительно Китая и Японии? Китая, который присоединился как наблюдатель к Будапештскому меморандуму, и Япония, у которой, в принципе, есть такой же прецедент с Курилами? Ну, подивимося, це цікаво, да, дійсно, чи зможуть вони, ну, скажімо так, супроти волі Москви також представляти свої інтереси тут і направити своїх представників. Ситуація трохи різна тут, бо Японія в доволі складному зараз становищі з Росією доволі давно, і не можна сказати, що відносини теплі. З Китаєм трохи інше. Ми зазвичай вважаємо, що Китай близький до Москви, хоча також тут не треба спрощувати і генералізувати через те, що є і певні відмінності і розбіжності також між Пекіном та Москвою.
Тому, я думаю, ми побачимо, цікаво буде побачити, чи дипломати китайські і японські будуть присутні на цій платформі. Я думаю, що повністю виключати наразі цього не можна. Недавно в своем интервью поверенный в делах США в Украине, временный поверенный Джордж Кент также сказал и выразился относительно войны на востоке Украины и всех возможных рычагов урегулирования войны на востоке Украины, в частности, о формуле Штайнмайера, которую я хочу с вами обсудить. И вот Джордж Кент сказал о том, что формула Штайнмайера не решает всех проблем востока Украины. Давайте вместе послушаем его цитату и вернемся к беседе. На мою думку, формула Штайнмайера не є формулою для вирішення усіх питань. Для виборів повинні бути умови, щоб була можливість їх нормально провести. Я думаю, що коли президент Зеленський зустрічався з канцлеркою Меркель, з президентом Макроном і Путіним в Парижі у грудні 2019 року, все-таки, наскільки я розумію, канцлерка Меркель підтримувала позицію Зеленського. Тобто я би сказав, що це все-таки 3 проти 1. Саме Росія є країною-агресором. Вона розпочала цю війну. Це не конфлікт, це дійсно війна. І обов'язок закінчити війну – це обов'язок Росії, а не України. Це війна в Україні, але не війна України. І це була дійсно 100% війна Росії. Пане Володимире, есть ли у нас сегодня понимание, что именно Соединенные Штаты Америки вкладывают в формулу Штайнмайера, которую интерпретируют все по-разному? Есть ли у нас понимание, что именно вкладывают Соединенные Штаты Америки в понятие Минские соглашения, то, о чем говорил Джозеф Байден на своей пресс-конференции после встречи с Владимиром Путиным, так как Минские соглашения также все разные стороны интерпретируют по-своему? Ну, бачите, вже зараз бачимо певні розбіжності в позиції щодо формули Штайнмайера між Вашингтоном та Берліном, бо кілька днів тому німецьке міністерство закордонних справ звернулося до України з проханням таким все ж таки реалізовувати формулу Штайнмайера, включати її в наше національне законодавство, таке інше. На що, звісно, в нас певні були критичні зауваження щодо цього, тим більше, що в ті ж дні самі ми обговорювали нову угоду щодо Північного потоку-2. Тому щодо Німеччини такі критичні були висловлювання в останні дні. Але при цьому навіть МЗС німецький каже, що можливо, що це не буде реалізуємо через те, що Москва і Росія і їх сателіти там в ДНР та ЛНР, вони власне не збираються виконувати свої обов'язки. Да? Тому, бачите, тут Мінськ знаходиться в такому стані вже кілька років. Да, що ми кажемо, що ми раді, власне, реалізовувати певні домовленості мінські, але протилежна сторона зовсім не збирається, не показує жодного бажання реалізовувати те, що від них залежить. Така боротьба продовжується вже 7 з гаком років, і, власне, ви пригадали, як Байден казав, що Мінськ, ми не відмовляємося в Америці від того, що Мінськ важливий як формат. І пан Путін дуже так ретельно і детально коментував Мінські угоди протягом своєї прес-конференції після зустрічі в Женеві. Бачите, позиції сторін тут не змінилися. Да? Російська точно, можливо, якісь подвижки, невеличкі такі зрушення будуть в позиціях наших західних друзів, але вони також розуміють, що Мінські угоди для нас абсолютно невигідні. І вони також розуміють, що угода на то і називається угода, що вона означає, що погоджуються дві сторони. Робити щось одна і робити щось має інша. Якщо Україна буде щось робити в дусі Мінських угод, то тоді і протилежна сторона має також відповідально себе поводити. Чого ми зараз зовсім не бачимо, навіть у нас немає припинення вогню, на жаль. В последнее время, в особенности после озвученного соглашения между Германией и США по поводу Северного потока-2, вы наверняка знаете и следите за новостной лентой в Фейсбуке, многие политики, политические аналитики и так далее начали говорить о зраде украинских национальных интересов со стороны наших западных партнеров, начали говорить о том, что Запад действительно поступается интересами Украины. Насколько в этих словах, в этих идеях, в этих размышлениях, по-вашему, есть жизнь?
Ну, я не погоджуюсь з такою точкою зору. Я вважаю так, що просто у західних країн, як у будь-яких країн, є свої власні пріоритети і національні інтереси. Певною мірою вони для таких країн, як Німеччина і Сполучені Штати, збігаються з нашими. І ніхто в Берліні чи Вашингтоні не відмовляється стратегічно на перспективу від підтримки України. Але при цьому є певні якісь моменти, речі, проекти, як той «Північний потік-2», які не дуже вписуються, скажімо, в те, як ми це бачимо, але важливі для Німеччини. А для Америки, ми знаємо, вони критично ставляться формально і, по суті, проти цього, щодо цього проекту. Але при цьому вони розуміють, що якщо б вони його заблокували, а заблокувати їх можна тільки наклавши санкції на німецькі компанії, корпорації, то це б викликало серйозну таку бурю протестів в Німеччині і в інших деяких країнах Європи, і цього адміністрація Байдена робити не хотіла. Тому не можна сприймати цю угоду Берліна-Вашингтону лише як функцію їх відносин з Росією чи їх відносин з Україною, бо це перш за все функция их відносин між собою, Америки та Європи. Ну а на ваш взгляд, вот такой подарок Путину не вдохновляет ли его на еще более агрессивные действия в дальнейшем? Так, на жаль, може таке статися, що дійсно це буде черговий такий сигнал з боку наших західних партнерів, який демонструє, мабуть, слабкість трохи їхню і, мабуть, трохи їхню готовність і бажання домовлятися з Москвою. Ну, в Європі, в Німеччині, зокрема, ми давно бачимо цю хвилю таких настроїв, що треба повернутися до відносин з Росією в тому стані, які вони були до 2014 року, до бізнесу як usual, тобто звичайного поведінки, звичайного манери спілкування з Москвою. Поки що така точка зору вона не перемагає, так, вона не взяла гору, але все одне ці голоси ми чули протягом 7 років. І чим довше буде цей конфлікт, а він затягується російсько-український, ця війна, тим менше буде терпіння у бізнесових структур західних робити і існувати в умовах санкцій, і терпіти ці санкції. І буде певний тиск на уряди національних певних країн провідних західних, щоб вони відмовлялися від такої критичної, санкційної, конфронтаційної позиції щодо Москви. Мы уже с вами затрагивали визит президента Украины Зеленского в Вашингтон, который предварительно должен состояться 30 августа. Вот постфактум этого соглашения о Северном потоке-2, постфактум Крымской платформы. Можем ли мы увидеть после этой встречи каких-то прорывных решений, каких-то соглашений, ну или возможный статус союзника США вне НАТО? Так, я думаю, що дійсно можуть бути певні рішення, якісь цікаві, але це не буде доленосна зустріч, якась, яка просто стратегічно визначить траєкторію і вектори і розвитку наших відносин на майбутнє. Я думаю, що перш за все це буде важлива символічна зустріч, оскільки президент України давно вже не був у Сполучених Штатах. Ми знаємо, що наш нинішній президент Володимир Зеленський давно хотів би поїхати з офіційним державним візитом до Вашингтону. Власне, в 2019 році він хотів ще заробити за попередню адміністрацію Трампа, але стикнувся з таким доволі жорстким пресингом з боку Трампа, і Трамп тоді вимагав певні якісь дії від нашого керівництва, і слава Богу, що ми їх не зробили тоді. Тобто перший, я кажу, блін був комом, тобто тоді Зеленський поїхати не зміг, але бажання поїхати залишилось. І для України візит нашого президента до Вашингтону – це важливо. Але при цьому не треба, я думаю, очікувати якихось проривних нових ініціатив чи рішень. Перш за все через те, що існує вже певний формат українсько-американських відносин, він працює за інерцією. Не так все погано. Америка продовжує підтримати Україну. Є вже певні рішення і певні такі завдання, які ми маємо виконувати, таке інше. Тому тут з точки зору американців, я думаю, точно нема чого вирішально якось радикально змінювати. З точки зору нашої, звісно, ми б хотіли почути якісь красиві такі речі чи обіцянки щодо членства в НАТО чи ні. Але я не думаю, що американці цього разу на це підуть. Чому? Алло. Я уже говорю. Да, пане Володимире, относительно ПДЧ, почему вы так пессимистически на это смотрите? Почему мы можем не услышать каких-то гарантий относительно предоставления нам ПДЧ?
Ну, бачите, американці не кажуть, що вони відмовляють нам в перспективі членства. Вони кажуть, що просто вони не бачать можливості для нас швидко рухатися в цьому напрямку прямо зараз. І ми знаємо чому. Ми знаємо через те, що це не сприймається великою частиною країн-членів Альянсу. Бо вирішується це питання не лише з Америкою. І кожен раз, коли наш президент звертається безпосередньо до Байдена і питає його, чому ми не в НАТО, то це абсолютно не за адресою. Так? По-перше, частина цього запитання – це до нас, до українців, чому ми вже не на НАТО. Друга важлива частина – це інші 20 з лишнім країн, які входять в цей альянс. Америка не може тут нічого нав'язати. Бо на Бухарестському саміті свого часу адміністрація Буша абсолютно цілком підтримувала ідею надання ПДЧ України, а її заблокували, і нічого адміністрація Вашингтонська тоді зробити не змогла. Висновки зробили наступні адміністрації, Обамівська, Трампівська та зараз Байденівська, що вони, мабуть, не будуть просувати цю ідею, бо вони знають, що це буде зустрічатися з супротивом з боку цілої низки країн-членів НАТО і певною мірою дратувати, провокувати Росію. Певна логіка в них є. З одного боку, не треба насилати сигнали слабкості до Росії, бо Москва їх інтерпретує як запрошення до нових агресивних дій. А з іншого боку, дійсно, якщо робити такі якісь поспішні дії щодо запрошення України до НАТО чи до плану дій щодо членства, то це також може дійсно підштовхнути Москву до ескалації. І Захід буде не готовий, оскільки Україна наша не є частиною НАТО, не буде готовий нам ефективно, швидко допомагати, якщо дійсно в Москві прийдуть до висновку, що прийшов час для розширення ескалації агресії своєї проти Росії, проти України. Дякую вам дуже, пане Володимире. Чохсагулно, що нашли время і зв'язались з нами. Володимир Дубовик був з нами на прямому зв'язку, директор Центру міжнародних досліджень. А тим временем в Конгрессе Соединенных Штатов Америки обратились в Белый дом с просьбой перенести визит Владимира Зеленского в Вашингтон. Об этом сообщила конгрессвумен Марси Каптор. Давайте послушаем ее цитату. Мені не подобається такий час взагалі. Ми надіслали листи президенту, закликаючи, щоб цю дату змінили, для того, щоб члени Конгресу були тут, у Вашингтоні, в один час. Я сподіваюся, що президент це розгляне. Я знаю, що він дуже зайнятий. Це перший рік його адміністрації. Але змінити дату не так складно і дозволити нам провести належний діалог з українським президентом. В офисе президента Украины сообщили то, какие планируют вопросы обсудить во время визита президента Зеленского в Вашингтон с президентом США Джозефом Байденом. О чем же будут говорить? Давайте послушаем цитату офиса президента. На порядку денному переговорів насамперед безпекові питання, протидія тривалій агресії Російської Федерації проти України, погіршення ситуації в Чорноморському регіоні та на Донбасі, деокупація Криму, посилення енергетичної безпеки нашої держави та Європи загалом, військова та військово-оборонна взаємодія між Україною та Сполученими Штатами. Очікуємо на конкретні домовленості щодо поглиблення відносин стратегічного партнерства між нашими державами в усіх пріоритетних напрямах взаємодії та узгодження амбітного пакету спільних проєктів та ініціатив у сферах безпеки й оборони, торгівлі, інвестицій, енергетики, клімату, сільського господарства, інфраструктури та цифрової трансформації. Український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента, пан Володимир Фесенко зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаю вас. Да. Пане Володимире, а стоит ли нам ожидать во время визита президента Украины Зеленского в Вашингтон каких-то прорывных решений, подписанных соглашений или каких-то стратегически важных документов? Вот чего ожидать? Насколько я знаю, готовятся к подписанию важные документы. Другое дело, что это процесс согласования. По каждой формулировке, по конкретным позициям идет очень кропотливая, непростая работа, согласование формулировок, отдельных норм. Речь идет, насколько я знаю, о подготовке очень важного для нас договора. Это договор о сотрудничестве между США и Украиной в сфере обороны и безопасности. Как вы понимаете, в условиях противостояния с Россией это очень важный договор.
Это не будет каким-то прорывом или революцией. Я бы избегал пафоса в оценках. То есть речь не идет, например, о том, что согласно этому договору Соединенные Штаты будут воевать за Украину. Мы же видим сейчас, США уходят из Афганистана, из Ирака. Ну и вообще они, как и европейцы, не хотят прямого военного конфликта с Россией, потому что тут есть, как мы все понимаем, риски ядерной войны. Речь идет о двух ядерных державах. Поэтому речь идет о помощи, о поддержке Украины, но на договорной основе. И это очень важно. Поддержку мы получаем, но важно поставить ее на системную правовую основу. И если удастся завершить работу вот над проектом этого договора до момента визита президента Зеленского в Вашингтон, то тогда он будет подписан. В принципе, во время таких визитов, во время государственных визитов, как правило, подписываются двусторонние соглашения. Часто речь идет о соглашениях отраслевых, но иногда это и межгосударственные соглашения, вот как был, например, во время визита Зеленского в Великобританию. Там был подписан очень важный договор о стратегическом партнерстве с Великобританией. Но это связано было еще и с выходом Великобритании из Европейского Союза. Поэтому визит очень важный, очень значимый. Между нашими странами есть и проблемные моменты. Вот как сейчас проявилось с Северным потоком-2. Да, эта тема тоже будет обсуждаться. В США, кстати, многие критикуют президента Байдена вот за это решение, причем критикуют даже и в Демократической партии, в его партии. Тем не менее, в любом случае акцент будет сделан именно на развитии сотрудничества между нашими странами. Вот относительно Северного потока-2, этого соглашения, которое было заключено между Германией и США, позиции Германии, в принципе, не изменились. Они все это время настаивали на необходимости завершения строительства Северного потока-2. Говорили о том, что, несмотря на санкции, все равно Северный поток будет достроен и так далее. Но вот позиция Соединенных Штатов Америки несколько изменилась. Вот риторика Джозефа Байдена, который только пришел к власти, очень сильно отличается от нынешней. Тогда он выступал категорически против, а сейчас вот появляется такое соглашение. Как вы думаете, что стало триггером для вот того, что сейчас произошло? Здесь не было триггера. Скорее речь шла, с одной стороны, о важности консолидации позиций с Германией. Это было одним из приоритетов для Байдена. И на самом деле нынешнее решение, ведь оно не стало сенсацией. Санкции по Северному потоку, часть санкций по Северному потоку Соединенные Штаты сняли еще в мае месяце. То есть уже тогда было принято это решение, сейчас просто оно зафиксировано было в рамках визита канцлера ФРГ Меркель в Вашингтон. Поэтому главная причина — это необходимость консолидации позиций США и Германии. Это касается в первую очередь выработки общей позиции, проведения общей политики в отношениях с Китаем. Вот это приоритет номер один. Но и в отношениях с Россией. А поскольку Германия в отношениях с Россией имеет экономические интересы, в частности вот по Северному потоку-2, во-вторых, Меркель сторонник гибкого подхода к России, диалога с Россией. И Байден, в общем-то, тоже эту позицию принимает. Часть его команды тоже принимает эту позицию, хотя есть и другая часть, как пишут американские источники. Госсекретарь США Блинкен, советник президента Байдена по национальной безопасности. Вот они выступают с критикой, не с критикой, скажем так, они сторонники более жесткой позиции по отношению к России. Байден пытается найти компромисс, некую золотую середину. И поэтому его и критикуют вот и за слишком мягкую политику по отношению к Путину во время встречи с Путиным, и вот за это соглашение с Германией. Это дает нам шансы и дальше бороться по Северному потоку. Тема не закрыта. Борьбу надо продолжать, тем более, я вам скажу, это, в общем-то, не является секретом, пока это такая идея на будущее. В России даже думают о Северном потоке-3. Такая идея есть, да. Ну, это как бы пока не планы, не проекты, скорее идея, но об этом пишут некоторые источники. Во-вторых, если удастся не полностью остановить Северный поток-2, а хотя бы ограничить поставки газа по этой трубе,
Это тоже важно для Украины. И тут надо акцентировать внимание на нарушении норм третьего энергетического пакета Евросоюза. И, насколько я знаю, вот уже об этом появились публикации. Украинская сторона сейчас очень активно действует в отношениях с Еврокомиссией, начинаются консультации по этому вопросу. Поэтому борьба продолжается. На мой взгляд, это очень правильно. Да, мы с уважением относимся к нашим союзникам, к США и Германии, но здесь речь идет о жизненно важных интересах Украины. Тогда можно ли сказать, что сейчас вся ответственность за непрогнозируемую внешнюю политику России, отношение нас в контексте транзита газа через нашу страну лежит на Германии? Ну, не только на Германии, конечно. Это касается Европейского Союза. Просто на Германии наибольшая ответственность лежит. И, понимаете, легко сейчас критиковать Германию. И правильно делают, что ее критикуют, потому что они слишком эгоистично действуют в данном вопросе. Но надо принимать во внимание другое. Германия сейчас может сыграть очень важную роль в переговорах с Россией, где будем участвовать и мы, естественно, о продолжении транзита российского газа через нашу трубу после 2024 года. Но опять же, кто даст эту гарантию? Гарантии никто не даст. Слушайте, простой пример приведу. Переговоры о продолжении транзита газа через Украину шли несколько лет, пока в конце 2019 года не удалось договориться. А до этого 5 лет просто больше ссорились и судились в Стокгольме, чем договаривались о транзите. Но удалось все-таки договориться. Сейчас очень важно не затягивать эти переговоры до 2024 года, когда заканчивается нынешний контракт. Потому что в 2024 году будут выборы. Выборы президента в Украине, в США и в России. А когда наступает год выборов, россияне, как правило, ничего не подписывают. Они ждут результатов выборов. Поэтому не подписывали ничего и до 2019 года. Ждали окончания президентских выборов в Украине. И то тяжело очень переговоры шли. Но в любом случае надо Германию использовать как партнера. Да, они поступили эгоистично в своих интересах, но у них интерес, чтобы транзит через нашу трубу продолжился. Им это выгодно, и это надо использовать. И второй важный момент, они пообещали, и Германия, и США, если Россия будет использовать шантаж, газовый шантаж против Украины, они будут вводить новые санкции. Вот об этом надо постоянно напоминать. Постоянно. А кто будет решать, что является шантажом, а что нет? Согласен, это правильный вопрос. Но я могу вам сказать, когда речь идет о переговорах, да, это как бы переговорная тактика. Можно это называть шантажом, но на самом деле есть четкие критерии. Если Россия блокирует транзит газа по нашей трубе или прекращает транзит газа, это уже прямая угроза энергетической безопасности и Украины, и Европейского Союза. Вот это четкий критерий. Вот тогда надо вводить санкции. Но тут же что важно? Германия должна говорить россиянам, не нам, а россиянам. Если вы не продолжите транзит газа через украинскую трубу после 2024 года, то тогда неизбежны санкции. Это первое. Второе. Решение о таких санкциях должно быть закреплено не только Германией, но и Европейским Союзом. То есть должно быть решение. Вот в Соединенных Штатах есть закон о санкциях по отношению к России, к Северной Корее, к Ирану. Есть закон об этом. Он может меняться по конкретным нормам, но закон есть. Вот что-то подобное надо сделать и в Европейском Союзе, чтобы это были не просто обещания в виде политического заявления, которое мы увидели несколько дней назад, недель назад. А это должно быть нормативное решение Европейского Союза. Если не будет компромисса по газовому вопросу, тогда встанет вопрос о санкциях против России. Помимо всего прочего, на этой встрече Зеленского с Байденом, как вы думаете, может ли обсуждаться возможное привлечение Соединенных Штатов к нормандскому формату? Вот это то, о чем в последнее время очень активно говорят в офисе президента. Насколько это реально, или хотя бы насколько реально возобновление формата Волкер-Сурков?
Ну, раз вы все президенты об этом говорят, они говорили раньше и при Трампе, а уже при Байдене стали более активно говорить, то, конечно, этот вопрос будет подниматься. Несомненно. У меня нет никаких сомнений, что эта тема будет обсуждаться. Другое дело, готовы ли Соединенные Штаты к этому? Есть еще нюанс, связанный с тем, как воспримут участие в нормандском формате другие участники этого формата. Я имею в виду Германию и Францию, а также Россию. Да. Вот, кстати, интересная позиция России. Вот Несколько изменилась. Да, она изменилась. Она стала очень хитрой, я бы сказал, такой дьявольски циничной и двусмысленной. Вот Дмитрий Козак так ее описал в интервью одному французскому изданию несколько дней назад. Да. Что, мол, если Соединенные Штаты будут вести себя конструктивно в вопросах прекращения войны на Донбассе, тогда мы готовы согласиться на их участие в нормандском формате. То есть что значит конструктивно? Если они будут соглашаться на российские условия, а если они будут вести себя агрессивно, то мы будем против их участия. Понимаете? Это уже сразу же условия. То есть они должны согласиться на российский сценарий мира на Донбассе. Это же неприемлемо. Поэтому я думаю, что скорее вот более вероятен сценарий возобновления отдельного канала переговоров, вот, который вы упомянули. Раньше это был канал Сурков, потом Волкер Сурков. Ну, сейчас уже вместо Суркова Дмитрий Козак. Посмотрим, кто может представлять американскую сторону. Я думаю, что это в интересах и Соединенных Штатов, и процесса мирного регулирования на Донбассе. Дякуємо вам дуже, пане Володимире. Чухсагло, що нашли время і зв'язались з нами. Володимир Фесенко був з нами на прямому зв'язку. Український політолог та голова правління Центру прикладних политических досліджень Пента. А я, к сожалению, вынуждена с вами прощаться, но вы оставайтесь первым крымстарским телеканалом АТР. Буквально через 5 минут эфир продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарский. А после в этой студии вас поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев в программе Prime. Подписывайтесь на YouTube телеканала АТР и на наш Patreon. Спасибо, что были с нами. Коршкинч. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Сіл yüzünden menden ışık kızganma. Men bir garip yolcu edim. Kaldım kara dağlarda. Yol şaşırdım, kun aşırdım. Sana bakıp ağlar da ah çekerim. Aç yüzünü, meni yaman koş sanma. Aç yüzünü, saç nurunu, uçurumlar, kayalar. Işık alsın, aydınlansın. Kölgeler ısılınsın. Toprak topman kardeş isen, koksundaki şu taşlar, granitler kara yerge ayna gibi korunsun. Yüreğime sırdaş isen, kozumdaki şu yaşlar, çiçeklerge tökeceğim, oçıklarga karışsın. Tan yıldızı doğar eken, elbet meni o bekler. Saç nurumna, yolcu garip, асретіне қавышсын.
Маарифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadıyla ketip, İstanbul ve Kair üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytıp kelgen son, başta Baku şehrinde neşr etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurashid Mediyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımға avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gazpralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gazpralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşr etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserlerle bir sırada Ivan Turgenev, Anton Chekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазов'ның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından repressiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазов'ның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selamete çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım. Kırım Tatarlarını sustırmak için uydurulgan dava. Kırım'nın Yukarı Rus Mahkemesi bir kişilik narazılık geçirgeni için kanunsuz miting geçirgeninde kabahatlanıp 10.000 ruble para cezasını algan Emine Abdulganiyeva'nın şikayeti bakılmasında teneffüs algan. Nevbeteki toplaşıvda avgust'un 2'sinde karar çıkarılmalı. Kurman'ın işgalciler mahkemesi bu konularda tutulup Hizbut Tahrir'ge alakası var dep terrorizm ve Rusya'da hakimiyetini kuchnen zapt etmeyin tılыбында kabahatlanıp 12 yılga mahkum etilgen Eskender Abdulganiyev'nin anasını ona hukum çıkarılmastan evvel geçirgen bir kişilik narazılığını Kutlevi numayış olarak tanıgan edi. O ise yaşagan kasaba sokağında "Menim oğlum terörist degil" yazılı plakatnen çıkkan edi. Şu konuda diğer mabuslarının analары da ayrı piketler geçirdi. İşgalciler ise bu numayışlarını bir miting olarak tanıdı. Органами силовых структур было умышленно инициировано данное административное дело, дабы заставить крымских татар, мусульман молчать, дабы заставить нас соглашаться, дабы заставить нас признавать себя, своих детей
своих родственников, своих знакомых в тех лживых обвинениях, которые не соответствуют реальной действительности. Я пришла в защиту своей дочери, оказать поддержку. Ее сегодня судят за то, что она вышла на одиночный пикет в защиту своего сына, моего внука Абдулганиева Искендера, которого взяли, подкинув какую-то книгу запрещенную. Мы очень переживаем, очень расстраиваемся. Внук уже 3 года сидит. Вот. А теперь и дочку таскает по судам. Мы наблюдаем преследование не только в отношении наших мужей, но и преследование в отношении стариков, преследование в отношении целых семей. И сегодня мы наблюдаем преследование в отношении матерей политзаключенных. То событие, которое произошло 31 октября, когда мамы красногвардейской группы по делу Хизбут Тахрир вышли с одиночными пикетами, чтобы выразить свое законное право, свое мнение, свое возражение на тот приговор, который был озвучен Южным окружным военным судом 2 ноября. Законное право матери выразить свое мнение сегодня преследуется российским законодательством. Алик Приходьканан булунган ері аляда беллі дегел. Юқары шурада инсан ақлары векілетлесі Людмила Денисова, Рус омбудсмена Татьяна Москальковадан қырымлы сияси мабусына тапмаға талап етті. Март айында Русияның Женюберби махкемесі Приходьканы 5 жылға махкем етіп, 110 000 рубле жүреме белгіледі. Ишгалжілер Украин файлыны сақ шиыры мемориеті бинасына Львовтаки Рус консуллығына патлатмаға азырлық көргенінде қабатлады. Приходьканын сөздеріне көре бұғының Украина тарафдары олғаны үшін интиқамдыр. Олған алдын мәліметқа көре Приходьканы Русияның Владимир шеріндегі апсханеге йолладылар. Денисов айтқанына көре мабустен сонки келген мәлімат Ростов СИЗОсындан еді. Звертаюся до уповноваженого з прав людини в Російській Федерації Тетяни Москалькової та директора Федеральної служби виконання покарань Росії Олександра Калашникова з вимогою вжити заходів для підтвердження місця перебування Олега Приходька, а також надати інформацію щодо стану його здоров'я, забезпечення медичною та правовою допомогою. Також прошу Міністерство закордонних справ України забезпечити належний консульський захист під час перебування Олега Приходька на російській території. Закликаю представників міжнародної спільноти продовжувати політичний і санкційний тиск на Російську Федерацію, аби зупинити переслідування та судилища і звільнити усіх незаконно засуджених громадян України. Ишғал етілген Қырымда мүлкиет аққанан 4 000-ге яқын бозылуы қайдетілді. Олардан ең чоқ бозылулар Ақиярда. Бұл инсан ақлары бойынша регионал меркезі араштырмасының нәтижелерідір. Ишғалжілер зарар көргенлерінің чоқысыны топырақ сайыплігі аққандан, башқаларына көчмес мүлікке ақтан марум еткен. Аққорчалажыларынан сөздеріне көре 2017 сенесі мүлкиет аққанын ең чоқ бозылуы тамам Ақиярда олып кечті. Ишғалжілер прокуратурасынан режасынен шер архиві оның мәлімат топламында Украин devlet органлары тарафындан берілген. Инсанларының топырақ сайыплігіні таздықлаған весиқаларының асыл нұқсалары йоқ олған аққанда мәліматнамелеріні берген. Ама ишғалжілер бұрынын мал мүлкін алмақ үшін башқа васталарыны да тұшынып шығарды деп айта аққорчалайжылары. Вони уклали договір з приватною юридичною компанією, який передбачав подання щонайменше 2500 позовів проти фізичних осіб, власників земельних ділянок. І робила це приватна юридична компанія за рахунок коштів державного бюджету. Тобто тут такий цинічний досить підхід влади, коли вони примушують населення окупованої території сплачувати податки, і за рахунок цих коштів, які населення сплачує у вигляді податків, вони ще й позбавляють це населення права власності на їх майно. Яраланған ве травмаға ұғырғанлар еді Украинар бейі хастаханеге ұғырады. Бірінің алы ағыр. Бұны бірлешкен құветлер операциясынан штабында білдірділер. Рус ишғалжілері кечкен күн ишғал етілген Донецк ве Старогнатовка жеварында олған Галициновка койын артиллерия тертібатларынан ұжым еткен. Бұны берабер бұтын жебе сызығы бойынша ағыр майынлар атылған. Бұндан ғайры Донецк ве Луганск велетлерінде бірқач арлан 10 рус пилотсыз учы жәлеті жебе сызығындан кечкен. Украина аскерлері қаршы атеш açıp душман провокацияларына тоқтатты. Амма сабада ишғалжілер майынларынан екі кере атеш açқан.
Поблизу Золотого 4 ворог відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. Неподалік Водяного, що біля Донецька, противник обстрілював українські позиції з мінометів 120-го калібру. Бойових втрат серед військових об'єднаних сил немає. Про всі дії збройних формувань Російської Федерації та її найманців українська сторона СЦКК повідомила представників СММ ОБСЄ через встановлений координаційний механізм. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил повністю контрольована українськими військовими. Украина истихбаратында ишгалжилер аңлашмаларға бақмадан жебе сызығы бойынша яңа мевзелеріні пекітіп, оларына гізлемеге тырышқанını білдірелер. Основні зусилля противника спрямовані на облаштування додаткових вогневих позицій, відновлення наявних та встановлення нових мінно-вибухових загороджень. Використовуються протипіхотні міни і саморобні вибухові пристрої. Крім того, окупанти продовжують утримати на передових позиціях значну кількість протитанкових ракетних комплексів. Їх призначення – нанесення втрат особовому складу та руйнування фортифікаційного обладнання підрозділів Об'єднаних сил. Шимали Веджунеби Корея девлетлері sıcak ақ хатыны яңартты. У yüksek seviyede kontaklarını devam ettirmege yol beri. Geçken yıl Şimali Koreya bir taraflama karar ile ақ хатыны toxtattı. Bu Şimali Koreya territoriyasından mektuplarının yollanması akciyasına cevap edi. Сьогодні були відновлені лінії зв'язку між двома Кореями, і я сподіваюся, що світ почує ще більше хороших новин. Апрель айынан башлап, екі Кореяның лидерлері текрар мектуплерінен деңішті. Бұл мектуплерде Кореялар ара мұнасебетлеріні яңартманын ихтималыны музакире еттілер. Бірінші адым оларақ бақ хатларынан яңадан чалыштырылмасы болды. Два лідери також домовилися якнайшвидше відновити взаємну довіру між двома Кореями і знову сприяти прогресу в відносинах. Шимали Кореяның ресми мәлімат агентлігі салы күні саат 10-да Кореялар ара бақ каналлары чалышы башлағанны таздықлады. 5 миллионға яқын ашлама Украинаның сербес территориясында япылған. Бұны Украина сағлық нәзірлігінде білдірділер. Вакцинаның 2 дозасын алған инсанларының сайысы 2 миллионға яқынлаша. Сағлық нәзірлігінің Devlet Эксперт мерkezінің мәліматына көре, Украинада вакцинадан sonra ағырлашмаларының пейда олыбы төлекесі 1%-дан да аздыр. Бұл Украинада қайтан кешірілген 4 вакцинаға айыттыр. Ең sık рас келген ағырлашмалар арасында инсанның сижағы көтерілмесі, ұшып қалтырамасы, беденінде қызарынтылар пейда olması ve yorgunluqtır. Böyle ağırlaşmalar esli başlı insanlarda belgilengen. Bunun beraber cemaat sağlığı merkezinde ağır ayaklı kadınlarga aşılanmağa tavsiye etilir. Bu tehlikesiz ve gerekli деп айталар. На сьогоднішній день є достатньо і досвіду вакцинації вагітних. У вагітних, які вакциновані проти COVID-19, не було виявлено якихось негативних наслідків. В Україні наразі схвалені рекомендації щодо вакцинації вагітних. COVID-19 є небезпечною хворобою вагітних. Він може призводити до передчасних пологів, до переривання вагітності, до народження дітей передчасно. Саме тому важливо захищати і вакцинувати вагітних проти цієї інфекції. Атта ишгалжилер акимиетінің шубелі мәліматына көре ишгал етілген Қырымда еркун 500-ден зияде яңы ковид хастасы ве хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен 10-ға яқын кіші қайд етілі. Ишгал етілген Ақиярда кечкен аптаға көре хасталарының сайысы 20%-ға артқан. Хастаханелерде бұтын коронавирус хасталары үшін ер етішмегенінден себеп қошма 150 ятақ қоймаға планлаштыралар. Ама бұна бақмадан ишгалжилер Қара деңіз флоты күні қайд етілмесіні лағу етмеді. Деңізге әрбе гемілеріні чықардылар, беңлерже сейірже паратны көрмеге келді. Сейіржелерінің чоқысы 5-ші авта ковид себебінден вефат еткенлерінің рекорды қайд етілген қомшы Русияден келген. Мы приехали за 2100 километров из города Самары, и это была моя мечта приехать в Севастополь. Я служил в Балаклаве в бригаде подводных лодок. И мечта моя сбылась, я здесь, в Севастополе, городе Герои. У нас прививки нету. Прививки нет, но как-то вот эмоции и вот ощущение этого праздника, и то, что мы проделали такое расстояние, это как-то вот переваливает. Все ощущения, все мысли. Это история, это наши деды, это предки. Вы что, как так не прийти на парад? Обязательно каждый год на парад. Не имеет значения, День морского флота или День Великой Отечественной войны. Это история. Мы приехали из другого региона страны, из Карелии.
Поэтому для нас путешествие и этот праздник важен. Сегодня здесь присутствовать. Поэтому сегодня здесь с семьей. Прививки у нас нет, но мы болели. Приехали в гости из Удмуртии. Всем привет. Ишгал етілген территорияда яшасаң Олимпик ойынларына сейір етмейжексің. Халқар Олимпик комитетінің талабынен ишгал етілген Қырымда Токиодаки ярышларының онлайн яйынланмасы блок етілген. Русияның Первый канал баш мудирі Константин Эрнест қайдеткенне көре канал Олимпик комитетінден яйынлановны япмақ үшін сигнал ала екен, ләкин ишгал етілген Қырымда яйынланов япылмасы ясақланған. Евеллері Токиода Олимпиада açılmasına яйынлаған Русияның бірінші каналы атлетлер парады вақтында Украина джима тақымына стадионға шыққанына көстермеді. Пропагандистлер яйынланмада более реклама тенефусына тижари мечбуриетлерінен аңлатты. Токиодаки Олимпиадада 7 инсанда COVID-19 хасталығы белгіленген. Чин вирусы филимеңтен келген екі теннисшіде қайдетілген. Башқа хасталар ойынларының кечірілмесінде иштирак еткенлерде. Кеченлері Токио 2020 ярыш тешкілетчілері коронавирусқа оғыраған 16 кіші аққанда білдірді. Умумен алғанда июльнің бірінден башлап 150 инсанда коронавирус хасталығы қайдетілген. Чин вирусына оғырағанларының сырасында АБД, Чехия, Чили, Женеби Африка Жұмхуриеті ве башқа мемлекетлерінің ватандашларыдыр. Олимпиада қасабасында 11 бинге яқын спортчы яшай. Ойынларының тешкілетчілері ковид пускасы кібі адландырылған системасыны ішлеп шығарды. Бұл система коронавирусның тест арқалмасына ел бермемелі. Фақат экспертлерінің фікіріне көре тешкілетчілер кереклі чарелеріні көрмеді ве ковид пускасы бозылған. Айны вақытта япон мұхлислері Олимпиадада сейіржілерінің бұлынмасына ясақны көзогіне алмады. Юзлерже инсан ачық авада кешірілген аяқ машина спортові еркек триатлон ярышына сейретмек үшін топлашты. Ми на вулиці, тому тут не тісно. Думаю, ризик зараження маленький, дорівнює майже нулю. Такий захід приходить тільки раз на 4 роки. І Токійські ігри особливі. Я не можу пропустити цей шанс. Тому я тут. Олимпиада тешкілетчілері инсанларына евде қалып, ярышларына телевизор вастасынен сейретмеге рижайты. Олар сағлық қорывы бірінші ерді олмақ керек олғанын айты. Японияда коронавирус тарқалмаға девам етмекте. Екімлер Эркон Бинглерже яңы хаста қайдеті. Токиода июльнің 12-сінден башлап илан етілген февқоледе вазиет августның 22-сіне қадар сүрежектірі. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Добрый вечер. В эфире «Прайм» на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и мирового сообщества темы и приглашаем наиболее знающих, интересных собеседников. Мой сегодняшний гость впервые со мной именно в студии, хотя на АТР неоднократно появлялся, но я рад, что наконец удастся подробно и долго поговорить с Виктором Ягуном, генерал-майором СБУ, который был заместителем главы СБУ в самые тяжелые 14-15 годы. Сергей Мариков. Знаете, что один человек узнал, что вы придете ко мне в гости, он сказал: ой, огромный респект передай пану Виктору, потому что это самый честный человек в руководстве СБУ за все годы, сказал он. Вот так вот. Ну, на жаль, справді дуже важко нести таке реноме, тому що деякі люди там фіксують, що от він купив машину, да? Так він не просто купив машину, він купив машину в кредит. А яку машину він купив в кредит? І це починається обговорення. Коли я, будучи на посаді, під'їжджав на своїй машині до центрального управління, там, ну, я не кажу, що всі збігалися, але всі пальцем показували, що дивіться, це ж він приїхав на такій посаді. Для чого це йому? Що він не може нормальну машину купити? Ще щось таке. А там такий автопарк, це з кубиків, да? Так. Власне, на цьому фоні моя машина виглядала, ну, не нижче всього. А яка машина? Та я 11 років від'їздив, взяв кредит
Mitsubishi Lancer 9. Дуже нею був задоволений. І тільки нещодавно її продав. Так що така от ситуація, да. І, ну, найбільше були в захваті тодішні ще гаїшники, коли десь могли зупинити. Я, як правило, не показував посвідчення, але так десь, якщо вже так припікало, то вони з більшим здивуванням кажуть, як така людина з такою посадою, з таким званням і на такій машині. Может, удостоверение поддельное вообще? Откуда он взялся? Десь було такі, да, трохи. Ну, вообще, конечно, то, о чем вы сейчас говорите, это, с одной стороны, смешно, с другой стороны, показывает нас как все-таки общество неразвитое. Потому что в Швеции, там, в Германии, где угодно, в Америке это норма абсолютно. Так я, власне, про що і дивуюся. От у мене зараз інша машина, да? Я так само взяв кредит, і не стидаюся цього, оформив, все нормально, Renault Duster взяв. І мене питають, кажу, ну ти ж міг би там, да, там щось, якщо вже кредит, там щось таке серйозне. Там. Я людям пояснюю, слухайте, кажу, ну мені достатньо, от, ну реально достатньо. Це по-перше. А по-друге, ну, купити машину і жити в тій машині, да? Ну, тому що не можеш там колеса поміняти, обслужити її, але зато ти маєш от престиж, да, там під'їхати, мотанутися, десь показати, що ти на якомусь Мерседесі там чи ж. Ну, це якось так, ну, для мене це принизливо. Я знаю, що я можу забезпечити себе от, власне, такою машиною і на свою пенсію можу забезпечити її повне обслуговування. Мені цього достатньо. Ну, деякі люди цього не розуміють. Це приблизно з тої самої історії, як будинок Меркель, да, і будинки наших можновладців. Ну, у мене так само є будинок. Да. От, у мене батьки свого часу прийняли рішення, продали будинок і переїхали в Україну. Продали будинок в Молдові. Переїхали в Україну і ну, ми купили невеличку хату, і ми от на протязі останніх скільки там років, вже, виходить, 15 років намагаємося з нею щось зробити, там якісь... Це 90 кілометрів від Києва, це не ближній край, в Житомирську область. І ми там вкладаємося. І це не є якийсь там маєток. Це, ну, звичайна хата сільська, да, там десь має там 3 кімнати, по-моєму, якщо в загальному взяти разом з другим поверхом. От так от. Вообще странно, да? Вообще-то машину человек для себя покупает. Не для кого-то, чтобы кто-то посмотрел на нее. Что за бред вообще? Це, власне, це таке, я не хочу називати це слово, але таке трохи невеличке жлобство таке, да? Щоб, понти. Да, ну, це, да, понти. И это понты, это страшное наследие совка, вот как на мой взгляд, да? Это все идет оттуда, мне кажется. Но это вот точно очень развито среди русских. Он может жить на окраине Москвы в съемной однушке, но на работу он приедет на Вольво. Да. Це приблизно така сама ситуація, як колись, я пам'ятаю, запитали блаженнішого Святослава Шевчука, який він носить годинник. І він показав годинник, який коштує, ну там, по-моєму, це був Casio, якщо не помиляюся, ну, десь, ну, саме такий престижний Casio, він казав, що щось в районі $200. Ну, якщо йому достатньо. Как так? Барак Обама, кстати, у него тоже за $200 Casio, по-моему. Я ношу Samsung, мене це задовольняє, тому що у мене телефон Samsung, годинник Samsung. А у вас интересные какие-то... я понял, электронные. Звичайно, так, ну, поєднаний з Они связаны с... Да? І мені цього достатньо. Да, він трошки дорожче за $200, але що тут? Скажите, почему так мало проработали в руководстве СБУ? Ну, дивна була взагалі позиція. Ну, по-перше, ми ж ніби прийшли командою з Валентином Наливайченко, і тоді Валентин прийняв таке рішення, він пішов на конфронтацію з Порошенка. А в Порошенка було своє бачення, як служба має керуватися і хто служба має керуватися. І всі знали, що фаворитом в нього був Грицак. І для нас не було ніякого здивування, що фактично чуть ли на наступний день, як пішов Наливайченко, стало питання про... Тих, кого він привіз. Так. Ну і відповідно, якщо він приходить, то він міняє всю команду. Інша справа, що в Україні трошки неправильно стоїть питання про використання тих людей, які мають якийсь досвід. Десь в Штатах, там, не знаю, там, в інших країнах. Я не кажу, щоб ми маємо бути забезпечені, там, от нас там звільнили, та, нас мають забезпечити роботою. Але на рівні якихось радників, не знаю, там ще чогось, там, ну, можна було спокійно це використовувати. Не тому, що мені це треба, тому що я знайшов себе в цьому житті, і до служби знаходив, і після служби знайшов.
в тому числі і в громадському житті, але просто самому собі шукати застосування під час війни, воно трошки, мені здається, неправильно. Все ж таки, є дуже багато моментів, коли... Я би навіть назвав ця ситуація з прийняттям закону про Службу безпеки, коли я створив громадську організацію Агентство з реформування сектору безпеки. Чому? Тому що дуже багато було запрошень з різних площадок, в тому числі закордонних, коли треба було виїжджати. Ну і просто так представлятися, що ти десь пенсіонер там або колишній заступник, якось не дуже так було комфортно. Тому ми вирішили з хлопцями, які біля мене, організувати таку громадську організацію, і в рамках цієї організації Агентства реформування сектору безпеки допомагати в тому числі державі і у взаємодії з нашими партнерами справді реформувати цей сектор безпеки. На той час тоді ще не було ні закону про національну безпеку, ні закону про розвідку, ні закону, як тепер вже на виході по Службі безпеки. І ми намагалися якось війти в цей процес, тобто якісь поради, там, не знаю, хоча б консультативні якісь. Ні. Служба, не тільки служба, ми, наприклад, за моїм підписом написали листа і на тоді ще адміністрації президента, написали на РНБО, написали на службу. Жодної відповіді? Ні, відповіді були, але вони сказали, ми вам дуже вдячні, ми вас дуже поважаємо, ми якось самі розберемося. И вот то, о чем вы говорите, называется последовательность государственной политики. Власть меняется, Украина демократическая страна, да? И профессионалы остаются профессионалами. Я хочу вас спросить, как знатока всей этой системы, я не знаю, насколько СБУ, как спецслужба, ключевая украинская спецслужба, насколько там есть преемственность при смене руководства, насколько есть преемственность работы, вот этого вектора, принципов работы. Или с каждым приходом нового руководства все вот так вот меняется? Ні, зрозуміло, що не міняється. Справді є там сталість інформації, і розробки цієї інформації, і продовження відслідковування тих чи інших процесів, це все є. Причому це не міняється навіть з приходом того самого Януковича, це не помінялося, тому що я просто бачив весь той період, щоб зрозуміти, я був до приходу Януковича, я керував таким підрозділом, який зараз зараз всі на цьому розуміються, а ми тоді, напевно, не з перших починали. Це протидія інформаційно-психологічного впливу. Тобто, фактично, здійснення контракцій, щоб протидіяти тим інформаційним операціям, які проводила Росія проти України. Я вважаю, що одне з самих таких показових наших дій, там багато було всяких таких моментів, але найбільш показово, що ми там протидіяли, це був 2009 рік, намагання Росії використати 300-річчя Полтавської битви в своїх інтересах. І нам дуже було важко протидіяти, у нас не було ні фінансування такого, хоча підтримка була, в тому числі від президента Ющенка. І ми з нашими такими невеличкими можливостями спромоглися це все зробити. Дуже вдячний тим людям, які зі мною тоді були. І справді в Росії не дуже вдалося це все зробити. Причому це робилося тут досить оригінальним таким методом. Да? Там, якщо, наприклад, росіяни хотіли щось там провести, якусь акцію, ми казали, та нема питань, це дуже чудово, але ми ж запрошуємо і шведів. Він каже, для чого шведів? Ну як же, ми ж 300 років пройшло, ми всі дружимо. Ми нормальні люди. Да, нормальні люди. Ми тут квіти покладемо спочатку русським солдатам, да, потім шведським солдаткам. І от ці всі наративи, які росіяни десь будували, вони якось розсипалися на фоні того. Нічого такого страшного немає. Ми ж не воюємо, шведи давно вже не воюють, там 200 років. Нейтралітет. Нейтралітет. Вони хороші люди. У нас тут села є в Полтавській області шведські, щоб ви розуміли. Для росіян так само це було здивно. Це такими методами. Просто хочу згадати, що серед моїх співробітників і теперішній був міністр ветеранів, з питань ветеранів, генерал-майор Лапутіна. То і вона, і чоловік, і дуже активно ми в цьому плані всі діяли. Вона, до речі, діяла по кримській тематиці дуже активно. Вона її дуже добре знала ще з 94-го року, тому я дуже був вдячний. І я просто спостерігав цю ж сталість позицій.
Да, нашу лінію знищили. В 10-му році мене там про українську, грубо кажучи. Взагалі цю лінію протидії інформаційно-психологічному впливу. Просто уничтожали спеціально. Просто розформували підрозділ. Лінія просто була ліквідована як клас. Причому особисте прохання тоді Бортніков висловив Хорошковському. Да, у них була зустріч буквально 23 березня 2010 року. У них в Одесі була зустріч, і після цієї зустрічі було прийнято рішення. 10 квітня цей підрозділ був знищений. Ну, показово. Але разом з тим люди зберіглися, і ми змогли дуже швидко в 2014 році з тих самих людей, причому там був один з моїх колишніх заступників, і ми на цій базі дуже швидко побудували цю всю систему, і вона відтворилася. Чому? Тому що лінія збереглася, люди все ж таки були, ну да, вони трошки там були розпорошені, але ніхто нічого не так кардинально. Проблема в іншому. Проблема в тому, що з приходом в службу будь-якого керівника, не тільки службу, це от дуже величезна проблема, вона стосується всіх органів, напевно, в Україні, коли призначають політичну фігуру, та, ну, от як сьогодні Баканов, та, і хотілося б все ж таки, щоб біля Баканова були люди, які чітко визначений перелік позицій, що це справді професіонали служби. Без політичних мотивів. Так, зовсім. І тоді б ще менше було питань. Тому що приходять люди справді зі сторони, і вони трохи сумбурність вдається, тому що, ну, по-перше, людині треба зрозуміти, куди він потрапив, так? Як ця система працює, куди вона працює, якими ниточками треба що дергати, і вона дуже погано впливає. Але разом з тим, враховуючи професіоналізм співробітників, сталість залишається. Тому, якщо зараз дуже багато людей говорять, що там президент помінявся, там голова помінявся, насправді є професіонали, які працюють, і навіть от сьогоднішня інформаційна, ну, ці сьогоднішні всі події, які відбуваються, видно по подіях, що служба все ж таки точечно проводить такі досить цікаві операції, і реалізації, і затримання. І, ну, я думаю, сподіваюся, все ж таки, що з прийняттям закону служба ще більше сконцентрується, власне, на тих властивих їх функціях, які потрібні для спецслужби, і, ну, все буде добре. Знаете, просто мы часто не видим инструментов, какими освобождать наших заложников, например. Сейчас 2/3 заложников — это крымские татары, захваченные в Крыму, увезенные, осужденные там на страшные сроки, увезенные в Россию. Уже 2 года будет, ну, 1,5 года уже, как он отдал сразу Зеленскому, когда он пришел к власти под Новый год, и все. Слава богу, кого-то успели освободить, да, из них был один крымский татарин, Эдем Бекиров, человек-инвалид, который без ноги был, да, ну и Сенцов, и другие люди, моряки и так далее. С этого момента ничего. Как я понимаю, что других способов, кроме раскрытия здесь агентуры и формирования обменного фонда, не существует. Ну а как еще? Ну там не моралью и нравственностью, не озабоченностями же ты будешь Путіна увещевать. На жаль, так. І, на жаль, іншого у нас шляху немає. Я просто дуже цю добру тему знаю, тому що в мене товариш попав в цю групу, Микола Карп'як. Да. Я дуже близький з ним. Він був у нас в етері. Був. Так. Дуже близький мені товариш. Я знав цю всю ситуацію, прослідковував її і розумів, що я, наприклад, не можу публічно там десь виступати, тому що це може йому зашкодити в якійсь мірі. Але разом з тим вдячний долі, що це так сталося, що його звільнили. Я думаю, що можна кардинально проводити якісь речі, дуже кардинально. У нас були такі позиції, у нас були люди, які намагалися, да, там, грубо кажучи, перенести частину війни на територію Росії. На це потрібна така жорстка воля та керівництва. Поки що в Україні не минуле керівництво, не теперішнє не готове для таких речей. Це приблизно, напевно, то, чим займалося колись ізраїльтяни. Так. І в нас поки що суспільство навіть не готово. Вот это видно, да. Мы слишком мирные какие-то стали. Но все равно, вот хочу, чтобы вы в ясность снесли, потому что я примерно представляю, но как профессионал, конечно, нет. Вот условных медведчуковских, допустим, можно же взять под стражу и осудить их, чтобы выставить на обмен. Их там полно.
Там сколько тут продажных всяких людей, которые с русскими имеют тайные контакты, которые можно отследить. И можно такой же фонд из 100 человек, 150 создать и сказать, давайте менять всех на всех. Вот почему или это делается, мы не знаем, или это не делается. И в чем проблема? В законах, в судах, в воле в политической. В чем? Ну а как освобождать? Люди по 19 лет получили. Так і починати. Політична воля, а потім вже пішли суди і... Ну, то есть так СБУ может это делать? Та може, чому не може? Мне кажется, столько это сепарни здесь, ну, прошу прощения, Вся проблема в тому, що вся інформація, ну от ми навіть ота ситуація по Криму в 2014 році, вона ж була відома. І доповідали, і в тому числі доповідали Ющенко, доповідав. Ну, Ющенко хоч реагував, хоч якісь резолюції ставив. Янукович просто ігнорував цю інформацію. Доповідали ж, що дивіться, там накопичення йде. Там... А він усе мав, всю інформацію мав. Він всю мав інформацію і про переміщення, і про збільшення військових контингентів, і про розгортання тих чи інших розвідпідрозділів, і про агентурну роботу ФСБ. Це треба розуміти нюанс. Та? Тобто, взагалі, по закону, контррозвідка не має права працювати на території іншої держави. Це внешня розвідка. Да. Мала бути зовнішня розвідка. Да. Україна і Білорусь входять в так звану зовнішню контррозвідку ФСБ. ФСБ працює як фактично по своїй території. Вона навіть не розрізняє, що Україна незалежна держава. Це один з тих факторів, які говорять про те, що ми до сих пір ще в їхніх не тільки так там якихось менталітетах, а навіть в планах не є незалежною державою. І вони справді розгортали свої активні контррозвідувальні там такі дії по здобуттю інформації, по протидії якихось, по здобуттю агентурних позицій в тих чи інших органах, в тому числі правоохоронних, в Криму і в Донецьку-Луганську. Причому вони дуже активно використовували і, враховуючи, що в ФСБ входить прикордонна служба, вони використовували оці корупційні схеми, якими бавилися наші деякі офіцери і прикордонники, і зі служби, і національної поліції. Вони на цьому вірбували їх. Корупція, компромат. Так. Вони накопичували цю інформацію, вони виходили на тих людей, казали, що дивіться, є два варіанти. Або ми тебе здаємо твоєму керівництву офіційним ти садишся в тюрму. Да. Або ти далі займаєшся тим самим, тільки ми тепер тобі гарантуємо, що в тебе буде сталі контакти, ну, сталі ці канали, ти будеш заробляти, може, навіть і більше. Але якщо треба, там, ти нам поможеш. Виктор, как вот ваше ощущение, Янукович, он целенаправленно сдавал по плану страну Путину или Путин его давил все время? Ні, я думаю, що він дотискав його. Він все ж таки відносився до тої категорії людей, яка була такий старий радянський господарник, да, який мав якусь таку свою хатинку, да, він ту хатинку охороняв, він хотів ту хатинку мати і ні з ким не хотів тим ділитися. Ну, але цей характер дуже швидко прораховується, ну, надзвичайно швидко. А тим більше, якщо врахувати, що не виключно, що він був справді в агентурному апараті Радянського Союзу, ще КДБ, і, можливо, там якісь характеризуючі дані ще зберилися ще з тих часів, то нічого складалося. Ну, теж, опять же, шантаж. Вийти на якісь такі ті його слабінки, там, десь там натиснути, десь допомогти, десь ще щось таке. Його просто вели. Його вели і вивели в той стан, в якому він опинився. До речі, все те саме відбувається зараз з Лукашенка, тому що дуже багато речей, які зараз відбуваються в Білорусі, вони просто в деякій мірі калькуються з тою ситуацією, просто у меня есть такая фраза, я тоже повторяю часто, русские никогда не прощают попыток с ними дружить. Вот начнешь дружить, это как с шефом мафии дружить, все равно ти будеш в итоге шестеркою, ну, в любому. Я так само говорив, постійно кажу, що насправді ніхто нічого нового не придумує. Це я казав ще в 2014 році, коли казали, от гібридна війна, кажу, слухайте, каже, яка гібридна війна? От ті моменти використання проксі, да, або використання бойових офіцерів без знак Весь Советский Союз так делал, всю историю, да. Подивіться на війну в Іспанії. Слухайте, хто там воював? Да. Так они и в Корее не воевали, они и в Вьетнаме не воевали. Так, да. Вьетнам, да, их нигде не было. Лаос, ни разу, Ангола, Сирия.
всі війни, де тільки Радянський Союз засвітився, він скрізь вів. Вот, Виктор, а почему так? Вот вроде бы всем это, ну мы же все не тупые, и политики тоже не идиоты западные. Ну понятно, что Россия никогда не объявляет, они все время ведут оборонительные войны и заняли такую часть территории. Они нигде не участвуют, но везде их войска. Так почему до сих пор возникает, вот это прокатывает, вот это, нас тут нет? Как такое может быть? Почему мировое сообщество не может сказать Путину, так, хватит врать, давайте к делу? Слухайте, ну, є відомий випадок в 53-му році, якщо я не помиляюся, в ООН, коли представник Сполучених Штатів тримав в руках автомат ППШ, причому там якась, ну, не той, що був ще за Другої світової війни, а вже сучасної якоїсь там модифікації. А там, по-моему, рожок был вот такой не круглый уже, а такой вот рожок. Було, да. І там навіть, по-моєму, рік був випуск. Він тримав в руках і казав, ну не можуть корейці випускати ці автомати. Ми їх взяли на полі бою. Як вони там опинилися? Ну, тобто він так от... Це така сама історія, як вони виступали з тими фотографіями з ракетами на Кубі. Та? Тобто вони реально мають докази, реально розуміють. І не розуміють, як може країна реагувати, країна, якій в очі говорять правду, вони говорять, а нас там нет. Слушайте, самый яркий, самый циничный и самый кровавый пример, единомоментный, это сбитый самолет над Донбассом. Все знают. Я помню этот эпизод страшный. Все знали это с самого начала. Боевики сразу начали хвастаться в соцсетях, фотографироваться с этими, там, ну и так далее. То есть и голландцы знали с первого дня, и немцы знали, которых там 20 граждан Голландии, 40, по-моему. Ну, про малайцев я уже не говорю. Малайзия просто закрыла на эту тему рот, потому что там Россия скупила все пальмовое масло у нее. Ну, так, тут все-таки циничность какая-то там восточная. Все-таки страна там, несколько третьего мира. Но вот две цивилизованные страны. Нидерланды и Голландия. До сих пор нет ни политических заявлений. После этого они турбину Siemens тащат в Крым. Голландцы помогают строить Крымский мост после сбитого самолета с их гражданами. И даже известен номер ракеты. Все известно. И без Путина, он верховный главнокомандующий, никакая бы эта установка туда не попала. Она предназначена только для сбития самолетов. При этом авиабоев там не было. Ми справді знали всю інформацію. Буквально на другий день була опубліковані аудіозаписи. І в нас, ми вийшли на джерела, були люди, які сфотографували і запуск ракети з точною геолокацією. І ми отримали інформацію від людей, яких вивели, до речі, з тамтої території, на всякий випадок, які так само задокументовані свідчення про переміщення на ну, цього ракетного комплексу на вантажівці з прив'язкою до місць. І в нас тоді виникало питання, каже, що, ну, дивіться, ми ж все відкрили, все. Ну, оце то, що називається подвійними, об'єднався, да? Там корейський літак 83-го року, там, чи той же випадок... Коли Каддафі збив. Так, ну, підірвав літак над Великобританією. Тобто є випадки, коли ну, міжнародні якось виходили з цієї ситуації. Наскільки я знаю, були перемовини на рахунок того, щоб якось здати цих, ну, чи виконавців, чи там, підвиконавців когось там, і закрити цю тему ще в 2014-2015 році. Але завдяки такій жорсткій позиції України їм це не вдалося приховати. Тобто, якщо б не Україна, не наші публікації, не наші журналісти... Они бы еще быстрее забыли. И немцы, набагато швидше бы. Да. И, конечно, я думаю, что вот что. Просто, смотрите, суд идет. Ну, там все ясно. Ну, суд мог состояться уже давно. Этот суд, может, еще 5 лет будет идти. Парламент Нидерландов ни слова по этому поводу не сказал. То есть политическое заявление они же могли сделать, не дожидаясь суда. И парламент, Бундестаг тоже. Да? И получается, что русские сбили. И они чуть не в открытую говорят, все знают, что сбили русские, и ничего. Я думаю, что просто Запад, не знаю, согласится вы или нет, просто если ты признаешь, что это сбили русские официально, то тебе придется объявить Россию страной-террористом, сбивающим гражданские самолеты. И, стало быть, отношение уже будет как к Каддафи, которого там, ну, понятно, да? А бояться правду сказати, бояться. Ви дивіться, я повністю погоджуюся. Чому? Тому що в цей же самий
контекст лягають ті речі, які продемонстрував Путін і його спецслужби з вбивством тих чи інших людей на території і Великобританії, і вже тепер Німеччини, і ті вибухи, які сталися і в Чехії, і в Болгарії. Тобто, якщо це все накласти на... Держава-террорист, повний рост. Я не знаю, що треба ще зробити, щоб... Атомну бомбу взорвати в Берліні, я не знаю, що нужно. Ситуація дуже така цікава. І все ж таки на тому всьому фоні, оця от інформація про те, що колишнього міністра закордонних справ Австрії призначили в наглядову раду. Хто б мог подумати. Так, чисто випадково. І я дуже вдячний журналістам, що розкрили цю тему на телебаченні. Вони просто взяли і озвучили всі прізвища, де в тих чи інших місцях російських цих всіх компаній знаходяться іноземці. Це просто жах. Жах, реально. Це скупка еліт національних європейських. Я вважаю, що це просто це якраз ота корупційна складова, яка і дозволяє Путіну триматися при владі і так себе вільно А как вы думаете, Виктор, тоже с профессиональной точки зрения, вот такой Трамп, такой буйный, такой необузданный, такой всех рвет в эфирах, там такой, вдруг Путин, встречи в Хельсинки, и Трамп такой, как будто ниже ростом его стал. Он согнулся, он начал говорить какие-то глупые комплименты детские, типа «вы мой кумир», да? Вот что было с Трампом? Я, хвалиться там некрасиво, но я не хвалюсь. Я просто написал еще летом этого года, когда выбрали его в ноябре, я летом написал, что Трамп — это главная ставка Путина. Он на него ставит просто, они поддерживали его и так далее. Это моя версия такая была. Что с ним было? Что они компромат на него какой-то? Я не хочу, якщо професійно підходити, то немає інформації. Оті всі чутки, що він там в 87-му році ще там був десь на контакті. Але разом з тим, оті моменти, які пов'язані були з корупційною складовою, вони дуже пробивалися. Чому? Тому що дуже багато речей він собі дозволяв на території і Росії, і навіть в деяких країнах колишнього Радянського Союзу. До речі, це саме стосується і Грузії, тому що він там так само себе досить вольготно відчував. І люди, які йому допомагали там щось будувати, так само мали якесь відношення, такі невеличкі олігархи, які мали грузинські паспорти, але жили чомусь в Росії. Тобто все в комплексі наводить на дуже такі дивні думки. Але найбільше, в чому я був фахівець, в чому я спостерігав, це то, як всі соціальні мережі, вся преса працювала проти Байдена і чомусь за Трампа. Російська маю на увазі. Так. Я питав своїх друзів, чому? Тому що дуже багато, надзвичайно багато української діаспори було за Трампом. І дуже багато цікавих людей, яких я поважаю, так само були за Трампа. Але там було інше питання. Вони дуже боялися приходу лівих я розумію, лівої течії. Это тема гипертрофировалась, как будто вся партия демократические леваки. Байден же не левак. Ні. Он там старий політик. Є свої ті нюанси. Але просто то, що відбувалося з Трампом, і зараз відбувається, зараз так само можна спостерігати ту саму тенденцію. Як вони, грубо кажучи, мочать по всіх фронтах. Да? Там десь він підскользнувся, десь він щось сказав, не так подивився. І напроти, як вони намагаються підняти престиж. Хоча там ситуація зовсім інша, але вони намагаються гіпер всю інформацію підняти, що стосується Трампа. Я так підозрюю, що Путін сподівався на Трампа не тому, що він на другий термін його сподівався на другий термін. Чому? Тому що Трамп не системна людина. І він ламав ту систему, яка западного єдинства, давайте чесно говорити, НАТО, западного єдинства. І він сподівався не стільки на те, що там Трамп працює там на Росію, стільки в своїй безсистемності, оцим такою дією
Хоча Трамп, як для Штатів, він дуже багато зробив. Ну, власне, він такий був системним націоналістом. Ну, я не знаю, насколько системный националист способен устроить штурм собственного парламента раз в 200 лет. Це окрема тема. Это просто ужас. Я, чесно говоря, ну я ожидал чего-то такого екстраординарного. Я хочу сказати, що зараз от була заява ізраїльської внутрішньої безпеки, Служби безпеки Шабак. Керівник її сказав, що він просто повторив ті самі слова, які повторювали представники спецслужб Сполучених Штатів перед можливою зміною влади в Сполучених Штатах, що не розкручуйте ситуацію, бо буде соціальний вибух всередині країни. Така сама ситуація зараз відбувається і в Ізраїлі, тому що ніхто не приховує, що Нетаньяху досить в тісних контактах був із Трампом, і з Путіним. І він був якби таким одним з тих містків. І зараз активно обговорюють позицію, що із-за того, що араби пішли на контакт з опозицією і, можливо, буде зміна прем'єр-міністра вперше за 12 років, що треба приймати якісь кардинальні рішення, тому що араби при владі в Ізраїлі – це біда. Ні, ну вони в коаліцію, наскільки я розумію, попадають. Так, але просто йде накрутка тих самих правих, і йде по ті самі технології, що і була в Штатах. І я вже відслідкував, що дуже багато людей кажуть, що не виключно, що за цим і за тим сценарієм може стояти Росія. Тому що там вигідно було нестабільність, і що в Ізраїлі нестабільність, тому що там Росія ловить рибу, це підтримка їхніх прокси. Слушайте, вот я когда увидел, почему я убежден, что русские вмешивались в выборы американские? Потому что, например, против Байдена использовался такой нарратив, что он старый и больной. А нарратив абсолютно советский, ну такой тюремный, типа понятийный, пещерный. Потому что в Америке избирали 4 раза президентом Рузвельта, который уже под конец еле он прожил там сколько-то, совсем немного. То есть в уме американцев инвалидность или старость это никакой не минус. Но это только в советском уме может родиться такая коннотация, что типа если ты в возрасте, то ты дурак, то ты завтра умрешь. Что это он будет завтра умирать, я вообще не понимал. А это русские раскручивали там. И когда начался этот безумный, вот этот гопнический штурм Капитолия, вот насколько у вас было ощущение, что это спецоперация управляемая или нет? Ну, дивіться, були ж факти, про які мало хто говорив. Дуже багато таких контрольованих Росією організацій діаспори в Сполучених Штатах були включені в схему залучення людей з регіонів, щоб вони приїхали туди і приймали участь в цих всіх речах. Це раз. По-друге, незрозуміло, звідки йшло фінансування таке кешем. Кеш – це однозначно... Там русські, значить. Так, це однозначно, тому що в Штатах це настільки не просто рідкість, це всі знають, що це злочин. І дуже бояться, там витягуєш, в Штатах хто не був, $100 витягуєш, там паніка починається у бармена. Мафіозі. Откуда ти деньги взяв? А ще якщо нову сотку, то взагалі просто, каже, це просто... Банк ограбив. Звідки, витягуєш пачку, там декілька соток, і вони всі однакові, і всі так набагатибляться, то однозначно. І ситуація дуже проста була. Там же вирухало навіть жінок, які були там, вони, правда, родом з Молдови, але вони були в тій всій конгрегації. Я все ж таки сподіваюся, що система виздоровіє в правоохоронних органів в Штатах, і вони спроможні будуть довести, власне, оцей весь ланцюжок, и выйдут на замовника. Ну, вообще-то, конечно, знаете, вот дико. Мы просто даже не понимаем, мимо какого айсберга наш «Титаник» отвернул вот в цивилизации. Потому что снести систему власти Соединенных Штатов, это было бы просто. Ну, то есть мир падал под ноги практически Путину, уж Европа-то точно. Вот. Ну, тут ще треба все ж таки згадати і Китай, який не проти був би получити. Звісно, до Китаю... Єдине, що в Китаї зразу прораховує зовсім іншу систему. Вони прораховують, що якщо там щось надзвичайне відбудеться, куди ми будемо продавати свої товари. Вони так само це рахують. І... Да, кстати, США крупніші потребителі, Євросоюз крупніші потребителі китайські. Тому вони контролювати, але так, щоб воно зразу не обвалилося.
Виктор, хочу вернуться к Крыму. И просто является фактом, о котором мне говорили и в Крыму, и тут наши военные говорили, что вся политика спецслужб тогдашних в отношении Крыма сводилась к противодействию крымским татарам. Крымские татары были объявлены главной угрозой Украины, несмотря на то, что голосовали за все патриотические силы, за РУХ, за Черновола, за все проукраинское. Тем не менее, нас изображали врагами Украины, какими-то турецкими агентами и, более того, террористами. Вот то, что сейчас русские говорят про террористов крымских татар. В 2013 или 2012 году были учения совместные русско-украинские. Вдумайтесь, формулировка, это мне военные говорили, по ликвидации баз Аль-Каиды, состоящих из крымских татар в горах Крыма. И под этой маркой разъединяли наши народы, а в итоге готовили к сдаче просто полуостров, где почти вся СБУ сдалась сразу. Ну, на жаль, я повністю погоджуюся. Чому? Тому що справді специфіка роботи департаменту захисту національної державності і взагалі все, що пов'язано було з тією лінією роботи, вона була справді спрямована не на російську загрозу, як потім виявилося основну, а на кримсько-татарську. Причому вплоть до того, що там були якісь такі фантазії, що от кримські татари скуповують будинки не просто в якихось місцях, а в тих місцях, де там можна ставити кулеметні точки, де можна тримати оборону, де можна робити якісь там засідки, ще щось таке. Ну, чудовищная ложь, потому что крымские татары никогда об этом даже не думали. Чудовищная такая геббельсовская ложь. Тобто, насправді, все, що відбувається зараз в Криму, ну, по крайній мірі, перші роки окупації, воно відбувалося на базі тих матеріалів, які були накопичені. Ну, те же СБУшники, которые предали, они по этому списку и пошли. Так, я просто набагато більше знаю, чому, тому що в мене сестра похована в Криму з чоловіком. І сестра не просто була, вона була одною з керівників і активісток українських організацій в Чорноморському районі. Вона була вчителькою української мови, завучем школи. Її чоловік був керівником єдиного в Криму козацького гурту «Чумацький шлях». Він був такий митець, вони організували цей колектив, і він навіть час від часу представляв Крим на українському рівні, тому що це єдиний був колектив, який міг українською мовою співати. Не тільки українською, власне. Ну там в Чорноморському районі просто дуже багато сел було з тих заселених Вінницькою чи... Да, когда выяснилось, что русские ничего не могут сделать с этой землей, начали и к Украине, собственно, присоединили как бы Крым. Начали украинские села там есть, особенно на севері Криму. Дуже багато було людей, які там і говорили українською. Тернопільщина там була, і Вінниця. Тому, на жаль, сестра померла, і чоловік її так само пішов. І от ми не можемо потрапити на цвинтар, ми були там останній раз. І я знаю всю ситуацію зсередини, і я з нею дуже багато говорив. І хочу сказати, що в неї теж було якесь, особливо це були перші роки повернення кримських татар. І вони, ті люди, які там жили, вони так само були накручені на то, що кримські татари прийдуть і щось заберуть. Я їх питав, кажу, що... Ну, я приїжджав тоді вже в більш такому дорослому віці, і питав, кажу, хто ж забере? Ну, цих будинків вони не заберуть, тому що вони тут, важиш, на чистій землі побудували. А побудували, що вони зовсім безсистемно. Каже, а от їх старі хати, старі криниці, старі якісь там залишки мечеті, там ще щось таке, вони ж туди так само не повертаються. Ну, було, це просто от... Це пропаганда, давайте прямо називати речі іменами. Людей навіть, я говорю, людей навіть проукраїнськи налаштованих, їх накручували, власне, що це чужинці. Які чужинці? Вони повертаються в свою землю. А это все делалось только ровно ради одного, чтобы сказать, вот это наша общая с русскими братьями угроза. И перенаправить, свернуть мозги общественному мнению. Завжди сказала, що розділяє властвуй. Да, класика. Чим більше було розділених, тим менше було єдності. І це, до речі, дуже чітко проявилося 26 лютого 2014 року, коли треба було вийти на мітинг, треба всім було вийти на той мітинг. І, на жаль, кримських татар незначна кількість людей, українців. Ну да, вы знаете информацию. Там кримських татар было, ну, почти все, там несколько человек было.
Но еще была такая политика интересная, не публичная, об этом не принято было говорить. Минимум крымских татар в любых органах власти. Минимум. Критичный минимум в СБУ, чтобы не было там этих... Значит, даже до такой степени доходило, я вот в Крыму не жил постоянно, не знал этой проблемы. Даже охотнику крымскому татарину, какие пулеметы. Нельзя было оформить ружье. Столько условий стали. То есть, если ты не крымский татарин, тебе гораздо проще просто даже охотничий билет получить было. То есть, политика была до такой степени, ну, скажем, ксенофобська. Ну, так іначе не Я знаєш. не буду казати про інші органи, да, але от по службі була чітка просто вказівка застосовувати всі жорсткі вимоги для того, щоб через ті вимоги, через ті критерії кримські татари не могли потрапити. Основний з них – це те, що людина народилася на території України. Вони не могли народитися на території України. Я просто знаю, як було по мені, тому що я не народився на території України, але я ще в 94-му році з України встигли дати запити, на які з Молдови віддали відповідь. Ну, елементарні там, да, підтвердження, що він там народився, підтвердження, що він там закінчив школу, і що там справді живуть батьки. Ну, тобто, такі елементарні речі. В майбутньому, до речі, з Росії все було нормально. З Росії ти, запити, можливо, і не відповідав. Це не було компроматом абсолютно. Але можна було отримати просто ксерокопії документів, що ти привозив і підтверджував навіть без запитів. І це все проходило. А попробуй дати запит в Узбекистан, в Киргизстан. Но это используют как формальный повод, чтобы не брать крымских татар на работу. Ще одна зачепка – це багатодітність в родинах кримських татар. Це так само там, мені ж треба перевірити всіх родичів, всіх цих Виктор, это большей части на самом деле легенда, потому что если правда взять среднюю численность детей, это отнюдь не 8 и не 9. Есть семьи, где много детей, но большинство, то есть вот еще легенда одна была. Крымские татары сейчас тут нарожают детей, и их станет... я просто знал реально ситуацию, сколько детей, потому что люди бедно жили, люди строились, люди там, тяжело было. Тот последний год полегче стало перед аннексией, 13-й год уже как-то мы ощутили себя уже дома. Уже люди выросли, которые родились в Крыму после возвращения. А до этого там, не было такого. Это история тоже такая с некоторым подтекстом ксенофобии, что вот их там много наплодиться. Я хочу сказати, що є дуже яскраві приклади співіснування кримських татар в інших суспільствах. Це і Тракай у Литві, і там наш перший хан родився. Да, і в Польщі є ті села. Да. І є села, правда, вони не зберегли культуру, мову, релігію, але вони все одно всі знали, що вони за походженням татарські. Це на території Львівської і Тернопільської областей. Так само. У мене просто в товариша по мамі мама прізвище Фарат має. І село, треба бачити обличчя тих людей і тих жінок і розуміти, що це явно не слов'яні, так? Але вони нормально, вони там жили, і нормальне суспільство їх прийняло, і вони прийняли, правда, релігію, не зберігли це. И знаете что, вот вся эта ложь про монголо-татарских завоевателей, которые почему-то путают с крымскими татарами, все это в голове перемешивают, а человек в массе своей ленив и нелюбопытен, и приводит это до того, что какие-то легенды до сих пор живут. Я думаю, чим ближче будуть суспільства контактувати, чим більше буде відкритості в цьому суспільстві, чим більше ми будемо відкривати там, не знаю, кафедру татарської мови, будемо якісь стипендії давати дітям, чим більше ми будемо мати яких культурних подій, і причому спільних, то, до речі, мені дуже подобається, коли зараз починають піднімати спільну історію, тобто святкувати ті свята, де військова міць якась була там, або культурна міць. Вот недавно, 450 лет второму взятию Москвы крымскими войсками. Все-таки есть недоработка. Вот я считаю, я не знаю, может быть, наверное, какие-то календарь памятных дат Минобороны это включено. Я надеюсь, а может и нет. Но по идее, в такие круглые даты должен быть построение караула около Верховной Рады. Выходит президент, принимает в залп какой-нибудь победный. Это же надо использовать такие вещи. Я думаю, що в цьому є недолік, що ми дуже багато наших перемог
забули, Да. зато ми дуже багато пам'ятаємо наших поразок. А потому что эту историю писали не мы, это чужая история, но мы в ней до сих пор живем. Вот знаете, была выставка года 4 уже назад из частных коллекций, она была в хорошем месте, там Хлебная, знаете, да, в Софийском соборе. И там, рядом с Софийским собором, и там выставили оружие и алемы. Алемы — это навершие на прапоре крымских полков. И по возрасту этих алемов и по надписи на них понятно, что это как раз они спокойно могли быть при штурме Москвы. И я так думал, а я не из частных коллекций, думал, это просто должен президент выкупить этот алем, поставить его себе прямо в офисе и сказать, мы побеждали. Причем самое-то интересное, там выдумывать ничего не надо. Побеждали вместе с украинцами. Они участвовали в этих походах физически. Це знаєте, це мені нагадує, коли починаєш спілкуватися з дослідниками України, і всі знають про Олексу Довбуша. Всі знають, що такі от український Робін Гуд, всі знають. А коли починаєш наводити факти, що цей український Робін Гуд 4 роки прожив в молдавських кодрах разом з опришками, гайдуками. В кодрах були гайдуки, а там були опришки. І він 4 роки переховувався в румунських, в бессарабських, в Молдові. Це тоді була вся Молдова. Частина, правда, зараз під Румунією, королівство Молдова. І для них це був шок. А я кажу, так треба вивчати спільну історію. Ми історію якимось кластерами такими вивчаємо, а коли пазли ті складаються, вона зовсім інакша, не така, не чорна, не біла, вона сіра. Там 50% сірого. Подобається нам це чи не подобається, але вона наша історія, її треба знати. Просто на русский так историю хитро написали, сказать Екатерина, немка. Она все это систематизировала, задание, все, что нас связывает, значит, вот Москву основал киевский князь. Это был один эпизод, и киевский князь вернулся в Киев. Он не хотел там жить. Он хотел вернуться в Киев с почетом. Да? Его обидели тут родственники и так далее. Но то есть это не было самоцелью никакой. Это вот один эпизод подавался как великая связь народов. А то, что мы жили рядом тут с поляками, литовцами и крымскими татарами, это как бы не имеет значения. Да, і то, що найближча мова там білоруська і слов'янська. Звісно. Сколько крымско-татарских слов в украинской мове, начиная с Майдана. Но никто же даже об этом не задумывается. Мы настолько естественно, это просто нужно об этом говорить нужно. Чем це ближе... ж кажу, це та сама історія, щоб людину відправити в Литву, щоб вони пройшовся по центральній вулиці одного з міст і почитав назви на литовській мові і зрозумів, що куча слов, литовских. Славянских. Я однажды взялся переводить литовский стишок, песню. І вроді би литовська мова, вона ж така, особлива. І тільки там латвійська, хоча вони друг теж не розуміють, но они хотя бы одна языковая, вот эта балтская группа. И тут я читаю стихотворение, и я понимаю, что в 70% слов есть общие корни. И я понимаю, что это же люди жили в одном государстве, белорусы, украинцы и литовцы, и большая часть, кстати, населения Великого княжества была белорусами и украинцами. Це в тому самому контексті, на рахунок якою мовою спілкувалися хтось іде, зайшли в музей з дружиною колись свого часу, в Кишиньовський історичний музей. Там грамота найбільшого господаря Молдови, якого всі знають, там Штефан Челмарі, він перекладається Василь Великий. Штефан Василь, Челмарі самий великий. Василь Великий. І там під таким шкляним куполом грамота написана від руки, все. Ми підходимо ближче, я починаю. Я, Степан Великий, своєю волею король Молдови. Я розумію, що це не українська мова, вона настільки близька була до сучасної української мови. Тобто в них діловодство велося на тій мові. А в Московії на кримському язикі. Так, власне, про що йдеться, що чому так швидко, за походженням Волох, там румун Петро Мовіле, або як ми його знаємо, Петро Могила, чому він так швидко перейшов до нас і так швидко, тому що для нього мова була не чужа. Ми не знаємо цих всіх історій, і, власне, нам треба то вчити. До речі, кримські татари є і в Румунії на вигралі Дністра. Конечно. Потому что вытесняли из Крыма, это же только одна депортация тотальная была при Сталине. До этого было несколько волн депортаций, но очень крупная была в 861-62 годы, когда 80% крымских татар за 2 года выдавили в Румынию, в Болгарию там, и в Турцию. Вот. То есть территории бывшей Османской империи. Это же люди не от хорошей жизни. Кто же с крымской земли уедет по своей воле?
Что хотел еще уточнить. Вот сколько мы наблюдаем этот процесс с 2014 года, как он задолбал. Эти русские артисты, которые как просто вши лезут со всех щелей, как тараканы. Вот реально. И вот я хочу вас, как у одного из руководителей бывших спецслужб, спросить, неужели нельзя выработать внутри хотя бы службы четкие критерии, чтобы от каждого нового рэпера Басты Украину не трясло? Ну, только этим нам, только вот этими засранцами, извините, нам заниматься в период війни. Ну, неужели нельзя надіжний щит поставити? Насправді службу зробили в цьому випадку крайньою. Чому? Тому що від служби вимагали критерії. Да. І критерії зразу були виставлені. Крим. Так. Ні, не тільки Крим. І підтримка Путіна там, Да, підтримка Путіна, участь в проводницьких акціях. Ну, миротворець, які критерії використовував сайт, в принципі, да. І все. І без прізвищ. Не треба ніяких прізвищ писати. Так. Не треба ті списки складати за гроші. От в мене таке враження, що десь хтось там щось бах, виключили списку, бах, включили списку. Ну так не може бути. Абсолютно. Потому що, до речі, така сама ситуація, як з тими санкційними списками, які ще були при Порошенко введені. Я знаходжуся в інших санкційних списках з російської сторони, але я маю на увазі, що факт так само. Я знаю, що люди вирішили питання, ще при Петру Олексійовичу, вирішили питання, їх виключили. Там справді були моменти, які викликали здивування, чому їх туди включили. Але інша справа, що так не можна робити, треба все відкрито робити. Треба визнати, що да, помилилися, да, розібралися, да, прийняли рішення відкрито. І тоді б не було питань. І от службу поставили, що вона має по кожному розбиратися. Не має служба цим займатися. Є критерії. Передати ці критерії прикордонникам, и прикордонники бы чітко по тих прикриттях в Криму. Ну, чтобы люфта не было, возможности люфта и коррупции. Да. Слушайте, а я вот что-то думаю, нарушение границы государства – это вообще-то преступление. І навіть до уголовного. От, власне, да? про це ми зразу казали тоді. Слухайте, кажуть, навіть якщо він... по-перше, це не може бути адміністративне порушення. Це умишлене преступлення. Він осознанно їхав. Так, з умислом. Його ж туди не в багажник привезли. Причому знаючи, що... Причому про це, от, наприклад, ця, Собчак, вона ж про це знала. І вона, коли тоді намагалася агітувати, вона просилася. Да. Можна, я там через Україну приїду. Ну, це так, фарисейство було. Був такий, да. А вдруг пропустять. Приїхав до нас, суд визнав... І на обмін. Якщо він там справді, на обмін. Як факт. Це нарушення Кримінального кодексу, порушення України. Садись і жди обміну. Навіть якщо йому буде поза українським законом криминальное клеймо на нем буде поставлено, це вже буде дуже велике. Ну, слушайте, мы такие, к сожалению, наша передача подошла к концу, но мы такие порой мягкие, а с нами никто не церемонится. И когда я смотрю в глаза этих детей, 300 уже крымско-татарских детей, у которых отцы в безнадежной абсолютно ситуации, да, мне как-то к рэперу Басте нет никакой эмпатии к этой путинской проститутке. Брать, сажать и обменивать. Спасибо, что пришли. Очень интересно. Я думаю, что и не первый со мной, но не последний раз, потому что реально интересно обсуждать с вами все. Начиная от истории, заканчивая какими-то нюансами спецслужбистскими. Абсолютно был прав тот человек, который сказал, что ви дійсно совершенно неординарні. Я ще трошки все ж таки унікальна людина, тому що треба сказати правду, тому що унікальна в тому плані, що став генералом Служби безпеки. Відповідно до закону про учасників національно визнаних змагань, я як член Української речницької спілки з 89-го року, як учасник студентського голодування в 90-му році, це ще задалеко до служби, зрозуміло, що мені було не так комфортно служити в службі, тому що були свої нюанси, але я поставив собі за мету, що я маю виконати якийсь там свій обов'язок і пройти цей шлях, і зробити все, щоб Україна була, і є, і буде. Дякую вам за це. А вам, уважаемые зрители, я благодарен за то, что вы поддерживаете наш канал в эти тяжелые для нас времена, и то, что вы подписываетесь в Патреоне. Даже небольшой взнос регулярный делает погоду, поверьте мне, потому что я знаю, что только благодаря вашей поддержке мы вещаем и будем продолжать вещание на оккупированный Крым, рассказывать про Крым всему Украине и всему миру.